Володимир Білінський «Україна Русь. Споконвічна земля». Книга перша. Автор на основі історичних документів, літописів, спогадів мандрівників, досліджень сучасних археологів, істориків доводить неперервність розвитку українського етносу, починаючи від 6-го тисячоліття до нашої ери, трипільської культури, а потім зарубинецької, черняхівської, київської і так далі. Книга адресується широкому колу читачів – науковцям, викладачам вишів, шкільним учителям, студентам, учням старших класів і всім, хто бажає знати правду про минуле. Автор присвячує книгу своєму дідові Петру Білінському, вбитому Москвою на Соловках у 1933 році. Від автора. Ця книжка не є історією України. Історію України напишуть наші академіки. Вона ще не написана, тому що досі у нас на керівних посадах працюють люди радянського виховання, про яких великий індійський патріот Джавахарлал Неру говорив: «Інтелігенція, вихована колонізатором, є головним ворогом свого народу». Розуміймо цю ситуацію. Фахівці, історики незалежної України сьогодні роблять тільки перші кроки, але вони уже є. Вони, беззаперечно, згодом візьмуть ситуацію під свій контроль, витіснивши на маргінеси радянських динозаврів, які не розуміють сутності нашої доби. Ще не один рік вихованці московських колонізаторів співатимуть пісень про слов'янську єдність і таке інше, приховуючи, що саме влада того народу у XVIII столітті запровадила на нашій землі рабство, кріпацтво. У XIX столітті позбавила нас нашої мови, писемності та всього національного, українського. А в ХХ столітті влаштувала українцям 3 голодомори, винищивши кращу частину нашого етносу. Отаких братів ми мали понад 300 років. Звичайно, все це ще довго буде даватися в знаки, і в історичній науці також. Хотілося б, щоб ті відкриття, які роблять не фахівці-патріоти, сучасні історики, придалися в подальшому нашій історичній науці. Кожен українець завжди знав, що всі давні так звані археологічні культури, які існували на теренах України, так чи інакше були пов'язані з українським етносом. Тому немає нічого дивного, що кращі сучасні історики, фахівці і нефахівці, які звільнилися від імперських шовіністичних догматів, вивчають розвиток української нації, починаючи з періоду трипільської цивілізації, і залучають до єдиного ряду скіфо-сарматську добу, час антів, Велике Київське князівство Русь, Велике Галицько-Волинське князівство, Велике Литовсько-Руське князівство та Українську козацьку державу. То був єдиний, безперервний ланцюг розвитку українського етносу від 6-го тисячоліття до нашої ери до сьогодення. Видатний сучасний професор Іван Іванович Заєць у праці «Витоки духовної культури українського народу» цілком закономірно зробив ось такий висновок. Незважаючи на міграційні процеси, які відбувалися на території України упродовж багатьох віків, у нас немає ніякого сумніву, що основи українського народу були закладені в другій половині наприкінці 5-го тисячоліття до нашої ери, що дає підстави засвідчити автохтонність певної частини населення того часу і передусім носіїв трипільської культури. Традиції, започатковані трипільцями абсолютно у всіх напрямках господарського і культурного життя, передалися населенню епохи Бронзового віку, в першу чергу носіям культур шнурової кераміки.
Середньодніпровської, Тшинецької та інші, а в майбутньому населенню ранньослов'янських, Зарубинецької, Черняхівської та Київської культур. І як наслідок все це та інше стало надбанням народу Київської Русі, а відтак і українського народу, який є прямим спадкоємцем його духовної і матеріальної культури. Тому не мають права на існування імперські шовіністичні твердження про прибулих на українські землі у V-VI століттях слов'ян, то бездоказові так звані псевдотеорії. Наступним імперсько-шовіністичним твердженням, яке досі гуляє на сторінках української історії, є твердження про кінець князівської династії Данила Галицького у 1323 році. Це хибне імперсько-шовіністичне твердження закинуто на історичні сторінки, щоби позбавити український народ права на безперервну державність. Вперше цю вигадку запустив у листі до Константинопольського патріарха польський король Казимир III 1350 роки, щоби домогтися благословення патріарха на Галицько-Волинський князівський стіл. З 1323 року Холмський і Львівський князівські столи посідав правнук Данила Галицького, князь Дмитро, який у 1340 році разом із своїм сином Данилом Холмським вигнав зі Львова польського короля Казимира III та його військо. Казимир III воєнним шляхом на гроші Римського престолу у 1349 році захопив Львів і Галичину, мотивуючи свою агресію спадковими правами. Тому і писав у листі до патріарха, що усі руські князі померли, а земля дісталася мені у спадок. Брехав Казимир III, бо праправнук Данила, Данило Холмський, мав повне право посісти батьківський князівський стіл. До наших днів зберігся лист Великого князя Юрія II, Болеслава, який був сином правнучки Данила Галицького, Марії, та польського князя Тройдена. Тобто брат Марії був для Юрія II, Болеслава Тройденовича, дядьком. Ось що писав 20 жовтня 1335 року великий Галицько-Волинський князь Юрій II, Болеслав, генеральному магістру Тевтонського ордену Теодоріку. В ім'я Господнє Амінь. Оскільки велич незбагненного провидіння Творця усього сущого не лише те поручила панам, щоб вони панували над підлеглими, але й щоб, керуючи, збагачували їх миром і справедливістю. Тому ми, Юрій, з Божої ласки, уроджений князь усієї Русі, бажаємо обмежити шкідливість суперечок вигодою справедливості та єднання. Ми разом із нашими вибраними і вірними боярами та військовими, тобто Дмитром, дядьком нашим, Михайлом Елізаровичем, воєводу Белським, Васьком Кудиновичем, судею нашого двору, Грицьком Косачовичем, воєводою Перемишльським, Бориском Кракулою, воєводою Львівським, Ходором Отеком, воєводою із Луцька, Ходком, сином Яромира, опорою та охороною даного питання відновлюємо, схвалюємо, ратифікуємо і стверджуємо з доброю вірою, усунувши всяке лукавство, пристрасть, вигадки та без будь-яких лихих хитрувань, обіцяємо разом із нашими названими боярами, військовими, знаттю та нашими землями і людьми укласти цей сприятливий союз із теперішнім генеральним магістром ордену та з його співнаставниками, покровителями, братами, знаттю та їх землями і людьми. Через те, що наші українські історики у наведеному тексті допустилися деяких винятків із правил, автор дозволив собі такі 3 правки. Перше. Слово «дядько» написане з малої літери
як і належить писати його в цьому реченні. Інакше речення побудовано неграмотно. Друге. Пояснювальні слова дядьком нашим, як і належить, виділені комами. До речі, так чинили з подальшим текстом упорядники книги «Україна. Хронологія розвитку» від Батиєвої навали до Люблінської унії у наведеній цитаті. Третє. Автор вилучив із тексту слово «малої», яке додане до слова «Русі», з огляду на те, що у XIV столітті таке словосполучення не застосовувалося. То є вигадка московських державців пізніших століть. Як бачимо, князь із роду Данила Галицького на ім'я Дмитро Юрійович у 1335 році згадується в офіційних міждержавних документах. Тому українські історики не мають права нехтувати таким важливим свідченням на догоду московським доважкам брехні. Навіщо подібні тези закидалися до української історичної науки? Відомо. До речі, розірвавши рід великого руського українського князя Данила Галицького на дві складові гілки – галицьких і острозьких, історична наука так само легковажно підійшла до одного із князів острозьких, а саме Василя Красного. Цього князя європейці величали Гедігольдом. Якщо цілком зрозуміло, чому польські і російські імперські історики були не зацікавлені у встановленні особи князя Гедігольда, то абсолютно незрозуміла позиція українських істориків. Українські науковці досі не зацікавилися князем, який у 1421 році заклав сучасне місто Одесу, Качебіїв, Овідіополь, Чорний Град, селище Маяки, Маяк, фортецю Караул та село Барабой, Белапки. Можна сперечатись, який рік місто Одеса вважає роком свого заснування. Але історики українські не мають права мовчати, що руський, український, князь Василь Острозький у 1421 році заснував на місці сучасної Одеси поселення та фортецю Качебіїв, які простояли до кінця XVIII століття, тобто майже 400 років. І тільки перша російська офіційна гулящая дама Катерина II наказала знищити фортецю Василя Острозького, Галицького до останнього каменя, так люто ненавиділа українських козаків, які «єлі хліб не з її руки». Автор говорить не про історичні вигадки, а про свідчення посла англійського і французького королів лицаря Гільбера де Ланноа до європейських монархів, який у 1421 році особисто бачив все те, про що повідомив. Настала пора побудови нового каркаса української історичної науки, де не буде місця московським, імперським доважкам брехні, міфам та белінам. Наша історична наука має в першу чергу базуватися на давніх світових і європейських першоджерелах, на українських аналітичних дослідженнях та на українській археології і антропології. Російська історіографія є неприйнятною для українського народу хоча б тому, що це наука нашого окупанта, отже, нашого поневолювача. А в окупованого і в окупанта завжди різне бачення і сприйняття подій. Частина перша.
Праукраїна і праукраїнці. Розділ 1. Етногенез ранніх слов'ян. Звернувшись до наукових напрацювань російських, польських, німецьких та деяких інших національних шкіл етногенезу ранніх слов'ян, ми побачимо, що переважна більшість науковців тих шкіл дотримуються думки про появу слов'янських племен, з яких пізніше повстали русичі українці на сучасних теренах національного етносу тільки у 5-6 століттях нової доби, нової ери. Тобто історичні школи імперій, які здавна окуповували наші землі та поневолювали наш етнос, зводили історичний етногенез українців до звичайного чи то націонал-шовінізму, чи то націонал-фашизму. Мої слова виважені, обдумані. Якби український народ, етнос, був зайдою на цій землі, прийшов тільки у 5-6 столітті новітньої ери, то існуючи у 16-19 століттях, імперії мали би законне право не тільки поневолити і асимілювати той народ, але й відселити, вигнати його, як звичайного зайду. Теорія етногенезу українського етносу розроблялася імперськими шовіністичними історичними школами наших поневолювачів ґрунтовно, навіки. Переді мною стаття сучасного російського академіка Валентина Сідова «Етногенез ранніх слов'ян». Академік Валентин Васильович Сідов є законодавцем моди Російської Федерації щодо етногенезу ранніх слов'ян. Що цікаво, сучасний російський академік в потрактуванні етногенезу українського етносу недалеко відійшов від своїх царських та більшовицьких попередників. Головна теза тієї так званої теорії зберігається досі – український слов'янський етнос вважати прийшлим на свою землю. Тобто стародавня культура Кам'яної могили, культура Мізинської стоянки, трипільська, скіфська культури за твердженням цієї так званої теорії зовсім не причетні до українців. То все чуже, створене не нами, не нашими предками. Отож пригляньмося до праці сучасного законодавця російської моди академіка Валентина Сідова щодо етногенезу ранніх слов'ян. Цей виступ академіка на засіданні президії РАН в листопаді 2002 року привезли мені із Санкт-Петербурга у 2004 році тамтешні українці. Людина, яка вручала доповідь Сідова, розповіла, що на президії Російської академії наук був особисто присутній тодішній президент Російської Федерації Путін. Тому не дивно, що приїхавши напередодні виборів президента України восени 2004 року, аби вказати нам, кого обрати президентом, шановний гість, виступаючи по українському телебаченні 28 жовтня 2004 року, досить чітко заявив: «Головним моїм завданням є узгодження спільного бачення нашої минулої історії». Запам'ятаймо, нас хочуть привчити до думки, що ми тимчасові люди на своїй, Богом даній землі. Бо праця російського академіка Сідова «Етногенез ранніх слов'ян» є однією із наріжних цеглин російської історичної споруди. Звернімося безпосередньо до праці академіка. У відповіді на запитання академіка Кудрявцева Сідов прояснив свою позицію щодо походження східних слов'ян. Я дотримуюся такого погляду, що початок слов'ян зв'язаний з центральноєвропейською культурною спільнотою, а походження індоєвропейців – це зовсім інше питання. Тобто українська спільнота, на думку Сідова, не має нічого спільного із індоєвропейською, цілковито походячи від центральноєвропейської. Конкретно є похідною нацією від німецьких і польських слов'янських племен.
У самій доповіді Сєдов так і визначив: з кінця IV століття у Європі почалося різке похолодання. Особливо холодним було V століття. Тоді спостерігалися найнижчі температури за останні 2000 років. Значні маси населення змушені були залишити Вісло-Одерський регіон. Почалася велика слов'янська міграція. Розселення слов'ян на широкій території призвело до подальшої культурної і діалектної диференціації. У південній частині ареалу пшеворської культури, там, де в етногенезі слов'ян брав участь кельтський субстрат, складається прасько-корчакська культура. Починаючи з рубежу V-VI століття, її носії заселяють басейн Верхньої і Середньої Ельби на заході, Волинь і Прип'ятське Полісся на сході. Згідно з так званою теорією Сєдова, українці взагалі не мали свого національного кореня, а є відгалуженням вісло-одерського кельтсько-слов'янського субстрату. Тобто сучасні українці походять від німців і поляків і вийшли з вісло-одерської землі на сучасні терени тільки в V-VI столітті. Не сахайтеся, мої дорогі одноплемінники. Послухаємо російського академіка далі. Ми ніколи не зрозуміємо російського історика-патріота, поки не відгадаємо його головну ідею – мовчазний підтекст праці. У нашому разі підтекст статті академіка Сєдова. Тому послухаємо його думку про походження сучасних руських, стару теорію, дещо затаскану і з дужком. Відгалуженням венецької групи є й слов'яни, що залишили Віслинський регіон і оселилися у V-VI століттях у північній частині східноєвропейської рівнини серед місцевого населення, що належало до балтської та фіно-угорської мовних груп. Почалася внутрішньорегіональна взаємодія прийшлого населення з аборигенами. Цей процес тривав кілька сторіч і завершився слов'янізацією балтів та угро-фінських мешканців. До раннього середньовіччя у Псковсько-Ільменському краї належать культури псковських довгих курганів, кривичі псковські, і старожитності узменського типу, словени ільменські. У Полоцькому подвір'ї та Смоленській Надніпрянщині тушемлинська культура, майбутні смоленсько-полоцькі кривичі. У межиріччі Волги та Клязьми – мирянська культура. Все надзвичайно просто. Прийшли на сучасні центральні території Російської держави слов'яни з Європи і слов'янізували місцевих балтів і угрофінів. А звідси бажаний для Москви висновок. Московські слов'яни мають цілковите право на собірання землі руської. Вони нікого не загарбують, вони лише збирають докупи споріднені народи. Отак етногенез ранніх слов'ян академіка Сєдова приводить російську владну еліту до звичайного націонал-шовінізму. І все тільки тому, що сучасний російський академік пропагує подібну вигадану ідею. Бо ще в середині 19 століття шановні російські антропологи та археологи, серед них граф Уваров і професор Богданов, досить переконливо довели, що сучасні росіяни мають угро-фінське походження. Російська державна експедиція, очолювана графом Уваровим впродовж 1851-1854 років, розкопала у центральних районах сучасної Російської Федерації 7729 курганних поховань і не виявила жодного слов'янського поховання. Тільки вдумаймося – жодного. Однак сучасний російський академік без найменшого докору совісті відкриту графом Уваровим угро-фінську мирянську культуру переписав на слов'янську, збрехав і не почервонів. Як вам таке подобається? Бо у підсумковій праці Уварова
Меря і її бит по курганним розкопкам, йдеться про угро-фінське плем'я Меря, яке мешкало на сучасних теренах Центральної Московії із 8 до 16 століття. Перший період – 8-12 століття, другий період – 12-16 століття. Що цікаво, переривши всю землю московитів, археолог Уваров впродовж 1851-1854 років останків і самих могил слов'ян не знайшов. А другий російський професор, антрополог Богданов, працюючи одночасно та досліджуючи сотні викопаних скелетів із землі Московії, дійшов такої думки. Таким чином, Ярославська, Володимирська, Московська, Тверська, Вологодська, Рязанська, Нижегородська губернії – це місцевості з мирянським населенням. Отже, і краніологія підтверджує добуте археологічним і лінгвістичним шляхом. Різниця лише в тому, що краніологічний тип властивий мирянському населенню, поширюється на південь і південний захід набагато далі до Чернігівської та Київської губернії, а на північний захід і захід веде до Мінська, Новгорода та Олонецької губернії. Як бачимо, етногенез ранніх слов'ян Сідова повністю заперечується давніми дослідженнями російської археології та антропології. Отож, маємо чергову російську фальшивку. Однак з нею мусимо рахуватися, тому що й деякі сучасні українські академіки і професори дотримуються подібної точки зору на походження українців. І це трапилося не сьогодні і не вчора, а триває уже 300 років, тому що ще з тих часів існують спільні історичні школи, в яких ніколи не дозволяли вивчати етногенез українців як окремого, нічим не пов'язаного з московитами народу. За подібні дослідження виганяли з університетів, позбавляли наукових звань та садовили до буцегарень. Тільки з появою незалежної української держави з'явилася можливість глибокого аналітичного дослідження у цьому питанні. Тому автор пропонує читачам разом пройти наш український шлях розвитку від далекої трипільської культури до Великого Київського князівства та переконатися, що нас справді таки позбавили нашого минулого. Щасливої нам дороги! Розділ 2. Скіфська доба українського народу. Скіфський період українського народу описав батько світової історії Геродот. Тому ми, українці, маємо всі підстави вважати Геродота батьком історії України. Знаменитий Геродот народився 484 року до нашої ери у місті Галікарнас, що знаходилося на узбережжі Егейського моря, південніше міста Мілет. Геродот народився в місті Галікарнас в державі Карія, суміжною з державою Лідія, а північніше була держава Мизія. Ці держави були розташовані на східному узбережжі Егейського моря у Малій Азії. Всі ці держави, як і держави на півострові Пеленопес, являли собою маленькі і карликові держави. Така держава складалася з якогось великого міста із прилеглими до нього просторами. Вони постійно воювали як між собою, так і з державами Пелопонесу.
Населення Пелопонесу складалося із різних народностей, але вже починало називати себе геленами. Ми навели витяг із праці Спаська, історика і перекладача з Австралії. Цінність праці цього науковця полягає в тому, що свій переклад він зробив із англомовного видання Геродота, яке є найдостовірнішим джерелом для подальшого вивчення. Як побачимо далі, німецькі історики, працюючи у 17-19 століттях з оригіналами давніх праць, внесли до них фальшиві додатки про так званих готів, які нібито потіснили скіфів. У той час міграції готів на терени скіфів історія не зафіксувала. І до влади у Скіфії у 3 столітті нашої ери прийшли не готи, германці, а давній скіфський рід – гети, які мешкали у межиріччі Дунаю і Дніпра. Пізніше європейці називали племена скіфських гетів, і не тільки їх, варварами. Ми про це ще говоритимемо. Як пише Боерн, з історії Геродота видно, що Геродот багато подорожував Малою Азією, Африкою і Європою. Він відвідував Персію, Іран, Асирію, Вавилон, Єгипет, Грецію і Скіфію. Боерн пише, що Геродот, крім грецької мови, знав дуже добре інші мови, тому він чужі назви перекладав грецькою мовою, так їх грецькою і записуючи, що часто псувало вимову. Геродот цікавився різними народами, багато розпитував про них, але завжди робив це за допомогою греків, які жили поміж тими народами. Геродот записав усе те, що бачив сам, і те, що йому розповідали. Із цих записок Геродот уклав 9 книжок, які зібрані тепер в одну книгу понад 624 сторінки. Таким чином, ще за 500 років до нової ери була написана історія Геродота, яка зафіксувала події, що відбулися у Скіфській причорноморській державі та у її сусідів. Геродот описував як сучасний йому період, так і минулі роки Скіфії, що становило майже тисячолітній її період. Послухаємо. Геродот записав, що скіфи йому сказали: від часу їх першого царя Гета, Таргетая, до вторгнення в Скіфію перського правителя Дарія пройшла 1000 років. Отож, на сьогодні існує опис держав на землях сучасної України за 3,5 тисячолітній період. А що мова у Геродота йшла саме про українську землю, змушена була визнати навіть Московська Велика Радянська енциклопедія в томі 23. Скіфия – название Северного Причерноморья в VII-II веке до нашей эры в сочинениях античных писателей. Территория Скифии занимала степи между устьями Дуная и Дона, включая степной Крым и районы Северного Причерноморья. На территории Скифии в V-IV веке до нашей эры и в III веке нашей эры существовало скифское государство во главе с царем. Скифия была заселена собственно скифскими и нескифскими племенами, близкими скифам по культуре, образу жизни и политически зависимыми от них. Древнегреческий историк Геродот представлял Скифию как квадрат со сторонами протяженностью 20 дней пути. После занятия Скифии сарматами Северное Причерноморье стало називатися Сарматією. Прийшов час упорядкувати та привести до єдиного знаменника раніше цитований матеріал. Велика радянська енциклопедія звужує поняття початку держави Скіфії до 7-2 століття до нашої ери, та Геродот засвідчив, що перший скіфський цар Гет, Таргетай,
посідав царський трон ще за 1000 років до вторгнення перського правителя Дарія. Оскільки немає підстав не вірити Геродоту, то слід зафіксувати появу Скіфії як держави у 1500 році до нашої ери. Велика радянська енциклопедія визнавала, що Скіфія як держава існувала до 3 століття нової ери. І, звичайно, ніякого завоювання скіфів сарматами не відбулося. Сармати належали до одного із скіфських племен. Ми про це ще говоритимемо. Слід пам'ятати, за часів Великої грецької колонізації причорноморську державу іменували Скіфією, а за часів Римської імперії – Сарматією. Хоча змін правлячих династій у Скіфії за майже 2000 років відбулося багато. Після того, як ми визначили рік заснування Скіфської держави, 1500 рік до нашої ери, можемо сміливо стверджувати, що при розкопках на її території сучасні українські археологи виявили і перші ознаки протоукраїнського населення. Послухаємо. Значний вплив на місцеве протослов'янське населення нашого краю у 7-3 столітті до нашої ери мали скіфи. Під їхнім впливом відбувається формування специфічної західно-подільської скіфоподібної культури. Її пам'ятками є кургани, які насипалися з каменю та землі. Їх виявлено поблизу сіл Тарасівка, Гуменці, Панівці на Кам'янеччині, Меньківці Дунаєвицького району, Сиротинці, Бедриківці на Городоччині. Тобто на землі сучасної Хмельницької області України археологи та історики, отримавши дозвіл на новітні дослідження, знайшли достовірні та незаперечні факти одночасного існування, розвитку та взаємовпливу скіфської та праслов'янської культур. Тобто оті протослов'янські племена, про які веде мову історик Рибак у 7-3 століттях до нашої ери, входили до єдиної скіфської держави і були спорідненими зі скіфами, а головне – стали спадкоємцями тієї держави і культури, оскільки в подальшому історія нікого не знає на землі давньої Скіфії, окрім тих же праукраїнців, русичів Київської держави. Розірване коло історії з'єдналося – Трипілля, Скіфія, Україна, Русь. Далі автор пропонує розглянути питання розташування скіфської держави. Хоча слід зазначити, що це питання в історичній науці належить до дискусійних. Тому звернімося до батька історії Геродота. У питанні визначення території скіфської держави Геродоту можна повністю довіряти. Південний кордон Скіфії простягався від річки Дунаю до річки Дону. Майже повністю збігається з сучасним кордоном України-Русі. Східна і західна сторони з морем не межують. Кожна з них займає 20 днів подорожі. Я вважаю, що за день можливо проїхати 200 фурлонгів, а за 20 днів – 4000 фурлонгів, що дорівнює 800 кілометрів. Тобто до скіфської землі часів Геродота належали землі пізнішої Київської держави, давньої Русі, сучасні землі України, Білорусі та відірвані після жовтневого перевороту 1917 року від них Московщиною, Курщини, Воронежщини, Придонщини та частини Сіверщини. Тому даремно бідкаються російські та іноземні історики, заявляючи: «Скифы исчезли со страниц истории так же неожиданно, как и появились, как будто они упали в глибокий колодязь». Як бачимо, скіфи до глибокої криниці не падали і землі своєї не покидали. На новому етапі світового розвитку, так звана візантійська цивілізація, скіфи, яких візантійці називали слов'янами, склавенами, утворило цілковито на своїх старих землях державу, яку світова історія знає як Руська держава або
Велике Київське князівство. Шкода тільки, що провідні дослідники стародавньої історії у XVIII-XIX століттях, такі як Нібур, Гра, Момзен, Маркварт, Леус, Міленгоф, Цейс, Крек, Кунік, Байер, Шлєцер, Міллер та інші, прислуговуючи великогерманській ідеї чи російському самодержав'ю, принципово не побажали угледіти у скіфах українців-русів. Бо в ті часи про трипілля ще й не знали, а пов'язувати Велику Скіфію із загнаними в рабство малоросами німецькі імперські історики соромилися. На їхню думку, світову історію саме вони, германці, і творили. Тому і вигадували разом з Катериною II для Московії ось таку про німецьку історичну наукову стезю. Згодом з тої німецької вигадки утворився еталон світової історії. І в тій історії місця для українців, русичів, скіфів, трипільців не було, в чому нічого дивного немає. Дивина в іншому. 2013 рік. Це 22-й рік Української незалежної держави, а наші історики, академіки, професори, кандидати наук так досі і не спромоглися відірватися від московсько-германського історичного офіціозу і пояснити світові, що ми не зайде на своїй землі, що трипільська і скіфська археологічні культури – то звичайні етапи розвитку українського етносу. Виявлені перевіркою фальшування та перекручування історії німецькими вченими примусили уряд Федеративної Республіки Німеччини відкликати старі підручники з історії, як неправдиві та образливі для слов'янських народів. Український дослідник історії, тільки не з української держави, Дражньовський, в праці «Скіфи, гети, готи, анти і слов'яни, і ми, не ми», написав: «Тепер ми можемо точно і певно довести, що саме наша історія, українська, стала жертвою найбільшого культурного грабунку і обману так, як жодна інша історія європейських народів, завдяки німецьким історикам. Залишається непорушною тільки московська складова частина світової історії, і саме її так страшенно бояться історики, чиновники українських державних установ. Пам'ятають господаря, який їх виховав та вигодував. Територія Скіфії, 7-3 століття до нашої ери, дивним чином збігається з територією Сарматії, 3 століття до нашої ери і 3 століття нашої ери. А далі, у 330 році нашої ери, на південних та західних берегах Чорного моря з'явилася Візантійська імперія, звичайний уламок Римської імперії зі столицею у Константинополі, правителі якої знали своїх північних сусідів як русів. А один із правителів Русії навіть свою столицю тримав на Дунаї – Святослав. І та держава київських русів теж дивним чином повністю розташувалася на землях Скіфії, Сарматії. І все те, за твердженням німецьких і російських істориків, сталося випадково, хоча історія не зафіксувала значних воєн на теренах давньої Скіфії, Сарматії, у ті часи. Тож куди зникло 40 мільйонів скіфів або хоча б 20, історія відповісти не може досі. Як пише історик Тамара Талбой-Трайс у своїй праці «Скифы», исчезли со страниц історії так же неожиданно, як і появились. Ось ще одна дивна випадковість. Усі великі українські ріки, вони ж скіфські, сарматські, походять від одного кореня – Дунай, Дністер, Дніпро, Дон, Донець. Одна випадковість за іншою. Цікаво зазначити, що кам'яних скіфських баб з типово українським орнаментом чомусь повністю винищувала російська влада. Певно, теж випадково.
наведемо ще одну дивну випадковість. Через 1000 років по скіфах українські козаки хоронили своїх гетьманів та кошових отаманів за старим скіфським звичаєм – насипали курган. Український дослідник Володимир Іванович Петрук у своїй праці «Велика Скіфія переможе» 2011 року видання досить влучно зазначив: феномен України полягає в тому, що її нинішня територія не є зшитою з клаптів в новітній час, як це уявляється Путіну, чи тим політдіячам та історикам, які у своїх картографічних уявленнях не йдуть далі від шкільної карти Київської Русі. Достатньо хронологічну вісь продовжити від часу Аскольда на глибину 2 попередніх тисячоліть, і перед нами постане дивне явище – та сама країна, вкрита стародавніми курганами, на тій же території, що охоплює Тавриду, степи і лісостеп. Не безіменна або з назвою археологічної культури, чисто науковою, і невизначеним етносом, а широко відома в античному світі поліетнічна мультикультурна Скіфія – велика європейська причорноморська країна з часу наукового визначення поділу материків на Європу і Азію з кордоном по Танаїсу, тобто Дону. Немає потреби зайвий раз доводити, що давня скіфська держава була в свій час державою праукраїнського етносу, коли в неї була чітко визначена територія, а населення з цієї землі нікуди не зникало. Слід тільки розуміти, що імперські історики, які у XVIII столітті писали світову історію, а то були переважно держслужбовці Прусії та Російської імперії, і на думці не мали, що скіфська спадщина належить українцям, русичам, загнаним у рабство в Російській імперії. Тим більше, що московицькі царі платили шалені гроші своїм першим найманцям-історикам, таким як Міллер, Байєр, Гмелін, Шльоцер, Гільденштетт та десяткам інших, які фальшували все, чого царі бажали. Що ж розповів світові про Скіфію та скіфів великий Геродот? Оскільки це стосується протоукраїнців та нашої землі, ми зобов'язані знати ту давню історію. Отож, послухаємо Геродота. Розповідаючи про скіфів, я не можу сказати, що захоплююсь ними, проте вони змушені виконувати найважливіші справи людського життя краще за будь-який інший народ на землі. Я маю на увазі їх здатність до самозбереження як себе, так і свого способу життя. Прикладом цьому є те, що скіфів не могли знищити ніякі нападники на їх країну. Всіх тих нападників скіфи знищували самі. Коли скіфи вирішать, що для них вигідно не вступати в пряму битву з загарбниками, то вони будуть маневрувати зі своїм військом так, що ворог не зможе знайти їх армії, щоб втягти у битву. Всі вони один до одного добре призвичайні їздити верхи кіньми, в бій також йдуть у більшості верхи. Всі вони, їдучи верхи конем, влучно стріляють стрілами з луків, завзято та дуже вміло в битвах орудують списами та мечами. Скіфів ніхто не зможе побити і підкорити, бо вони добрі та дуже завзяті вояки, які давно швидко рухаються кіньми і возами, коли інші народи воюють і рухаються пішки. Крім всього цього, скіфи дуже рухливі, енергійні, завзяті, хоробрі, винахідливі люди, та ще й великі патріоти своєї країни, свого способу життя і дуже не люблять все чуже. Ось такий портрет давнього українця-русича намалював батько світової історії Геродот в середині першого тисячоліття до нашої ери. Автор звертає увагу читачів на той факт, що за подальшим трактуванням істориків, переважно німецьких і російських, саме оці завзяті вояки та непереможні скіфи
практично без бою підкорилися невеликому племені германських готів, а пізніше гунам. Це повністю суперечить словам Геродота. Отож, маємо цілком вигадані німецькими істориками ситуативні події, які, складаючи перші описи світової історії, побажали зайвий раз прославити своїх предків. Слід згадати і про племена, які, за твердженням Геродота, населяли Скіфію. Це надзвичайно цікаве питання. На захід від морського порту в затоці Борисфену, тобто Дніпра, який стоїть на середині скіфського узбережжя Понту, Чорного моря, живе скіфське плем'я, що називається Каліпіди. Сусідами Каліпідів на сході є алізони. Люди обох цих племен ведуть скіфський спосіб життя. Вони вирощують для харчування різне зерно – пшеницю, просо, горох, квасолю, цибулю, часник і коноплю. На північ від алізонів живуть скіфські хліборобські племена, які вирощують зерно собі і на продаж. За ними північніше живе скіфське плем'я – неври, а вже за ними лежить дика незаселена земля. Це все, що відомо про населення, яке заселює понад рікою Гіпаніс, Південний Буг, на захід від ріки Борисфену. Уточнимо деякі деталі з історії Геродота. На захід від річки Дніпра, у межиріччі Дніпра і Дністра, в скіфські часи мешкали племена алізонів, східне Прибужжя, і каліпідів, західне Прибужжя. На північ від племені алізонів жили хліборобські скіфські племена. Тобто, якщо вважати, що алізони-скіфи в ті часи мешкали в межах сучасної Кіровоградської області, то хліборобські племена скіфів посідали терени сучасних Черкаської та півдня Київської областей, що можна вважати цілком достовірним. Далі на північ, на правобережжі Київщини, до річки Прип'яті, розташовувалось плем'я неврів. А північніше, за Геродотом, лежала дика незаселена земля. Плем'я каліпідів в часи Геродота жило в межах сучасної Вінницької та південної частини Хмельницької областей, в той час, коли придунайські землі та сучасні терени Одещини і Миколаївщини заселяло плем'я гетів. Послухаємо Геродота. При русі перської армії до Дунаю Дарій підкорив своєю силою скіфське плем'я готів. Гети вірять, що їх плем'я ніколи не вмре. Саме оце скіфське плем'я гетів німецькі історики, укладачі світової історії, в подальшому прозвали готами та вигадали їм германського імператора Германоріха, щоби завоювати та підкорити Скіфію. Не буду описувати місця розташування інших скіфських племен. Існує добрий десяток карт стародавньої Скіфії. Серед них карти Тереношкіна, Іллінської, Артамонова, Гракова, Смірнова, Птоломея з написом «Скіфія» або «Сарматія Європейська», видана Ортелієм у 1590 році, та інші. Наведу тільки короткий опис появи скіфського племені сарматів або савроматів згідно з твердженням Геродота. Походження сарматів таке. Колись в давнину греки воювали із амазонками. В битві на ріці Термодон греки перемогли амазонок і забрали їх в полон. Царство амазонок було десь в Передкавказі, можливо, на терені сучасної Кубані. Полонених амазонок греки посадили на 3 кораблі та повезли Меотісом, Азовським морем, в Грецію. Під час подорожі жінки-амазонки щинили заколот і знищили всіх греків. Амазонки не вміли керувати кораблями. Кораблі з амазонками пристали до берега в місцевості Кремні.
це десь між теперішніми містами Маріуполем і Таганрогом. Перше, що амазонки зробили, це захопили табуни скіфських коней, які паслися в цій місцевості. Утворивши озброєний загін, амазонки розпочали напади на сусідні оселі скіфів. Скіфи, створивши загін із озброєних молодих хлопців, приблизно рівний загонові амазонок, поселили його табором поряд з ними. Вони на своїй нараді вирішили замість воювати з амазонками, вбиваючи та калічачи молодь, краще одружити своїх хлопців з ними та мати дітей від таких хоробрих жінок. Так скіфи-молодики стали жити з амазонками, як зі своїми дружинами. Амазонки сказали своїм чоловікам: «Ми і жінки вашого народу ніколи не зможемо жити разом, бо наше життя дуже відрізняється від їх життя. Тому, коли хочете жити з нами, як порядні чоловіки, то йдіть до своїх батьків і заберіть свою частину господарства та повертайтеся до нас. Тепер їдемо із цієї околиці за ріку Танаїс, Дон». Перетнувши Танаїс, проїхали на схід 3 дні, потім повернули на північ, проїхали ще 3 дні і зупинились. Тут вони і осіли на віддалі 6 днів їзди від Танаїсу та Меотісу, Азовського моря, взявши назву Савроматів. У цьому краю, який тепер називається Сарматія, вони і розмножились, заселивши його. Автор вважав доцільним у цьому місці навести карту розселення скіфських племен на кінець Старої ери, оскільки російські науковці вносили до своїх праць ті чи інші доважкі брехні. Автор після довгих міркувань вирішив навести карту розселення скіфських племен по Рибакову із академічної праці «Античные государства Северного Причорномор'я», сторінка 9. На думку автора, карта теж несе деякі тенденційні похибки, але є найбільш досконалою, хоча не повною. Згідно із твердженням Геродота, плем'я сарматів походило від скіфів та амазонок і ніскільки не було причетним до пізніших прибульців на землі Скіфії. У нас немає підстав і в цьому питанні не довіряти Геродоту. Не дослідивши відносини скіфської держави з її сусідами, особливо південними та західними, важко робити висновки про стан розвитку скіфських племен у другому тисячолітті до нової ери і IV столітті нової ери. Отож, для повноти розуміння походження українського народу розглянемо і це питання. Згідно зі свідченням Геродота, скіфи є діти Борисфену, тут народилися над Дніпром і тут розвинулися як народ, утворивши свою державу Скіфію. На доказ цього скіфи розповідали Геродотові 2 легенди, які збереглись серед їх народу і ясно вказують на те, що скіфи, Борисфени, гіпербореї, тобто наддніпрянці, народились і створили свій народ та його державу над рікою Борисфеном, Дніпром. Різниця в цих легендах лише в іменах перших їх царів чи родоначальників. Одна каже, що засновником був Таргетай із 3 синами, друга засновником називає Геракла, також із 3 синами. Слід пам'ятати, що Геродот все записував грецькою, старогеленською, тому ім'я Таргетай дуже легко розгадати, що воно не є грецьке, геленське, а місцеве, скіфське. Воно складається із 2 скіфських слів – цар і гет, та грецького закінчення ай. Отже, родоначальником скіфського народу був цар Гет, син одного із найбільших та найвойовничіших племен скіфського народу – гетів, які займали терен понад Чорним морем від Дніпра аж до Дунаю. Правив державою Скіфією цар Гет, Таргетай, за 1000 років до вторгнення на скіфську землю перського царя Дарія.
512 рік до нашої ери. Давня Греція з'явилася на побережжі Чорного та Азовського морів тільки у 7 столітті до нашої ери. Тобто і опис перших скіфів, сусідів зміг з'явитися практично тільки за того часу. Становлення Скіфії, держави у 15-8 столітті до нашої ери, теж закрите густим історичним туманом. На мою переконливу думку, не тому, що прадавні племена не фіксували події на своїй землі. Скоріше за все те, що було зафіксовано писемно, в легендах, в оповідях людей, було знищено після прийняття нашими предками християнської релігії. Особливо в цьому напрямку ретельно попрацювала Московська церква у 17-19 століттях та комуно-шовіністи у 20 столітті. Вони і сьогодні тримають нашу пам'ять під московським впливом і контролем. Начавшееся в 8 веке до нашей эры мощное миграционное движение греков, обычно называемое Великой греческой колонизацией, уже в VII веке затронуло и северное побережье Черного моря. В период с 7 по 4 век до нашей эры здесь возник ряд греческих населенных пунктов, крупнейшими среди которых были Ольвия на берегу Днепровско-Бузского лимана, Херсонес, район современного города Севастополя, Феодосия, на месте современного города тоже название, Пантикопей, сейчас город Керчь, Фанагория, на Таманском полуострове у станицы Синая, Гермунасса, ныне город Тамань. Одновременно возник целый ряд и более мелких городских центров. З появою давногрецьких античних поселень світова спільнота дізналася про войовничу скіфську державу, яка межувала на континенті з греками. Античні греки, як і скіфські племена, в першу чергу були зацікавлені в торгівлі, особливо скіфська верхівка. Але навіть за такої взаємопотреби греки зводили перші свої поселення в недоступних і суші місцях, аби не бути знищеними скіфами. Сьогодні науковці вважають, що саме завдяки цьому тактичному рішенню давнім грекам вдалося зачепитися і згодом заволодіти деякими анклавами Чорноморського і Азовського узбереж. Послухаємо академиков. Поселение греков на острове Березань было самым ранним в Северном Причерноморье. Удалось установить, что поселение возникло во второй половине VII века до нашей эры. Есть основания полагать, что поселение с момента основания именовалось Борисфеном, Дніпром, или Борисфенідой. Вкорінившись на острові та встановивши добросусідські стосунки зі скіфами, греки почали, треба думати з дозволу скіфів, переходити на материкову сушу. Так з'явилася знаменита Ольвія. Политико-административный центр Ольвийского полиса, город Ольвия, находился на правом берегу Бузского лимана. Часть нижнего города в наше время находится под водой. Помещая ее на Борисфене, при этом Страбон уточнял, на расстоянии 200 стадиев от устья, а Помпоний Мела при впадении Борисфена в море. Псевдоскимн, правильно свидетельствуя, что Ольвия лежит при слиянии Борисфена и Гипаниса, Південний Буг, помещал ее также вверх по течению Борисфена. Що цікаво, сохранились сведения об осаде Ольвии Запіріоном, полководцем Олександра Македонського. Але взяти Ольвію Запіріон не зумів. Послухаємо. В 331 году до нашей эры Ольвия оказалась объектом завоевательной политики наместника Александра Македонского во Фракии Запириона, предпринявшего поход против Скифии. Хотя Запириону и не удалось взять Ольвию, а затем, по сообщению Юстина, он был уничтожен
со всей его армией скифами. Осада стоила ольвеополитам многих усилий і привела к некоторому упадку города. Цим свідченням ми ще раз підкреслили існуючий союз між скіфами та давніми греками, за винятком деяких періодів. Узагальнено можна стверджувати, що існувало три скупчення грецьких поселень у Причорномор'ї в скіфський період. До них належать: перше – Ольвійське скупчення. До нього належали Ольвія, Тіра та Ніконій на Дністровському лимані та острів Левка, Зміїний. На сьогодні відомі та досліджені. Не будемо описувати кожне поселення. Друге – Херсонське скупчення поселень або Херсонеська держава. До досліджених херсонських поселень належать Херсонес біля сучасного міста Севастополь та Харакс. Городище, отождествляемое с Хараксом, расположено на холме Ай-Тодорского мыса и занимает площадь около 6 гектаров. Третє. Боспорське скупчення поселень або Боспорське царство. Боспорское государство – крупнейшее греческое государственное образование на территории Северно-Причерноморья, располагалось по обеим берегам Боспора Киммерийского, ныне Керченского пролива. Столица Боспорского государства расположена на месте современной Керчи, на Нижней Приморской террасе, на горе Митридат і на її склонах. До Боспорського царства входило багато поселень, як Криму, так і Тамані. Головні з них – Пантікапей, Феодосія, Німфей, Мірмекій, Тірітака, Пормфрій, Кітей, Кімерик, Фанагорія, Гермонаса на місці сучасної Тамані, Кепи тощо. Не будемо детально описувати походження та розвиток кожної з цих античних грецьких держав, поселень. Це не є темою нашого дослідження. Ще раз нагадую шановним читачам, що ми досліджуємо спадкоємність проживання та розвитку українського етносу на його корінних землях впродовж тисячоліть, від Трипілля і Скіфії до Великого Київського князівства. Заповнюємо ту прогалину, яку свідомо створила російська імперська історіографія. Саме за тією так званою історичною наукою український народ є зайдою на своїй Богом даній землі з 5-6 століття, а перед нами начебто ту землю протоптали в 2 столітті із заходу на схід готи, німецькі племена, а пізніше зі сходу на захід гуни, 4-5 століття. Тому автор пропонує розібратися з цими готами та гунами, щоби зрозуміти, як зі скіфів праукраїнці стали зайдами-слов'янами з Ельби. Отож, дещо про так званих гунів. Послухаємо Велику радянську енциклопедію. 3 видання. Гуны – кочевой народ, сложившийся во II-IV веке в Приурале из тюркоязычных хуну, прикочевавших во II веке из Центральной Азии и местных угров и сарматов. К 70-м годам IV века относится начало массового передвижения гуннов на запад, давшее толчок так называемому Великому переселению народов. Покорив аланов Северного Кавказа, гунны во главе с вождем Баламбером перешли Дон, разгромили готов в Северном Причерноморье, подчинили большую часть остготов и заставили вестготов отступить во Фракию. В 394-395 годах гунны, пройдя через Кавказ, опустошили Сирию и Каппадокию, затем обосновались в Поддонии, делали набеги на Восточную Римскую империю. В 451 году
гунны с их союзниками вторглись под предводительством Аттилы в Галлию, но на каталунских полях были разбиты римлянами, вестготами и франками. После смерти Аттилы среди гуннов возникли распри, чем воспользовались гепиды, возглавившие восстание германских племен против гунского ига. В битве при речке Недао в Паннонии гунны были разбиты и ушли в Причерноморье, их союз распался. Попытки гуннов прорваться на Балканский полуостров в 469 году потерпели неудачу. Постепенно гунны исчезают как народ, хотя их имя еще долго встречается в качестве общего наименования кочівників Причерномор'я. Автор свідомо навів цю довгу цитату, щоби читачі мали змогу оцінити масштаби фальсифікацій німецьких та російських істориків XVIII-XIX століть, укладачів світової історії. Коли проаналізуємо наведену цитату, то зрозуміємо, навіщо це фальшування творилося та чиї інтереси відстоювало. Отож, згідно з Великою радянською енциклопедією, третє видання, гунни – це тюркські племена, які в IV столітті перекочували на Дон до сарматів, потім розгромили на Кавказі аланів і рушили до Причорномор'я. Тут вони спочатку зустріли племена царських скіфів, каліпідів та алазонів та розгромили їх, бо всі ті скіфські племена, включаючи сарматів, не належали до тюркських племен. Але німецькі та російські історики про те забули повідомити, вперше описуючи давні події. Тому виключно так історики трактують їх досі. А далі гунни розгромили гетів, теж скіфське плем'я, та подчинили большую часть остготов і заставили вестготов отступить во Фракію. Хоча ніяких готів давня історія у Нижньому Придунав'ї не знає. То були ті самі гетські скіфські племена, які називалися Східними та Західними. Перші жили від Дніпра до Дунаю, а другі – понад Дунаєм. Але, що цікаво, ті ж гунни раптом згадали, що вони ще не були в Малій Азії, тому розвернулися та, пройдя через Кавказ, опустошили Сірію і Каппадокію. Звернімо увагу, це відбулося в найгустонаселеніших місцях Малої Азії. А оскільки гуннам і тут не сподобалося, то вони знову повернулися в придунайські землі і обосновались в Паннонії. Це сучасна земля Угорщини, західна частина, Югославії, північна частина та Австрії, східна частина. А через те, що тим гуннам дуже не подобалися сусіди, зокрема Велика Римська імперія, то вони у 451 році пішли війною і на неї. Але 455 року в битві на річці Недао були вщент розгромлені римлянами. Та найцікавіше наприкінці – постепенно гунни исчезають як народ. І то повністю зникають за кілька десятиліть, жодної історичної згадки. Зразу ж виникає запитання, а скільки тих гунів було із самого початку, що лише скіфію зуміли пройти воєнним походом аж тричі? Адже скіфів було 40 мільйонів, і як свідчив великий Геродот, скіфів на їхній землі ніхто перемогти не зможе. Отож бачимо розбіжність думок Геродота і німецько-російських істориків. У чому ж річ? А річ у тім, що ніяких гунів у Скіфії та Придунайській рівнині ніколи не було. Це вигадка німецьких та російських істориків. Ось що пише Велика радянська енциклопедія про готів. Готы – племена восточных германцев. В начале нашей эры жили на южном побережье Балтийского моря и по Нижней Висле. Передвигаясь с конца II века на юго-восток, достигли в первой половине III века Северного Причерноморья.
Готы делились на Остготов, жили в низовьях Днепра, і Вестготов в низов'ях Дніпра. Дуже потужно брехали німецькі історики та, як побачимо, байкарі, відводячи своїм племенам південні землі України. А інші німецькі історики, найманці московських царів, так само потужно вписували той матеріал до так званих російських історичних джерел. Тому скіфським племенам гетів за німецько-російськими джерелами місця на півдні Скіфії, України, у 2-6 століттях немає, хоча абсолютно невідомо, куди вони могли подітися. Ми пам'ятаємо за свідченням Геродота, що першим царем Скіфії був цар Гет, представник племені гетів. В часи Геродота, це 5 століття до нашої ери, царями Скіфії були представники царських скіфських племен. Надзвичайно важко сьогодні розповідати, як відбувалися зміни царських династій. Та гетське плем'я скіфів не зникло з причорноморських теренів ні у 1 столітті до нашої ери, ні у 5-6 століттях нашої ери. І цьому твердженню є дуже чудові докази у працях самих російських академіків. Так, у книзі «Античне государство Сєвєрне Причорномор'я», яку особисто редагував академік Рибаков, стверджується: в середине I века до нашей эры Ольвия была разгромлена геттами, о чем свидетельствуют следы многочисленных пожаров, фиксируемые раскопками в разных частях города. Тобто напередодні новітньої доби, за 50-30 років до її початку, скіфське плем'я гетів мешкало у межиріччі Дніпра та Бугу. І та сама книга стверджує далі: основная масса крымских фибул IV века тождественна фибулам черняховской культуры не только по форме, но даже по рецепту металла, новому для Северного Причорномор'я. А черняхівська культура не має нічого спільного з германським плем'ям готів чи остготів, які нібито в IV столітті мешкали в низов'ях Дніпра. Отакі пироги випікала так звана російська історична наука. Бо черняховська культура, археологическая культура рубежа II-III веков, рубежа IV-V веков, лесостепи и степи от Нижнего Подунавья до левобережья Днепра на востоке, названа по могильнику у села Черняхов, Кагарлицкий район Киевской области. Оседло-земледельческие, скотоводческие племена носителей черняховской культуры жили в больших неукрепленных поселениях. Подъем земледелия в эпоху черняховской культуры отмечен усовершенствованием плуга и рала железным наконечником. Вол и лошадь использовались как тягловая сила. Расширился состав культурных злаков. Под пашню освоены значительные площади. Были развиты железоделательное, кузнечное, бронзолитейное, камнесечное, косторезное ремесла. Керамика, миски, кувшины изготовлялись в основном на гончарном круге. Процветала торговля с ближайшими античными центрами. Большинство исследователей считают, что черняховская культура создана племенами, упоминаемые древними авторами на території її розпространення. А це племена даків, сучасні румуни, сармати, скіфи, слов'яни, сучасні українці. Хоча зрозуміло, що німецько-російські історики тягли до цієї компанії племен вигаданих готів-германців. Существует гипотеза о перерастании черняховской культури древньослав'янською. Дуже хитро писали російські академіки про черняхівську культуру, доплітаючи до неї вигаданих готів, немов би ті німецькі племена прийшли на наші південні землі напередодні появи на них слов'ян. Тому і дозволили існуванню тільки гіпотези
о перерастании черняховської культури древньослав'янською. Подякуємо московитам і на цьому. Навіть оця профільтрована московськими науковцями цитата свідчить, що черняхівська культура поєднує племена давньої Скіфії з племенами, народом язичницької Київської держави 5-6 століть новітньої доби. Тому надбання Скіфської держави 2-го тисячоліття до нашої ери 4-го століття нашої ери є надбанням праукраїнського етносу і належить в першу чергу цьому народові. Як бачимо, навіть поважні російські академіки допускалися помилок, які зводили на нівець їхні вигадки про український народ, зайду на своїх етнічних землях. Отож, пропонуємо звернутись до сучасних українських істориків та археологів, які поступово, ще не повністю, починають відмовлятись від одвертих німецько-російських доважків брехні. Автор вважає за потрібне зауважити, що він не ставить під сумнів теорію міграції народів у давні часи, але слід пам'ятати, що під цю теорію міграції до історії введено багато вигадок та фальшивок. Однією з них є вигадка про так званих кімерійців, які начебто у 7 столітті до нової ери прийшли в Причорномор'я з центральноазіатських степів. Все це є вигадкою, бо повністю суперечить Геродоту, який заявив, що скіфи є дітьми Борисфену, тут народилися над Дніпром і тут розвинулися як народ, утворивши свою державу Скіфію. І відбулося все те ще у 1500-х роках до нашої ери, тобто за 800 років до появи кімерійців у степах Причорномор'я. Скіфи уже володіли тією землею і мали свою державу. То куди ж прийшли кімерійці? Можливо, кімерійці були одним із племен Скіфської держави і в 7 столітті до нашої ери очолювали державу. Не будемо досліджувати це питання окремо. Нехай цим займуться молоді історики, тому що цілком очевидно, якась із двох сторін помиляється, чи то історики, чи то Геродот. Хоча не довіряти Геродоту немає жодних підстав. Нас цікавить інше. Історія стверджує таке. Кімерійці на території Південної України з'явилися тоді, коли місцеве населення чорноліської культури жило і працювало тут уже понад 200 років. Це 10-9 століття до нашої ери. І далі. Наприкінці 9-го, на початку 8-го століть до нашої ери відбувається просування чорноліських протослов'янських лісостепових племен на південний захід, зокрема у Західне Поділля, на території якого до цього проживали фракійські племена. Цікавою пам'яткою, яка фіксує давні слов'янсько-фракійські контакти, є городище ранньослов'янського часу 8-7 століть до нашої ери, поблизу села Рудківці Новоушицького району Хмельницької області. Керамічний комплекс Рудковецького городища своєрідно поєднує в собі елементи слов'янської, чорноліської і фракійської культур. Ще раз переконуємося, що уже у Скіфській державі на теренах сучасної України проживали давні праслов'янські племена. Звичайно, подібні теми за радянської імперської держави вивчати і досліджувати забороняли, і це впродовж 350 років. Хоча чорноліська праслов'янська археологічна культура виявилася не єдиною на нашій древній землі. Послухаємо. В.Д. Баран виділення праслов'ян як окремої етнічної групи пов'язує з існуванням у другому тисячолітті до нашої ери комарівсько-тшинецької культури, пам'ятки якої відомі на території Польщі та правобережної України. Праслов'янським племенам, на думку багатьох археологів, могла належати частина пам'яток Лужицької та Поморсько-Підкльошевої культури у Повіслині та на Волині.
а також скіфські хліборобські племена Подніпров'я, існування яких припадає переважно на перше тисячоліття до нашої ери. Крім суто скіфських племен, скіфів царських та скіфів-кочівників, Геродот називає також інші народи – скіфи-землероби, меленхлени, неври, будини та інші. Він не подає жодних даних про етнічну належність цих груп населення, але, як свідчать археологічні дослідження, серед скіфів-землеробів, неврів та інших етносів було і праслов'янське місцеве населення відповідних археологічних культур – Висоцька тощо. Як бачимо, праслов'янська, українська культура окремої групи племен Скіфської держави існувала на теренах сучасної України ще у другому тисячолітті до нашої ери. Ця ж культура праслов'янських племен у більш розгалуженому вигляді продовжувала існувати у Скіфській державі у першому тисячолітті до нашої ери та на початку першого тисячоліття нашої ери. Рухалися ж праслов'янські племена давньої скіфо-сарматської держави не тільки із заходу на схід, але і з сходу на захід, як це відбувалося із чорноліською протослов'янською лісостеповою культурою – племенами, що перейшли із сучасної Кіровоградщини до Тернопільщини у 9-8 століттях до нашої ери. Маємо на увазі, що в часи Російської імперії на подібні дослідження накладали жорстоку заборону, а самих дослідників висилали до Сибіру. Імперська історіографія робила все, щоби нав'язати світові думку про зайд українців, а давніх праслов'янських поселень на теренах України, давня Скіфія, сучасні історики відкрили багато. Поселення Комарів, територія сучасної Івано-Франківської області, поселення біля села Дзвониха, Тиврівський район Вінницької області, поселення біля села Дударків, Бориспільський район Київської області тощо. Тому скіфо-сарматська держава, яка існувала на території сучасної України у другому тисячолітті до нашої ери по перше тисячоліття нашої ери, була також державою протоукраїнського етносу – племен. До середини першого тисячоліття нашої ери, тобто у 3-4 столітті, праукраїнські слов'янські племена стали домінуючим етносом давньої скіфо-сарматської держави. Послухаємо професора Івана Івановича Зайця. Загальновизнаною є належність до слов'ян племені під іменем Венедів. Вони, за даними Плінія Старшого, займали в першому столітті нашої ери південно-східну степову зону України, на якій до цього знаходилися сармати. Тацит у праці «Германія» 98 рік нашої ери повідомляє, що Венеди, незважаючи на те, що вони прийняли багато сарматських звичаїв, становили собою самостійну, досить велику етнічну групу. Їхніми сусідами були германці, балти, фіни, сармати та фракійці. Про Венедів нам повідомляє і Птоломей. Йордан у своїй праці «Гетика» достовірно розкриває стосунки слов'ян і готів. Слід писати гетів. У 4 столітті нашої ери. Він впевнено зв'язує сучасні йому племена склавинів та антів з венедами. На цьому етапі скіфсько-сарматської держави утворився своєрідний союз Венеди-Анти-Склавини, який узгоджується з археологічними джерелами, що відображають декілька племінних груп слов'янського населення на території України. Отож, ні звідкіля не мігруючи до скіфо-сарматської держави, цього не зафіксували давні історики Пліній Старший, Тацит, Йордан, Прокопій Кесарійський, Меандр Протектор,
Псевдо-Маврикій, Феофілакт Сімокатта. На арені скіфо-сарматської держави з'явились слов'яни під назвою венедів, антів і склавинів. Цілком зрозуміло, що ці угруповання слов'янських племен утворилися із давніх протослов'янських племен, що проживали на теренах Скіфії і були зафіксовані батьком історії Геродотом під іншими іменами. Писемні джерела названих та інших авторів узгоджуються з археологічними культурами, які включають так званий слов'янський культурний компонент, відкриті в Україні і суміжних областях Білорусі та Польщі. На території України і в найближчому довкіллі існувало більш як 10 таких етнокультурних утворень. Для нашої теми, зокрема, найбільш важливими є Зарубинецька, Волино-Подільська, Черняхівська, Київська культури, які безпосередньо стосуються слов'ян венецького періоду. Зазначимо, що аналіз численних джерел дозволив видатному українському вченому Грушевському висунути припущення, що предками українців можна вважати Наддніпрянський союз східних слов'ян, відомий візантійським історикам під назвою Антів. До владної верхівки Скіфської держави належав відомий завдяки візантійським історикам Наддніпрянський союз східних слов'ян під назвою Антів. Тому автор пропонує проаналізувати відомі історичні джерела і встановити, як до влади у Скіфській державі приходили царі різних племен. Звичайно, наш ряд царів із різних племен Скіфської держави буде неповним, що не завадить зрозуміти, чому сусідні держави та історики по-різному іменували одну і ту саму державу впродовж майже 2000 років. Згідно із твердженням Геродота та скіфськими переказами, першим царем Скіфії був цар Гет із племені гетів за 1000 років до 512 року до нової ери. Отож, перше. Гети 1500 років до нашої ери. Про кімерійців, яких у 7 столітті до нашої ери начебто прогнали скіфи, поговоримо пізніше. Зазначимо тільки, велика радянська енциклопедія визнавала, що давні греческие историки и географы нередко путали кімерійців і скіфів. Згідно з тією ж історією Геродота, у 5 столітті до нашої ери Скіфською державою правив цар із племені царських скіфів. Тому маємо друге. Царські скіфи, 6 століття до нашої ери. Саме у ті часи античні греки Причорномор'я іменували державу – Скіфія. Згідно з археологічними розкопками стародавньої Ольвії, її минуле зафіксувало існування двох епох – догетський період та післягетська епоха. В середине I века до нашей эры Ольвия была разгромлена геттами, о чем свидетельствуют следы многочисленных пожаров, фиксируемые раскопками в различных частях города. Отже, племена гетів у середині 1 століття до нашої ери знову брали владу до своїх рук, але держава у ті часи носила ім'я Сарматія і почала так іменуватися з 3 століття до нашої ери. Тому маємо таку картину правлячих племен Скіфської держави. Третє. Сармати. 3 століття до нашої ери. Четверте. Гети. 1 століття до нашої ери. Гети могли зруйнувати Ольвію тільки в часи, коли їхній цар посідав царський престол держави. П'яте. Скіфи. 1 століття нашої ери. Саме скіфи в союзі з сарматами у 1 столітті нашої ери перебрали царський престол держави до своїх рук.
Як таке відбувалося кожного разу, невідомо. Могло бути і воєнне захоплення влади, і цілком мирна передача трону. Хоча перше вірогідніше. У деяких істориків часів Римської імперії поруч із Сарматією вживається стара назва держави – Скіфія, тому що племена скіфів із сарматами перебували у постійному союзі. Разом вони і прогнали гетів із престолу. После гетского разгрома население вернулось в город, Ольвию, по просьбе скифов, заинтересованных в возрождении Ольвии как торгово-посреднического центра. Судя по сообщению Диона Христома, в городе поселилось большое количество негреческого населения, которое оказало значительное влияние на культуру Ольвии. Облик города сильно изменился. Слухаємо далі. Создание производственного района говорит о восстановлении экономического положения Ольвии в первом веке нашей ери. Звичайно, ні готи у II столітті, ні гуни у IV столітті на теренах Скіфії, Сарматії не з'являлися. Римська імперія усі східні народи разом з північними називала варварами. І для Сарматії Скіфії винятків не робила. Автор уже зазначив, що тюркські племена гунів для того, щоби тричі пройти територію Сарматії, мусили мати хоча б 20 мільйонів населення. Появу такого скупчення населення в середині IV століття від річки Уралу до Дону історія не зафіксувала. Навпаки, в IV столітті на тій території починали гуртуватися племена майбутнього хозарського каганату. Тож гунам там місця в IV столітті не було. Не зафіксувала історична та археологічна науки також передислокації у I-II столітті із Прибалтики до Причорномор'я так званих німецьких племен готів. Отож, красномовні описи німецько-російських істориків про походи гунів та готів є звичайними доважками брехні до історичної науки. Не будемо вкотре пояснювати, навіщо подібне фальшування чинилося в науці. Та в європейських аналах зафіксовані війни, що точилися між варварськими племенами у Причорномор'ї та на дальніх кордонах Римської імперії. Тому автор пропонує розглянути та дослідити і це питання. Вкотре програвши боротьбу за титул царя Сарматії, Скіфії, гети не змирилися з поразкою. Боротьба тривала далі. З одного боку гуртувалися скіфи, сармати та слов'яни, яких уже починають називати венедами та антами, а з другого – східні та західні гети. Не забуваймо, у 330 році римський імператор Костянтин заснував місто Константинополь і переніс до нього свою столицю. Невдовзі з'явилася Візантійська імперія, яка успадкувала східні володіння Римської. Ще за часів Римської імперії імператор Траян, 106 рік, підкорив задунайські племена гетів та включив їх до нової провінції – Дакія. Частина гетських племен, що мешкали у придунайських степах та в Причорномор'ї, залишилася у Сарматській державі. Саме вони ділилися на східних та західних, яких із примхи істориків почали іменувати вестготами та остготами, а антів та скіфів, які з ними іноді ворогували, гунами. На початку V століття скіфо-сарматсько-слов'янські племена, що володіли престолом Сарматії, Скіфії, спрямували свої зусилля проти Риму. Вони завдавали кілька ударів по ньому, а їхня спроба прорватися на Балканський полуостров до Константинополя в 469 році потерпіла неудачу. А далі за тією ж великою радянською енциклопедією «Постепенно гуни исчезают как народ».
Що цікаво, абсолютно така сама доля за тією енциклопедією спіткала скіфів, сарматів, готів, остготів, вестготів тощо. Що ж відбулося насправді у скіфо-сарматській державі наприкінці IV – на початку VI століття нової ери? Хоча зрозуміло, що війну з давнім Римом та новою Візантійською імперією вела вся скіфо-сарматська держава, але головний тягар війни все ж припав на долю гетських племен, які практично були знищені, а ті, що вціліли, залучені до своїх одноплемінників. Дуже важкі втрати у тих постійних війнах зазнали сарматські племена. На арену скіфо-сарматської держави в кінці V – на початку VI століття виходить Анто-Венецько-Склавинський союз слов'янських племен. Отож, VI. Анти. VI століття нашої ери. Такий шлях пройшла скіфська держава за 2000 років свого існування. З 1500 року до нашої ери – 600 рік нашої ери. Саме на базі цієї держави – територія, племена, закони, мова, звичаї тощо – повстала давня Київська держава – Русь, Україна. Послухаємо, що говорить Велика радянська енциклопедія, 3 видання, про антів. Анти греческое Антаи – название восточнославянских племен, применявшееся византийскими писателями в VI-VII веке, впервые встречается в керченской надписи III века нашей эры. Анты занимали зону лесостепи между Днестром и Днепром и к востоку от Днепра. Они знали пашенное земледелие, оседлое скотоводство, отделившееся уже от сельского хозяйства, ремесло, добычу и обработку железа, высокоразвитое гончарство, ювелирное ремесло, обработку камня, кости, ткачество и так далее. Для антского общества была характерна сельская община. Археологам известны остатки обширных поселений антов, состоявших из ряда отдельных домохозяйств, ремесленных мастерских. В III-IV веке у антов складывается государство. В письменных источниках VI-VII века упоминаются политические деятели антов, цари Бож, Ардагаст, Пирагаст, вельможи, Идарий, Келагаст, полководцы, Хильбудий, Доброгаст, дипломат, Межамир и другие. Полагают, что имя Божа было известно автору слова о полку Игореве. С начала VI века анты вместе с родственными их склавинами вели наступление на балканские владения Византии. Во время войны 550-551 годов часть антов и склавинов осталась на Балканах. Имя Анты в начале VII века перестало упоминаться в письменных источниках. Место антов заняло новое объединение – Русь, ядро которого совпадало с наиболее развитими землями антов. Як бачимо, слов'янські племена, які Візантійська імперія іменувала антами, мешкали на теренах сучасної України ще в III столітті, і, звичайно, вони були місцевими племенами Скіфської держави, бо пройти із заходу чи півночі, щоби бути зафіксованими у Керчі, Боспорське царство, у III столітті вони не могли. Скіфи винищили прийшлих чужинців. А нам імперська історична наука та її українські прихильники Сідова досі співають пісень про прийшлий у V-VI століттях слов'янський народ на корінні землі України.
Ще цікавіше, велика радянська енциклопедія, третє видання, писала про венедів, хоча поруч вкидала до тексту відверті фальшивки та доважки брехні. Зрозуміло, всі ті фальшивки вносилися, щоби звеличити московитів та приписати їх до слов'ян. Отже, послухаємо энциклопедию. Венеды – древнейшее наименование славянских племен. Название Венеды встречается в первом веке нашей эры. Они жили, согласно Пейтингеровым таблицам, к северу от Карпат и на Нижнем Дунае. Плиний Старший, Тацит с некоторыми колебаниями причисляли венетов к сарматам. Історик Йордан отнес їх к слав'янам. Енциклопедія без будь-яких заперечень відносить венедів до 1 століття, а давні історики Пліній Старший і Тацит, які самі жили у 1 столітті, перший у 23-79 роках, а другий у 58-117 роках, поєднували венедів із сарматами, тому що і перші, і другі входили до однієї держави. Готський історик Йордан, який жив у VI столітті, коли уже існував союз слов'янських племен, а слов'яни виособилися в окрему державу, відніс венедів до слов'янських племен. Тобто він у VI столітті краще знав ситуацію. Слід зауважити, що багато сучасних істориків до давньої праслов'янської культури, антровенецької, відносять десятки археологічних культур, серед них Зарубинецьку, Волино-Подільську, Черняхівську, Київську та інші. На теренах України і в найближчому довкіллі, в науковій літературі воно названо римським, існувало більше як 10 таких етнокультурних українських утворень. Говорити про прийшлий український народ у 5-6 столітті на терени України є справою марною. Входячи 2000 років до союзу скіфських племен, праукраїнські слов'янські племена закономірно успадкували владу у скіфо-сарматської держави і стали спадкоємцями античної Скіфії. Тому українську державність слід вести із 1500 року до нової ери по лінії Скіфія, Сарматія, Русь, Велике Галицько-Волинське князівство. Аби у читачів не виникало сумніву, що праслов'янські племена брали активну участь у житті Скіфської держави, згадаємо дещо із розповіді Геродота про похід перського царя Дарія на Скіфію у 512 році до нашої ери. Слід пам'ятати, готуючись до походу на Скіфію, перський правитель Дарій розіслав гінців із своїм наказом у всі країни, над якими була його влада. Кожна країна мала приготувати і вислати до нього певну кількість війська, кораблів та робітників для різних будов. Були побудовані 2 стратегічно важливі мости через Босфор і Дунай, які дозволили армії Дарія переправитися спочатку на терени сучасних держав Болгарії та Румунії, де Дарій зустрів сильний опір задунайських гетів. Послухаємо. Гети вчинили дуже активний і сильний опір персам. За це Дарій взяв усіх вояків гетів у рабство. Гети вірять, що їх плем'я ніколи не вмре. Переправивши армію через річку Дунай, десь у районі сучасного румунського міста Ісакча, Дарій наказав будівельникам іонійцям: «Мужі Йонії, мій наказ про розбирання мосту відміняю. Візьміть цей пасок, на якому було нав'язано 60 вузлів, і щодня розв'язуйте по одному вузлові, починаючи від дня, коли я піду в похід. Якщо я не повернуся до того дня, як ви розв'яжете останній вузол, тоді ви будете вільні і можете вирушати кораблями додому. А зараз припиніть розбирати міст, побудуйте те, що розібрали,
та стережіть його з великою пильністю, щоб він був повністю справним, і це буде найбільшою вашою службою мені». Скіфи мали достатньо часу, щоби підготуватися до зустрічі з ворогом. Царських скіфів повідомили, що Дарій вторгся на землю Скіфії. Вони зібрали раду царів та усіх скіфських племен. На тій раді були присутні царі та провідники від агатирсів, таврів, неврів, андрофагів, меленхленів, гелонів, будинів та сарматів. Загальна рада довго думала, але одностайного рішення прийняти не змогла. Гелони, будини і сармати відразу погодилися разом із царськими скіфами стати до боротьби проти Дарія. Агатирси, неври, меленхлени, андрофаги і таври мали свою думку. Із цього свідчення Геродота цілком очевидно, що кожне плем'я держави Скіфії мало окремого царя ще у VI столітті до нашої ери. А державою Скіфія правила царська рада племен. У скіфській державі був такий рівень демократизму, що дозволяв окремим племенам не брати участі у війні 512 року проти перського царя Дарія. Отож, на загальній раді царів скіфських племен агатирси, неври, меленхлени і таври сказали царським скіфам, представник яких у ті часи правив державою: «Не чіпали б ви персів у минулому, ваше прохання про сумісну війну проти Дарія було б справедливим, а ми дали б вам допомогу, яку ви просите, і пішли б разом із вами воювати з персами. Та фактом є те, що ви в минулому першими напали як загарбники на Персію, не порадившись з нами. Ви тоді підкорили Персію і інші народи Азії, і панували там так довго, як небо вам дозволило. Тепер така ж сила персів хоче відплатити вам тим самим. Ми персам ніякої шкоди не зробили і в минулому, і тепер, тому воювати з ними першими не будемо. Зовсім інша справа буде тоді, коли перси нападуть на наші землі. Тоді ми будемо робити все, що у нашій силі, аби покарати напасника і вигнати його зі своєї землі». Цікаво зазначити, що поведінка цих племен та логіка їхніх керівників досі відповідає ментальності української людини. Немовби скопіювали з часів 1917-1920 років. Але, повернувшись до загальної ради племінних царів, можемо констатувати, що племена гелонів, будинів і сарматів одразу ж погодилися стати на захист спільної батьківщини, а гелони та будини були праслов'янськими племенами. Послухаємо батька історії великого Геродота. Будини і гелони обробляють землю для харчування. Вони сіють різне зерно, мають садки та городи, які тримають завжди в чистому та гарному вигляді. Історія не зафіксувала на теренах Європи жодного народу, крім українців, які б саме так упорядковували свої садиби та городи. Звернімо увагу, це було ще в VI столітті до нашої ери. Отже, ці племена, а були й інші, згідно із твердженням Геродота, належали до скіфів-орачів та скіфів-землеробів, а ті, як зазначають українські професори, належали до праукраїнських слов'янських племен. І саме ці висновки підкреслюють археологи на основі знайдених на теренах України культур давніх поселень наших пращурів, таких як Чорноліська, Зарубинецька, Волино-Подільська, Черняхівська, Київська тощо. Та повернемося до персько-скіфської війни 512 року до нашої ери. Цар Скіфії Ідантерс звелів організувати 3 армії, які мали протистояти перському царю Дарію.
Як засвідчив Геродот, армії будувались за племінною структурою. Для боротьби із персами скіфи утворили 3 армії. Першу армію, що складалася із сарматів під керівництвом Скопа, було спрямовано зустріти армію Дарія. Друга армія скіфів під керівництвом Таксака мала подібне завдання, а ще заманити персів на терени тих племен, що відмовилися виступити проти персів і тим втягти їх в боротьбу. Третя і найбільша армія скіфів була під керівництвом царя Ідантерса. Вона мала схоже завдання, що й перші 2 – тримати армію Дарія в постійному напруженні, нищити її при сприятливих обставинах і затримувати її рух, позбавивши води, харчів і достатньої паші. Оскільки армії були сформовані за племінним принципом, то перша була сарматською, друга – склавинською слов'янською, а третя – скіфською. У книзі, яку ми цитували, чітко зазначено – сармати, гелони і будини, які воювали із Дарієм, мали свої окремі армії. І агатирси, таври, масагети, неври, меланхлени і інші, які не брали участі у війні, теж мали свої армії. Є всі підстави вважати, що саме друга армія Таксака водила та винищувала перську армію Дарія на північних землях Скіфії таких племен, як будини, гелони, тисагети, меланхлени, андрофаги, неври, агатирси. І далі скіфські армії царів Ідантерса і Таксака об'єдналися і розпочали готуватися до прямої битви з персами. Скіфи виводили свою армію на вибрану площу проти табору Дарія, змушуючи того також вести свою армію проти скіфської. Перський цар Дарій бою не прийняв, втік із залишками свого війська. Автор навів цю розповідь для того, щоби зайвий раз засвідчити, що скіфська держава була попри різні взаємини племен їхнім спільним надбанням, і вони ту державу захищали спільними зусиллями. Отже, наостанок. Геродот ясно писав про скіфів. Тепер, тобто в 5 столітті до нашої ери, всі ці племена скіфів, незважаючи на їхні відмінності, є знані під загальною назвою сколоти, а після одного з їх царів Скіфа греки всіх їх називають загальною назвою Скіфи, а їх країну – Скіфія. Сколоти, склави – це грецькі назви слов'ян. Сакалаби – арабська назва слов'ян, а венети – венеди – західноєвропейська назва тих самих слов'ян. Велика радянська енциклопедія пояснила: сколоты – самоназвание причерноморских скифов, встречается у древньогреческого історика Геродота. Отож, у 5 столітті до нашої ери, за свідченням греків, деякі мешканці теренів сучасної України іменували себе слов'янами, а навколишні народи називали їх скіфами, склавинами, венедами, антами тощо. Розділ 3. Трипільська доба українського народу. Хотілося б зазначити шановним читачам, що трипільська археологічна культура є не першою серед давніх культур українського етносу. І це не тому, що автор, як пише один із сучасних істориків,
вражений бацилою історичної міфотворчості, яка є породженням щирого патріотизму, зрозумілої недовіри до офіційної науки, аматорства та постколоніального комплексу меншовартості. У часи більшовицької Російської імперії категорично заборонялося вивчати, а тим більше пов'язувати з українським народом досі недосліджені на достатньому рівні Мізинську стоянку, це 15 тисячоліття до нашої ери, та археологічну культуру Кам'яної могили, це 12 та 10 тисячоліття до нашої ери. І звернімо увагу, то були не одиничні археологічні відкриття. Були відкриті стоянки поблизу села Гінці Лубенського району Полтавської області, Добранічівська на річці Супій, село Добранічівка Яготинського району на Київщині, у селі Межиріч Канівського району Черкаської області, Довгенецька поблизу Овруча на Житомирщині, Молодове П'яте на правому березі Дністра, у селі Молодове Кельменецького району Чернівецької області та десяток інших. Пора переосмислення московської історичної та археологічної доктрин для України ще не відбулася. Дещо про аматорство і професіоналізм. Після розгрому японцями американської військової морської бази Перл-Харбор 7 грудня 1941 року, коли були потоплені та виведені з ладу 8 лінкорів, 3 крейсери, 3 есмінці та інші допоміжні кораблі, японський флот почав домінувати на Тихому океані. Перед президентом США постало завдання відновлення американського Тихоокеанського флоту для продовження війни з Японією. Згідно з експертними дослідженнями, для перемоги у війні з Японією флот потрібно було відбудувати за 1,5–2 роки. До президента США Рузвельта покликали фахівців-суднобудівників, щоби ті доповіли, як відновити американське домінування флоту за 1,5–2 роки. На що фахівці заявили, що це зробити неможливо. Тоді запросили до президента США не фахівців, менеджерів інших галузей промисловості, які виводили економіку США із кризи 1919–1933 років. І ті, не фахівці, вирішили проблему. Американці дійшли такого висновку. У критичні та переломні часи держави фахівці вузьких галузей науки є гальмом для подальшого розвитку. Звичайно, не всі. Те, що зробили для сучасної української історичної науки такі нефахівці, як Кобилюх Василь Олексійович, Шендеровський Василь Андрійович, Петрук Володимир Іванович та десятки інших відомих і невідомих, житиме в українській пам'яті вічно. Прошу вибачення у читачів за вимушений відхід від теми. Повернімось до трипільської археологічної культури. За визначенням професора Івана Івановича Зайця, археологічна культура – це група споріднених пам'яток, які належать до одного відрізку часу і займають певну територію. Археологічна культура є етнографічною категорією. Вона передбачає певну групу її носіїв – плем'я, народність. Групи споріднених культур утворюють етнокультурну область. Трипільську археологічну культуру у 1896–1899 роках відкрив видатний український археолог, чех за походженням, Хвойка Вікентій В'ячеславович, 1850–1914 роки життя. Дослідивши та зафіксувавши поселення неоліту та мідної доби біля містечка Трипілля на Київщині. У науковій літературі трипільська культура відома як культурна спільність Трипілля, Кукутені, село в Румунії біля міста Ясси. Пам'ятки цієї історико-культурної спільноти існували на території України, Молдови і Румунії.
У відповідності до датування вище означена культурна спільність зароджується близько 5400 років до нашої ери. Ранній період трипільської культури триває до 4600 років нашої ери і переходить у середній, який триває понад 800 років, аж до 3800 року до нашої ери. З цього часу і до 2250 років до нашої ери триває заключний період культури – пізнє трипілля, що фіксує наведена наукова думка. Протягом періоду із 5400 до 2250 років до нашої ери на величезних теренах сучасної України від Верхньої Наддністрянщини і Південної Волині до Середньої Наддніпрянщини і Надчорномор'я існувала та розвивалася людська спільнота, яка дотримувалася єдиних культури, побуту, поведінки, а звідсіля і єдиної мови, яка була сполучним елементом буття тогочасних людей. Вони утримували за собою величезні території від Дніпра до Дунаю та від Києва і Волині до Причорномор'я. Слід пам'ятати, історична і археологічна науки України повністю сфальшовані російською імперською доктриною. Значна частина наукових досліджень, які суперечили московському офіціозу, досі приховані, а те, що нам відомо, загнано до чітких лав доказів відсутності українського минулого. Навіть археологічна періодизація етапів розвитку людини на теренах України складена так, щоби заперечити існування в минулому українського етносу. Оскільки нам при дослідженні трипільської доби українського народу неможливо оминути згадки про періоди його розвитку, то доведеться увесь цей пласт московського фальшивого офіціозу розворушити. У відповідності до загальноприйнятої періодизації археологічних пам'яток Європи, Азії та Америки у ХХ столітті було розроблено археологічну періодизацію і для пам'яток на території України. У ХХ столітті, як бачимо, комуно-більшовицький режим Москви встановив правила археологічної періодизації для України. Звичайно, та московська періодизація була підігнана під теорію прийшлого у V-VI столітті на свої землі українського народу. Також зрозуміло, що вчинили все те московські професіонали зі згоди професіоналів українських. Послухаємо, яку періодизацію археологічних пам'яток запропонувала Москва для України. Перше. Кам'яний вік. Це палеоліт від появи людини до 10 тисяч років тому. Мезоліт. Це 9-6 тисячоліття до нашої ери. Неоліт. 6-4 тисячоліття до нашої ери. Друге. Енеоліт. Мідний вік. Це 4-3 тисячоліття до нашої ери. Третє. Бронзовий вік. Друге. Початок першого тисячоліття до нашої ери. Четверте. Ранній залізний вік, скіфо-сарматська епоха і античність. Це передскіфський період, 9-7 століття до нашої ери, скіфський період, 7-3 століття до нашої ери, сарматський період, 3 століття до нашої ери та 3 століття нашої ери. Антична епоха у Причорномор'ї. Це 7 століття до нашої ери та 4 століття нашої ери. П'яте. Ранньослов'янський час та епоха великого переселення народів. Це культура рубежу ер та першої половини першого тисячоліття нашої ери. Культура східних слов'ян другої половини першого тисячоліття нашої ери.
та епоха великого переселення народів 3-7 століття. 6. Києво-руський період. Середньовічна археологія півдня України 9-14 століття. І 7. Козацька доба. Це 15 та 18 століття. Отож, звернімо увагу, ця періодизація мало пов'язана зі світовою історичною та археологічною науками. Маємо 100% московський так званий науковий продукт, доведений холуям для споживання. Бо зрозуміло, що справжній українець-русич такої їжі не вживатиме. Як бачимо, наведена періодизація розроблена у ХХ столітті для території України, жодним словом не пов'язана з українським народом, з українським етносом та його культурою і розвитком. І таке вчинено не випадково. Російська імперія і її прихильники в Україні залишили вільне від національної спільноти зазначене археологічне поле для подальшого його захоплення так званою російською нацією. Тож, кому служать сучасні науковці, сповідуючи вище наведену теорію етногенезу прийшлих на українські землі слов'ян, світові давно відомо. Саме ця наукова періодизація, розроблена у ХХ столітті для території України, дозволяла раніше і дозволяє досі московитам розпочинати виклад своєї історії у підручниках для дітей із Києва IX століття. Зазначимо, прихильники теорії етногенезу прийшлих на українські землі слов'ян цю московську вигадку і не думають спростовувати. Головне, немає чим крити. Наукова періодизація була так хитро розроблена, що не дозволяла українцям-русичам пов'язати себе як народ із давніми періодами розвитку людини на теренах сучасної України, хоча проводилися за певною схемою археологічні розкопки, які визначали археологічні культури, що, звичайно, не мали нічого спільного з українською. Тому автор пропонує дослідити розірвані між собою археологічні культури та все ж таки визначити, чи належали хоча б окремі з них до праслов'янських культур. Посилатимемось у цьому питанні на знаних в українській археології людей, аби великі професіонали не ставили під сумнів наші висновки, які суперечать їхнім промосковським так званим теоріям. На теренах європейської частини світу людина, в сучасному розумінні слова, почала формуватися в епоху пізнього палеоліту і сформувалася в наступну епоху – мезоліту – 10-8 тисяч років до нової ери. Звичайно, на території сучасної України зафіксовані стоянки людини пізнього палеоліту. До них належать Мізинська, Кирилівська, місто Київ, Добранічівська на річці Супій, Межирічська, село Межиріч Канівського району Черкаської області, Довгенецька, поблизу міста Овруча Житомирської області, Прикарпатська група, серед них Молодове П'яте, село Молодове Кільменецького району Чернівецької області та інші. Зафіксовані на землях сучасної України і стоянки людини в часи мезоліту. До них належать понад 20 пам'яток тепер добре відомої кукрекської культури. Назва походить від поселення Кукрек під Червоною горою біля кам'яної могили на Мелітопольщині. Саме в епоху мезоліту з території сучасної України відійшов на північ останній льодовик, який по долині Дніпра досяг району сучасного Кременчука, і лише близько 10 тисяч років тому наступало різке потепління. Тому поява на території сучасної України майбутніх
автохтонів проукраїнців трипільської культури могла відбутися тільки у VI тисячолітті до нашої ери, після відходу льодовика та утворення сучасного ґрунту, 8-6 тисячоліття до нашої ери. Як уже зазначали вище, трипільська культура була переважно землеробською. Період розвитку людства на теренах Східної Європи у VI-III тисячолітті до нашої ери належить до неоліту, і саме на період неоліту приходиться розвиток трипільської проукраїнської культури. Як стверджують науковці, в добу неоліту людина переходить від присвоюючої системи ведення господарства до відтворюючої. Основними галузями виробництва стають землеробство і скотарство. В межах України досліджені численні пам'ятки неоліту – Буго-Дністровської, Сурської, Кріж-Старчево, Тиської та культури лінійно-стрічкової кераміки. Буго-Дністровська археологічна культура вперше відкрита археологом Даниленком у 50-ті роки ХХ століття у Прибужжі України. На сьогодні відомо більше 60 поселень цієї культури між Вознесенськом на Миколаївщині та Хмільником на Вінниччині, а також на Середньому Подністров'ї. Буго-Дністровська археологічна культура ділиться на 3 періоди, кожний з яких має по 2-3 фази. Цікавою і характерною з них є Хмільницька фаза. Пам'ятки Хмільницької фази Буго-Дністровської культури безпосередньо передують добі трипілля на Україні і є одним із компонентів складання трипільської культури, а відтак і трипільської цивілізації. Отож, трипільська культура, зародившись в добу неоліту, перейшла до доби мідного віку без особливих потрясінь. В результаті еволюції, розвитку людської спільноти на теренах сучасної України. Цікаво зазначити, що історія в часи розвитку трипільської археологічної культури не зафіксувала зміни племен, носіїв цієї культури, на автохтонних землях українців. Саме в часи трипільської культури виникли перші ознаки зародження української слов'янської писемності. Послухаємо професора Зайця. Носії трипільської культури використовували та створили ряд знакових систем, подібних до тих, на основі яких виникла писемність Месопотамії. На трипільських матеріалах ми можемо спостерігати процеси зародження праісторичних знакових систем та давньої писемності. У трипільсько-кукутенській знаковій системі 68 знаків, які мають формальні аналогії у ранній шумерській піктографії, що складається з 891 графеми. Такі ж знаки можна знайти в культурах Середземномор'я. Наприклад, знак у вигляді зірки трапляється на предметах крито-мікенської цивілізації та серед єгипетських ієрогліфів. Тобто ці знаки мають універсальний характер і виникають самостійно в кожній культурі. Знакові системи трипілля Кукутенії не мають нічого спільного із балканськими предписемними системами. Вони розвивались самостійно і є ще одним центром розвитку піктографії, який розвинувся тут, в першу чергу, як засіб магічного спілкування з вищими силами. Сьогодні немає підстав стверджувати, що українська писемність з'явилася у IX столітті. В язичницькі часи, початку нової ери, український етнос уже мав свою писемність, про що свідчить Велесова книга. Православна церква, прийшовши на землі України Русі наприкінці IX століття, зробила все, щоби повністю винищити стару українську язичницьку писемність.
А оскільки та староукраїнська писемність була переважно культово-язичницька, то за підтримки князівської влади була знищена. Слід зазначити, що сліди трипільської археологічної культури за останні 100 років були виявлені більш ніж у 2000 давніх поселень на території сучасної України. А скільки їх було свідомо знищено, переорано та скільки ще буде відкрито, знає один Бог. Треба також мати на увазі, що ХХ століття для українського народу було особливо страхітливе. Постійні війни, голодомори, виселення людей із рідної землі, свідоме винищення. Тож часу на археологічні розкопки і дослідження залишалося надзвичайно мало. Послухаємо професора Івана Зайця, який вивченню трипільської культури присвятив життя. В Україні виявлено понад 2000 поселень трипільської культури. Населення на всій території поширення трипільської культури становило щонайменше 1 мільйон чоловік. Житла трипільців були переважно наземними, площею від 30 до 150 метрів квадратних. Біля печі під стінами та на полицях-мисниках стояли різноманітні горщики та миски. Стіни як зовні, так і зсередини житла розмальовувалися вертикальними смугами червоного, жовтого та білого кольорів. Орнамент розташовувався також навколо вікон та дверей. Житло трипільської культури дуже нагадує українську сільську хату 19-20 століть. У такому житлі мешкала одна сім'я. На Уманщині, в басейні Південного Бугу, а також у межиріччі Дністра і Прута, виявлено величезні поселення площею 450 гектарів, які нараховували понад 2000 жител, розташованих концентричними колами: поселення Майданецьке, Тальянки, Веселий Кут, Добриводи тощо. Тут існувала квартальна забудова. Багато будинків були двоповерховими. На той час це найбільші в Європі, а можливо у світі, перші справжні протоміста, в кожному з яких проживало до 25 тисяч осіб. Археологи встановили у трипільців унікальний в історії культовий звичай – обрядове спалювання своїх жител. Воно відбувалося один раз приблизно через кожні 50 років, коли виснажувалися навколишні поля і проживання на цьому місці ставало неможливим. Освоївши нові ґрунти і збудувавши неподалік нове селище, люди упорядковували житла у старому поселенні і спалювали його. Основним заняттям трипільців було землеробство. Вони вирощували на своїх полях кілька сортів пшениці і ячменю, просо, горох та вику. Високого рівня розвитку досягло тваринництво. Як бачимо, українські сучасні фахівці-археологи стверджують, що житло трипільської культури дуже нагадує українську сільську хату 19-20 століть. І то дійсно так. До цього зауваження слід додати свідчення батька історії Геродота, який у V столітті до нашої ери описав житла та садиби скіфських племен, будинків і гелонів. Вони теж нагадують українську сільську хату 19-20 століть. Спостерігаємо надзвичайно цікаве історичне явище, коли впродовж кількох тисячоліть, це 5-те тисячоліття до нашої ери і 2-те тисячоліття нашої ери, на одній і тій самій території України зберігається абсолютно тотожне житло і навіть цілком подібні елементи його внутрішнього наповнення та зовнішнього оздоблення. Аналізу цього явища не існує. Цікаво зазначити, в часи трипільської культури її населення на теренах України становило не менше мільйона осіб. Тому можемо сміливо вважати, що до кінця Старої ери, на рубежі епох, населення тієї культури чи її спадкоємниці
про що говоритимемо пізніше, становило не менше 20 мільйонів осіб, скоріше значно більше, бо пам'ятаємо, що у Скіфській державі на рубежі епох було 40 мільйонів населення. Тому прихильникам так званої теорії прийшлих на українські землі у 5-6 століттях слов'ян у першу чергу слід вирішити питання знищення чи переселення близько 20 мільйонів праукраїнців із теренів сучасної України. Історія цього явища не зафіксувала. Та повернімося до трипільської культури. Професор Іван Заєць зі своїми колегами прийшли до наступних висновків. На численних керамічних виробах трипільської, ямної та інших культур, споріднених із трипільською, простежуються орнаменти, виконані відтиском шнура. А в бронзовому віці, друге – початок першого тисячоліття до нашої ери, цей вид орнаментації набуває значного поширення. Більше того, наприкінці третього тисячоліття до нашої ери виникає ряд археологічних культур, які отримали назву культур шнурової кераміки – Городецько-Здовбицька, Стижижовська на території Волині, Підкарпатська, верхня частина Дністра і частково у верхів'ях Прута і на південній Волині, та Середньодніпровська, долина Десни. В середині другого тисячоліття до нашої ери на зміну культурам шнурової кераміки приходять дві культури – Комарівська і Тшинецька. Більшість дослідників вважають, що у формуванні Комарівської і Тшинецької культури важливу роль відіграли культури шнурової кераміки, з якими вони частково споріднені, зокрема Трипільська на її заключному етапі. У бронзовому віці помітно зросла густота населення, особливо щільно були заселені лісостепові райони з м'яким кліматом. Виключно важливу інформацію про характер і найголовніші виробничі і культурні процеси дають матеріали відомої Сабатинівської культури. Перше поселення цієї культури виявлено біля села Сабатинівка Ульянівського району Кіровоградської області на лівому березі Південного Бугу. Племена Сабатинівської культури розташовувалися у степах північного Причорномор'я від Дніпра до Південного Бугу, Дністра і аж до Дунаю. Тут зафіксовано 1500 поселень цієї археологічної культури. Тут доречним буде сказати, що більшість її поселень були розташовані на території, яку в свій час освоїли трипільські племена. Підкреслимо, що поселення Сабатинівської епохи бронзового віку знаходилися на території трипільських поселень Сабатинівка-1 та 2. А найголовніше полягає в однотипності орнаментації відтиском шнура, керамічного посуду. Археологічні дослідження сучасних українських науковців свідчать про неперервність населення на теренах України впродовж 6-1 тисячоліть до нової ери. Звичайно, людський розвиток постійно зазнавав природних катаклізмів і катастроф, що значно впливало на життя населення, але знищити сам розвиток вони не зуміли. І цьому є ще один надзвичайно цікавий доказ – це київська українська писемність. Те, що українська, руська писемність існувала до князя Володимира, не викликає найменшого сумніву, бо існують тексти русько-візантійських договорів 860-х, 874-х, 944-х та 971-х років, автентичність яких не підлягає сумніву. Існування руської, української писемності також засвідчили араби Ібн Фадлан, Ібн Якуб, Аль-Недім та інші. Зрозуміло, що українська писемність початку 9 століття
не могла з'явитися на голому місці. Археологам та історикам відомі сарматські писемні знаки, знайдені при розкопках давньої скіфської Ольвії. Шкода, що ті письмена за російських імперських часів ніхто не розшифровував, що цілком зрозуміло. Хозарія на базі сарматської ієрогліфіки виробила власне фонетичне літерне письмо. Аналогічно трохи раніше був створений рунічний алфавіт готів, скіфів. Його причорноморське походження не викликає сумніву. А далі та скіфська писемність сягала, як ми говорили раніше, часів трипілля. Хоча зрозуміло, що процес відбувався в іншому напрямі. Трипілля, Скіфія, Сарматія, Русь, Україна. Загальний висновок професора Івана Івановича Зайця та його колег цілком закономірний і не викликає заперечень. А наостанок висловлю своє бачення нашого українського минулого, а конкретніше – походження української нації. Незважаючи на складні і різноманітні етнічні та міграційні процеси, які відбувалися на території України упродовж багатьох віків, у нас немає ніякого сумніву, що основи українського родоводу були закладені в другій половині наприкінці 5-го тисячоліття до нашої ери, що дає підстави засвідчити автохтонність певної частини населення того часу і, передусім, носіїв трипільської культури. Вони зберегли і через тисячоліття передали нам любов до рідної землі, до хліборобства. Традиції, започатковані трипільцями абсолютно у всіх напрямках господарського і культурного життя, передалися населенню епохи Бронзового віку, в першу чергу носіям культур шнурової кераміки, середньодніпровської, тшинецької та інших, а в майбутньому населенню ранньослов'янських, зарубинецької, черняхівської та київських культур. І як наслідок, все це та інше стало надбанням народу Київської Русі, а відтак і українського народу, який є прямим спадкоємцем його духовної і матеріальної культури. Ця цитата знатного українського професора звільняє нас від висловлювання своєї думки. Ми погоджуємося з дуже виваженою, однозначно обережною думкою-висновком професора Івана Зайця, але нагадаємо те, про що професор волів мовчати. На початку ХХ століття видатні науковці свого часу Вікентій Хвойка, якому не знайшлося місце у Великій радянській енциклопедії, 3 видання, професор Михайло Іванович Ростовцев, який у 1918 році, будучи професором Петербурзького університету, втік з Росії до США, де у 1925-1944 роках був професором Єльського університету. Освальд Менгін, головний археолог Віденського університету та багато інших науковців світового рівня визнавали трипільську культуру українською, а трипільців – українцями. Послухаємо свідчення. Два чільних археологи із світовим авторитетом Михайло Ростовцев та Освальд Менгін, вивчаючи та досліджуючи трипільську культуру, прийшли до такого висновку. Скільки чужих народів не перекочувало через Україну, всі вони її покидали або пропадали. Самотній тубільний український народ цупко тримався своєї прадідівської землі, витримуючи всі долі і недолі. Він зберіг аж до теперішніх часів істотні елементи своєї культури. Тому лише його пращури могли бути її творцями. І не має значення, як вони тоді розмовляли чи називалися. Як бачимо, у ХХ столітті не було потреби розробляти спеціальну
археологічну періодизацію для сучасної території України. Звичайна вигадка московської шовіністичної ідеології. Це була друга московська зачистка української землі від українського спадку. Перший раз московити у XVIII столітті позбавили українців власної історії, поцупивши та приписавши все до свого спадку. Та раптом чех Хвойка переплутав усі московські старання, відкривши трипільську археологічну культуру. Того Хвойку не можна було навіть заслати до Сибіру, цілком нейтральна людина. Та й не зрозуміла у ті часи російська влада, що розкопав під Києвом Хвойка. А тут розпочались російсько-японська війна 1904-1905 роки, революція 1905-1907 років, Перша світова війна 1914-1918 роки, більшовицький переворот 1917 рік, так звана громадянська війна 1918-1921 роки, голодомори, колективізація тощо. Більшовикам було не до трипілля. А світова наука всі ті роки, 1900-1945 роки, спокійно та плідно працювала із великим археологічним відкриттям Вікентія В'ячеславовича Хвойки. Тому, коли у московської радянської влади дійшла черга до трипільської археологічної культури, що з нею робити, ігнорувати її уже було неможливо. У світовій археологічній науці вона посідала одне із чільних місць. Трипілля вивчали в університетах Європи і США. Ось тоді для пам'яток на території України була у Москві розроблена своя археологічна періодизація, яка не несла жодної згадки про український народ. Розробляти нову археологічну класифікацію, безумовно, будуть українські фахівці, та в ній, на мою думку, мають бути присутні такі розділи: Трипільська доба українського народу, Скіфська доба українського народу, Сарматська доба українського народу, доба Союзу слов'янських племен, антів, венедів, склавинів, Українська доба Великого Київського князівства, Українська доба Галицько-Волинського князівства, доба України у складі Литовсько-Руської держави, доба українського козацтва та польської окупації, доба московської окупації України. Інакше українська незалежність не має сенсу. Розділ 4. Подільська земля. Значне місце в нашій книзі маємо приділити Пониззю та Подільській землі. На відміну від Києва та Київської землі, де в часи Російської імперії і особливо в комуно-більшовицький період, коли археологічні розкопки доручалися тільки надійним людям, Подільська земля була досліджена десятками українських археологів-патріотів, висновки яких дозволяють повністю зруйнувати фальшиві теорії походження українського народу та його споріднення з московитами. Настали часи переосмислення українською історичною наукою так званої теорії трьох братніх народів, базованої на московських доважках брехні. Отож,
Благословенна Подільська земля. Коли ми говоримо про Подільську землю, слід пам'ятати, що її розміри протягом століть змінювалися. Не забуваймо, у 14-15 століттях та земля за своїми розмірами і населенням переважала Київщину і Чернігівщину разом узяті. Тому давнє буття русичів-українців виглядатиме однобоко і неповноцінно, якщо до нього не долучити опис стану та життя давнього українського населення Пониззя та Подільської землі, залежно від століть. Московська історіографія привчила українських істориків пов'язувати нашу Київщину та Чернігівщину не з рідним їм Поділлям, а з чужими далекими землями Тму-Таракані, Рязанщини та Мещери, Ростово-Суздальщини. Хоча цілком очевидно, що така позиція хибна, притягнута за вуха. За книгою Миколи Молчановського «Очерки известий о Подольской земле до 1434 года», виданою при Київському університеті у 1885 році, кордони Подільської землі у середині 15 століття сягали від міста Бучаш на річці Стрипа, захід, до річки Дніпро, схід, і від Теребовлі, Меджибожа, Хмільника, Дашева, Звенигорода на півночі до берегів Чорного моря на півдні. На заході Подільська земля омивалася річкою Дністер, а на сході – Дніпром. До Подільської землі окремі історики включають частину землі між Дністром та Прутом з містами, замками, Хотином та Сороками, доля яких була пов'язана у давні часи з Поділлям, але ця тема – окреме питання. Коли звертатимемося до польських істориків і хроністів 15-17 століть, які писали про давню Подільську землю, то завжди пам'ятаймо про наявність у їхніх працях звичайних елементів польського великодержавного шовінізму. Цим грішили всі давні польські хроністи – від Длугоша і Кромера до Гваньїні і Стрийковського. Наш літопис руський розповідає про племена Подільської землі, хоча до 14 століття вона, починаючи ще з давньогрецьких часів, іменувалася по-іншому. Отже, літопис. Дуліби тоді жили по Бугу, де нині волиняни, а Уличі і Тиверці сиділи по другому Бугу і по Дніпру. Сиділи вони також поблизу Дунаю, і було множество їх, бо сиділи вони по Бугові і по Дніпру аж до моря, і єсть городи їх і до сьогодні. Через те називали їх греки Велика Скіфія. Як бачимо, за літописом ще в часи давньогрецької держави в першому тисячолітті до нашої ери греки називали давні проукраїнські племена дулібів, уличів, тиверців та інші скіфами. Хочемо ми чи ні, але цю достовірність ми зобов'язані або сприйняти, або аргументовано, спираючись виключно на факти, заперечити. Іншого шляху в історичній науці існувати не може. Не маємо права за принципом російської історіографії писати щось, не опираючись на факти. Слід зазначити, що, наприклад, Лаврентіївський літопис, який зберігається у Санкт-Петербурзі, теж пише про наші слов'янські племена на півдні України Русі. Улічі, тіверці, сидяху по Дністру, присидяху к Дунаєві, би множество їх, сидяху бо по Дністру, олі до моря, суть гради їх до сьогодні, да тося зваху от грек великая Скуфь. Наш великий земляк, легендарний Нестор і стародавні греки, як свідчать руські літописи, теж вказують на проживання уличів і тиверців у межиріччях Дніпро, Дністер, Дунай.
Хоча Нестор величає ті племена уличами і тиверцями, а давні греки – скіфами. Але той же Нестор пояснює, що мова йде про одні і ті самі племена. «Датося зваху од грек великая скуфь». Навіщо автор підкреслює і деталізує це питання? Аби ми зрозуміли, що в різні епохи різні наші південні сусіди називали нас по-різному. В епоху античності греки величали наші племена та нашу державу Скіфія, 7-3 століття до нашої ери. У часи давньоримської держави римляни називали нас сарматами, а державу Сарматія, 3 століття до нашої ери, 3 століття нашої ери. Хоча ніякої зміни населення на теренах України не відбулося. З появою Східно-Римської імперії українців стали величати слов'янами, а державу – Русь. Ми констатуємо ці істини для того, щоби не виникало найменшого сумніву щодо збереження проукраїнського етносу на українській землі станом на 9 століття. Звичайно, межуючи впродовж багатьох сотень років з тюркськими народами – печеніги, половці, кримські татари – слов'янський етнос зазнав відчутного впливу з їхнього боку, як і тюркські народи від слов'ян. Але то окреме питання, бо, як засвідчили давні джерела, русичі українці продовжували мешкати на своїх дещо звужених теренах та сповідувати свою релігію. Слід зазначити, що землі між Прутом і Дністром у давні часи теж належали руським племенам. І треба розуміти, ті землі належали саме уличам і тиверцям, бо інших слов'янських племен, які б мешкали між Дунаєм та Дністром, історія не знає. Ще візантійський імператор Константин Порфірородний 905-959 роки у своїх творах згадував слов'янські міста на Дністрі, такі як Тунгате, Кракіакате, Салмакате, Сакакате, Гіаюкате та Аспрокастрон, тобто Білий город, Білгород на Дністрі, біля яких існували переправи через річку. У всякому разі, згадані імператором міста дуже вдало розташовані на річці, тим більше, що у двох перших, тобто Тунгате і Кракіакате, якщо відкинути закінчення, легко можна вгадати Тегину, Бендери і Сороки, біля котрих і сьогодні знаходяться головні переправи через Дністер. Цікаво зазначити, що і на карті, виданій 1570 року в Антверпені Вацлавом Городецьким, на Дністрі позначені міста Срока, Устя, Оригов, Тегиня, Тубарча і Білгород. А в книгі «Большому чертежу» зазначено таке: «А на Днестре град Нарока, от Устя 130 верст, а ниже Нароки 20 верст град Устья, а ниже Усти 20 верст град Орига, а ниже Ориги 20 верст град Тегиня, а ниже Тегини 20 верст град Туборча, а ниже Туборчи 20 верст в старом чертеже подпись свалилася». Річка Дністер у всі віки не була роздільним кордоном слов'янських земель, бо українці мешкають за Дністром і сьогодні, а знамениті шляхи сполучення через річку збереглись до сьогоднішнього часу. Подивімося на карту і переконаймося, ось вони в новітньому звучанні. Перше. Сороки Ямпіль. Друге. Резіна Рибниця. Третє. Криуляне Дубосари. Четверте. Бендери Тигіна Тирасполь. П'яте. Паланка Маяки.
6. Білгород, Овідіополь. Не будемо вести мову про поселення Подільської землі, відомі з 12 століття, бо тільки на тій самій карті 1570 року позначені міста-фортеці – Полонне, Чуднів, Хмільник, Вінниця, Красилів, Смотрич, Кам'янець, Бакота, Сорока, Братслав, двічі Очаків, Білгород, Бар, Скала та інші. За Нестором два згаданих слов'янських народи, Уличі і Тиверці, мешкали в містах, яких за географом Фавенським Тиверці мали 148, Уличі аж 318. Тож, коли ми говоримо про землі України Русі далеких століть, не маємо права не згадати про Поділля. Як бачимо, то був надзвичайно великий та вагомий відтинок землі і населення нашого народу, нітрохи не менший Київщини, Волині чи Галичини. І немає жодного сумніву, що подільське слов'янське населення є складовою часткою русичів, українців. Хоча, звичайно, Поділля пройшло свій особливий шлях розвитку і не відразу увійшло до Великого Галицького князівства, як раніше до складу Великого Київського князівства. Київським та Галицько-Волинським князям довелося ті землі і ті племена завойовувати, настільки вони були волелюбними. Народ Поділля, раніше Понизя, зберігав свою історичну тяглість тисячоліттями. На теренах Подністров'я та Південного Побужжя виявлено сотні пам'яток трипільської культури 5-2 тисячоліття до нашої ери. Як зазначає історик Рибак, на території краю представлені трипільські поселення раннього, розвинутого та пізнього етапів. Ранньотрипільське поселення знайдено біля села Лука-Врублівецька. Пам'ятки розвинутого етапу трипільської культури зафіксовано на території краю поблизу села Кадіївці, поблизу села Великий Жванчик, поблизу сіл Баговиця, Бакота, Борщиківці, Брага, Голосків, Завалля, Китайгород, Сокіл на Кам'янеччині. До пізнього етапу трипільської культури, друга половина 3-го тисячоліття до нашої ери, на Поділлі належить група пам'яток, важливе місце серед яких посідає поселення у селі Цвіклівці, Кам'янець-Подільського району. Одночасно слід зазначити, що практично поряд із трипільськими похованнями на теренах Поділля знаходимо десятки скіфських та сарматських поховань. Та не думайте, що між трипільською та скіфською археологічними культурами існував якийсь розрив. Ні, на теренах Поділля і цей відтинок історичного часу зберіг свою присутність. І ця доба, як усі інші, залишила свої помітні сліди в межиріччі Дністра та Горені, Стрипи та Бугу. На той час припадає кілька археологічних культур. Першою серед них є культура кулястих амфор. Її назва походить від могильників, у яких археологами виявлено поряд з людськими кістками кулястий глиняний посуд. Такі захоронення відкрито поблизу сіл Велика Слобідка, Кугаївці, Голосків, Чорниводи, Завадинці, Горбасів. Це Хмельниччина. Культура шнурової кераміки виявлена поблизу сіл Шекиринці, Плужне, Ізяславського, Корисне, Залужне, Сивки, Білогірського, Западинці, Красилівського, Студениця, Кам'янець-Подільського районів. Продовжувачами цієї традиції є землеробсько-скотарське населення комарівської культури. Її пам'ятки зафіксовані поблизу Нетішина,
Солов'є Славутського району. Комарівську культуру археологи вважають основою подальшого розвитку давніх протослов'янських племен. Хто хоче більше дізнатись про спадкову тяглість подільського населення, може звернутись до академічної праці Івана Зайця «Витоки духовної культури українського народу». Київ, видавництво Арата, 2006 року видання. Там подільська земля своїми археологічними дослідженнями починається в значно більшому обсязі. Послухаємо істориків далі. Значний вплив на місцеве протослов'янське населення нашого краю у 7-3 століттях до нашої ери мали скіфи. Під їхнім впливом відбувається формування специфічної західно-подільської скіфоподібної культури. Її пам'ятниками є кургани, які насипалися з каменю та землі. Їх виявлено поблизу сіл Тарасівна, Гуменці, Панівці на Кам'янеччині, Миньківці Дунаєвицького району, Сирватинці, Бедриківці на Городоччині. Ми можемо наводити десятки подібних пам'яток далекої трипільської доби, бо на подільській землі, за свідченням професора Івана Зайця, їх виявлено 434, а скільки ще буде відкрито, один Бог знає. Треба мати на увазі, що подібні дослідження стали проводити у ХХ столітті, переважно наприкінці, а висновки про паралельне існування праслов'янської та скіфської культур уможливились тільки за часів існування незалежної України, бо Російська імперія і за часів царату, і за більшовицьких часів, як уже автор зазначав, сповідувала та нав'язувала суто проросійську шовіністичну догму про прийшлих на наші землі слов'ян. Та й з'явились, мовляв, ті слов'яни на теренах сучасної України лише в середині першого тисячоліття нашої ери. Та ось що пише сучасний український історик у науковому посібнику, схваленому до вивчення Центром досліджень історії Поділля Інституту історії України Національної академії наук України. За даними археологічних досліджень останніх років, у Південному Побужжі та Середньому Подністров'ї виявлено понад 100 поселень слов'ян, які датуються 2 століттям до нашої ери і 9 століттям нашої ери. Всі вони належать до однієї археологічної культури – Луки Райковецької, яка названа за місцем першого дослідження пам'ятки – поселення поблизу села Райки на Житомирщині. Більшість слов'янських селищ концентрувалося гніздами по 5-7 поселень на відстані 3-5 кілометрів одне від одного. Як бачимо, слов'яни, наші предки, мешкали на теренах сучасної України ще до нової ери. Думаю, це не останні дослідження про наших предків на тяглість їхнього життя на нашій споконвічній землі. І нарешті наведу підсумкову думку професора Івана Івановича Зайця із його праці про спадковість витоків духовної культури українського народу. В ході дослідження було проведено розкопки на більш ніж 10 пам'ятках різночасових археологічних культур. Особливу увагу було приділено вивченню поселень трипільської культури, яких лише на території Поділля виявлено 434. Такий підхід до стаціонарного дослідження трипільської культури на Поділлі та в інших регіонах правобережної України був зумовлений передусім масовим заселенням цієї території трипільцями та досить тривалим мешканням у цих краях – майже 2500 років із середини 5-го до кінця 3-го тисячоліття до нашої ери. Отже, глибокий аналіз конкретних історичних процесів, які відображені у численній науковій літературі, свідчать, що одним з найважливіших першоджерел духовної культури українського народу є епоха Трипілля,
традиції якої послідовно передавалися носіям наступних історичних епох, включаючи період Київської Русі, а відтак і аж до нашого часу. Маємо достовірну картину походження і спадковості українського народу – русичів, та його культури на споконвічній землі етносу. Минали роки, століття і тисячоліття, та не зникав із теренів сучасної України проукраїнський етнос, носій щонайменше 7000-літньої культури. Спадковість і тяглість цієї культури спостерігається від далекого Трипілля до Великого Київського князівства та нашої доби. Не будемо у нашому дослідженні переповідати роки становлення і розквіту Великої Київської держави, що потрясла Візантію та Європу. Лише зазначимо, перш ніж сприймати матеріал, його потрібно просіяти через українське національне сито. Поки що така робота істориками не зроблена. Шкода. Автор пропонує поглянути через тисячоліття та, проаналізувавши достовірні історичні факти, встановити, які племена з часів Трипільської доби через Скіфсько-Сарматсько-Андську державу володіли певними територіями сучасної України, як трималися тієї землі, куди пересувалися під тиском обставин та які імена отримували від своїх одноплемінників, сусідів і ворогів. Це питання надзвичайно важливе і надзвичайно складне, бо як час, так і певні зацікавлені люди доклали великих зусиль, щоби українці, русичі, скіфи, гети, уличі, тиверці ніколи про те не дізналися. У цьому розділі, де йдеться про Подільську землю, поговоримо в першу чергу про племена, які її заселяли. Великі дослідження з цього питання провели шановні Микола Молчановський, Володимир Паїк, Іван Білик та інші, які своїми працями прорізали велику темряву, що оточувала нас довгі роки. Будемо опиратися на незалежні джерела, цілком конкретні археологічні дослідження і логічний розвиток подій. Ми вже говорили, що трипільська археологічна культура з 5-го тисячоліття до нашої ери і майже до 2-го тисячоліття до нашої ери присутня 1000 пам'яток на Подільській землі та на Понизі, а це, по суті, від Чорного моря і Дунаю до сучасних Тернополя, Хмільника, Звенигородки, Черкас. Як зазначалося, не тільки на землі Поділля були розташовані поселення трипільської археологічної культури. У праці історика Володимира Паїка «Україна в минулому і сьогодні. Історичні і географічні карти» наведена карта поширення трипільської археологічної культури на ранньому 7 тисячоліття до нашої ери та пізньому етапах. Так от, на пізньому етапі трипільська культура покривала сучасну Україну від Івано-Франківська, Львова, Луцька до Чернігова, Черкас, Херсона та ще й Молдавію і всю Східну Румунію. Якщо врахувати, що вчені оцінюють ступінь залюдненості трипільців 7-10 осіб на квадратний кілометр, то на пізньому етапі трипільської культури, тобто наприкінці 3-го тисячоліття до нашої ери, тільки трипільці майбутньої території України становили 1-2 мільйони населення, а на часи свідчення Геродота на тій же території мешкало щонайменше 20 мільйонів. Хоча, за звичайною логікою, мусило бути у кілька разів більше. Про що це нестикування свідчить? Про те, що мають рацію європейські історики, які засвідчили: по знищенню Гелону і після ганебної втечі Дарія Гелони-Будини не відбудовували свого міста. Археологи розкопали руїни Гелону на 200 тисяч мешканців, а подалися в країну племені Неврів – Волинь, Галичина, Підляща. Це було друге переселення галів, гелонів, на захід.
перше було між 2300-1300 роками до Христа, бо англійський літописець Від написав: «Зі Сколотії, Скіфії, на захід до Франції, Іспанії, Англії, Ірландії прийшли пікти і гелони і розселилися аж до Шотландії. Вони, як і їхні предки трипільці Кейри, були відважні, волелюбні і рухливі». Подібні свідчення є в істориків Франції, Англії, Шотландії тощо, тільки російські та німецькі історики стверджують протилежне. Навіщо вони робили подібні голослівні заяви, ми вже пояснювали. Слід розуміти, велика частина трипільських племен, що походили з правобережжя сучасної України, ще раніше, перейшовши Дніпро, рухалася на схід. Так на лівобережжі з'явилися майбутні скіфські, сколотські племена гелонів, будинів та інших. Розділ 5. На руїнах московських міфів. Великий геній українського народу, висміюючи нашу згоду сприймати українську історію із уст чужинців, у свій час досить влучно сміявся. «Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані». Якби сьогодні Тарас Григорович Шевченко був живий, він би обов'язково поруч із німцем поставив москаля, сучасного московита-москаля, і мав би рацію. Звичайно, згадав би усіх поіменно правників поганих. Вони уже давно заслужили на таку честь. Як уже автор неодноразово згадував, Російська імперія за століття зробила все можливе і навіть неможливе, щоби загнати український народ до московського історичного стійла. Будь-яке відхилення від офіційного трактування не тільки російської, а й української історії каралося як державна зрада і посягання на правду. Коли чех на прізвище Хвойка у самому Києві несподівано розкопав Протасів Яр і встановив, що Києву уже кілька тисяч років, а ще розкопав Трипілля та Білгородку, таким чином, по суті, встановив родовід українського народу. Москва отямилась від цих ударів тільки у 1950-ті роки, і одразу ж Протасів Яр у Києві засипали, аби ніхто там не копався. Про Трипілля та Білгородку у Москві та Києві веліли мовчати, а подальші розкопки заборонили. Та вузівські науковці, навчаючи студентів, продовжували копати по всій території України. А там із землі, як за Божим велінням, скрізь з'являлися аналоги Трипілля – десятки, сотні, тисячі. І тоді більшовицька Москва підмінила поняття, винайшовши так звані місцеві археологічні культури, що не мали національно-племінної прив'язки, а пов'язувалися виключно із місцем знахідки. Хоча світова наука чинила по-іншому, пов'язувала археологічні відкриття з народом чи племенем. Так з'явилися культура ацтеків, культура інків, культура народу майя тощо. А на Україні мов би не було нічого українського. Знайдені культури мали такі назви – Черняхівська, Трипільська,
Середньостогівська, Гумельницька, Середньодніпровська тощо. Української не було і в другому тисячолітті нової ери. Отакий ми за московським поданням безталанний народ. І, що цікаво, знаходяться в Україні славних прадідів великих правнуки погані, які підспівують оцій московській вигадці. Один український журналіст 2012 року, не вказавши свого імені та прізвища, написав з болем та сарказмом: «Слід віддати належне російській імперській, а за нею і радянській історичній науці. Вони винайшли геніальну підміну понять, мовляв, не було ніяких прадавніх українських держав, ані Трипільської, ані Кімерійської, ані держави Атіли, ані інших, ще не викопаних археологами. Були культури – Черняхівська, Трипільська, ще якісь там із назвами, прив'язаними до місця знахідки. І все». І той же журналіст з великою повагою до німецького народу написав: «Тисячоліття історія сучасної Німеччини складається з дуже різних періодів. Була вона імперією, збіговиськом ні від кого незалежних князівств, курфюрств та іншої геополітичної дрібноти. Знову імперією, недолугою, дуже схожою на Україну 90-х років, начебто демократичною республікою, фашизоїдною державою, окупаційною зоною і лише на початку 90-х років минулого століття набула свого нинішнього вигляду. І ніхто не ділить, не розриває штучно німецьку історію на якісь там культури, не викидає з прадавніх документів десятиліття, а то і століття. Отож, не розриваючи українську історію на шматки, простежимо, як мінявся та розвивався наш народ протягом тисячоліть. Мізинська стоянка. Багато науковців стверджують, що мізинська культура 25-15 тисячоліть до нашої ери давньоукраїнська, і, певно, мають рацію, не тому, що їм так забажалося. Ні. Послухаємо, що пише надзвичайно прискіплива, вимоглива людина та один із кращих сучасних краєзнавців України Сергій Піддубний. Усьому світові відома палеолітична стоянка, що її відкопав на 6-метровій глибині у селищі Мізень над рікою Десна, Чернігівщина, видатний український археолог, антрополог, професор Федір Вовк. Орнаментовані браслети, ножі та голки зі слонової кістки, стилізовані і реалістичні статуетки жінок, символи матері Лади, фігурки собаки – один із перших тотемів давньоукраїнських племен тощо. Племена мізинської цивілізації дали українцям та людству меандровий суто національний український орнамент, що містить глибоку оптимістичну ідею безконечності буття. Сей мотив стане домінантним і в трипільській культурі, і в усьому українському народно-прикладному мистецтві аж до ХХ століття нашої ери. З часом меандровий орнамент, а також свастика та тризуб, яких теж чимало було на мізинських малюнках, поширяться на Єгипет, Грецію, Рим, Сирію, Індію. Згодом радянські археологи біля Мізені знайдуть флейти і ударні інструменти із кісток мамонта та жіночі статуетки в позі танцю, що є свідченням високого розвитку культури тодішніх племен. Оскільки мізинська археологічна культура залишила у спадок українському народові меандровий суто національний орнамент, не дивно, що саме цей суто український орнамент був домінуючим і в трипільській культурі праукраїнських племен. Не забуваймо, мізинська культура існувала на теренах сучасної України ще в часи льодовикового періоду пізнього палеоліту, в 15 тисячолітті до нашої ери.
В той час, коли трипільська культура на землях України, згідно з дослідженнями професора Івана Івановича Зайця, з'явилася тільки у 7 тисячолітті до нашої ери, після сходу льодовика з північних теренів сучасної України. Трипільська культура належала до землеробських. Достовірний спадок мізинської культури згодом визначать українські фахівці, коли на руїнах московських вигадок постануть справжні українські археологічна та історична науки. Кам'яна могила. Як установили історики та археологи, хронологія наскельних зображень кам'яної могили охоплює величезний період – від 22-16 тисячоліть до нашої ери до 10-12 століть нашої ери. Що ж дала нам давня культура українських степових племен? На це запитання дуже елегантно і коректно відповів все той же Сергій Васильович Піддубний. Серед розписаних червоною фарбою кісток мізинської культури було чимало таких, призначення яких важко з'ясувати. Одне із зображень дається тлумаченню лише тепер, після відкриття карт рік на кам'яній могилі та біля Вільхового. Дослідник кам'яної могили Анатолій Кефішин правильно визначив, що панно 7 цієї своєрідної бібліотеки відтворює карту рік. Щоправда, не можна погодитися, що на ній показано лише ріки правобережної України. Не міг давній географ висікти на кам'яній могилі карту рік Оратти, не показавши річки Молочної, на березі якої знаходиться могила. Тут зафіксовані всі відомі давньому картографові святі ріки стародавньої України, хоча і справді правобережні він краще знав. Одночасно в кам'яній могилі знайшли так звані стародавні письмена, які дослідники датували 6-1 тисячоліттям до нашої ери, що засвідчує безперервність їхнього існування і розвиток серед давнього населення Південної України. Вони нанесені на стінах кам'яної могили, багатьох її гротах та печерах. Тобто культури кам'яної могили і мізинська, за свідченням Піддубного, пов'язані між собою і доповнювали одна одну. Вони існували тисячами років, що свідчить про неперервність проживання одних і тих самих племен на прилеглих землях, спадковість вірувань та світогляду людей. Прошу звернути увагу на наявність двох носіїв української стародавньої культури – мізинський та кам'яномогильний, інакше північний і південний, ще інакше землеробський та скотарський. І це було нормальним явищем для української землі ще 10 тисяч років до нашої ери. Тільки разом південноукраїнські та північноукраїнські племена становили силу, що могла протистояти ворогові. Саме про те свідчить спільна перемога скіфських племен над перським королем Дарієм у 512 році до нашої ери. Отож, культура кам'яної могили дала проукраїнцям одну з найдавніших писемностей, яка сягала, згідно з дослідженням Кефішина, 12 століття до нашої ери. Послухаємо. Без сумніву, протописемні знаки кам'яної могили пройшли дуже довгий шлях розвитку. Найдавніші з них Кефішин відносить до 12-10 тисячоліття до нашої ери. Печера Чаклуна, номер 52, грот номер 51 тощо. А найпізніші – до 3-го тисячоліття до нашої ери. І, як показали сучасні дослідження професора Ткачука та інших науковців, піктографія кам'яної могили в подальшому розвитку стала надбанням трипільської цивілізації. Ті знакові системи праукраїнської писемності ніяк не пов'язані із шумерською та грецькою писемністю. Знакові системи Трипілля Кукутені
не мають нічого спільного з попередніми балканськими передписемними системами. Вони розвивалися самостійно і є ще одним центром розвитку піктографії, який розвинувся тут, в першу чергу як засіб магічного спілкування з вищими силами. Трипільська цивілізація. Прошу читачів звернути увагу на те, як ще радянські науковці встановили абсолютно чіткі межі української трипільської цивілізації. Початок – 5400 рік, і з додатковим словом «близько». Кінець – 2250 рік, і вже навіть без слова «близько». Зрозумівши після відкриття Вікентієм Хвойкою Трипілля, що то відкриття світового рівня і його вже не приховати, московська більшовицька провладна еліта спочатку позбавила Трипілля пояснювального слова «українське», потім нав'язала Трипіллю вигадане слово «культура», придумавши ізольовану трипільську культуру, а потім, аби та культура не мала ніякого продовження та зв'язку з Україною Руссю, загнала так звану трипільську культуру до цілком обмеженого періоду. Все те чинилося спрямовано, послідовно і, як вони вважали, навіки. І раптом, хоча цілком закономірно, Російська більшовицька імперія розвалилася. На світ з'явилися десятки давніх та сучасних досліджень, де історики всього світу трактують трипільську цивілізацію по-новому, спираючись в першу чергу на раніше недосяжні світові джерела. Так канадський історик Володимир Паїк у праці «Україна в минулому і сьогодні. Історичні і географічні карти», виданій у Канаді 1982 року, встановив цілком інші роки існування Трипілля, відносячи його до 7000 років до нашої ери. І якщо Володимир Паїк у 1982 році говорив «дотепер відкрито поверх 500 трипільських поселень», то професор Іван Заєць у 2006 році уже знав в Україні понад 2000 поселень трипільської культури. Професор Іван Іванович Заєць 40 років вивчав трипільську культуру, що дало йому змогу зробити ось такий висновок. На території Середньої та Східної Європи, в яку входили західні і північні райони сучасної України, в той час, 3-2 тисячоліття до нашої ери, жило населення культури кулястих амфор та шнурової кераміки. Підкреслимо, що південно-східна група населення, яка належить до археологічних культур шнурової кераміки та кулястих амфор, успадкувала певні риси пізнього етапу трипільської культури, кінець 4-3 тисячоліть до нашої ери. Успадкування окремими групами населення історичних періодів найголовніших процесів, які відбувалися в епоху Трипілля в Україні в галузі матеріальної і духовної культури, має виключне і принципово важливе значення. Подібні та інші конкретні явища свідчать про традиційні взаємозв'язки населення трипільської культури з культурами кулястих амфор, шнурової кераміки та інших наступних археологічних культур. На думку Барана, це були природно-асимілятивні процеси. Не заперечуючи цієї думки, але разом з тим, спираючись на дослідження буго-дністровської культури видатним вченим Даниленком та простежуючи балканський та подунайський впливи, скажемо, що є всі підстави вбачати в цьому пряму генетичну спадкоємність, яка започатковується трипільською культурою. Отаку спадкову лінію від далекого Трипілля до сучасної України Русі встановили видатні українські науковці Даниленко та Іван Заєць. І така точка зору сьогодні, після розвалу Російської комуністичної імперії, має бути домінуючою.
Спадкоємницею великої трипільської цивілізації стала Скіфська держава, яка, за словами Геродота, постала у 1500 році до нашої ери, тобто у другому тисячолітті до нашої ери. Внесемо деякі уточнення до походження та опису певних народів і племен скіфо-сармато-андської держави. Постараємося очистити і той період української державності від очевидних доважків брехні, які скоріше свідомо були понакидані до української історичної науки. Отож, кіммерійці. Одним із перших кочових народів, чиє ім'я нам достатньо відоме за творами асирійських хронік 7 століття до нашої ери та повідомленням батька історії Геродота 5 століття до нашої ери, були кімерійці. В степах Причорноморя була розташована їхня країна з назвою Кіммерія. За офіційною московською теорією, скіфи у 7 столітті до нашої ери у жорстокій війні перемогли кіммерійців, вигнали їх із Причорноморя і створили свою власну державу – Скіфію. Звичайно, офіційна московська теорія вважає кіммерійців, як і скіфів, зайдами на нашій землі. І хоча радянські науковці визнавали, що про етнічну приналежність кіммерійців відомо дуже мало, та все ж таки відносили їх до іраномовних. Тобто, за московською традицією, на українській землі нічого українського бути не могло, а тим більше мови. Така чергова брехня московської історичної науки. Зрозуміло, що в українських науковців у ті часи іншої думки бути не могло, і вони щиро кричали комуністичній Москві «Одобрямс». Та от з'явилися переклади з англійської мови на українську праць великого свідка 5 століття до нашої ери Геродота, і ми маємо право на власну думку. То було головне в комуністичній ідеології – не дозволяти людині мати особисту думку, тільки стадно. Що ж про кіммерійців писав Геродот? Кіммерійці жили в Причорномор'ї між Дніпром і Дністром. Скіфи жили в Приазов'ї між Дніпром і Доном. Як перші, так і другі були племенами одного і того ж народу – борисфенів, скіфів. Геродот двічі згадує кіммерійців. Перший раз він згадує їх в середині другого тисячоліття Старої ери, коли між керівниками скіфів і кіммерійців виникла суперечка і переросла у війну. Слід зазначити, що у тій суперечці кіммерійці не підтримали свою верхівку. Відбулися сутички і запеклий бій. Певно, армія і якась частина громади все ж таки були на боці своїх царів, бо в часи Геродота біля Дністра ще зберігалися могили загиблих у тій війні. Після того бою вожді кіммерійців втекли в Малу Азію і оселилися на півострові біля Сінопу, у сусідстві з гетитами, спорідненим з ними племенем. Кіммерійці залишилися на своїй землі, тобто між Дністром і Дніпром, і підтримали скіфів. Скоріше, непорозуміння між скіфами і кіммерійцями відбулося при обранні царя держави. Звернімо увагу, за Геродотом кіммерійці проживали між Дніпром і Дністром, а то були землі гетів, і втекли вожді кіммерійців зі своїми родами та прихильниками на південь Чорного моря, де проживали гетити, по суті інші племена гетів. Тому, скоріше за все, кіммерійці належали до племен гетів, чому пізніше і втратили свою самоназву. Цих гетів, кіммерійців на початку нової ери німецькі історики у 18-19 століттях стали величати остготами. Ми про це ще говоритимемо. Якщо дотримуватися розповіді Геродота, то першим царем Скіфії був Гет із племені гетів,
і було то у 15 столітті до нашої ери. Під час війни з Дарієм, а то був 512 рік до нашої ери, царем Скіфії був Ідантерс, представник племені царських скіфів. Як бачимо, зміна царської династії все-таки відбулася. Отож, скоріше за все, вона і призвела до протистояння гетів-кімерійців зі скіфами. А оскільки царі у Скіфії обиралися на царській раді племен, то немає нічого дивного, що кімерійці, народ, не підтримали свого царя. Сучасними словами скажемо так: народ став на бік демократії і не підтримав узурпаторів влади. Не забуваймо, всі племена, що оточували кімерійців, були рідними і не несли їм ніякої загрози. Отак розвіявся міф про прийшлих іраномовних кімерійців. Другий раз Геродот згадує кімерійців вже в кінці VI і початку V століть Старої ери. Це тоді, коли вони разом із скіфами, але окремими арміями ходили походом через Кавказ на Медію. Тоді кімерійська армія йшла через Кавказ берегом Чорного моря, через Колхіду, а скіфська армія – берегом Каспійського моря. Далі Геродот пише, що скіфи з кімерійцями напали на армію Медії під Нінівою, столицею Асірії. Скіфсько-кімерійською армією керував цар Мадіяс, син Прототиса, який і розбив медійську армію Кіяксара та взяв Нініву. Ця перемога відбулася десь в 640-х роках Старої ери, після чого скіфи панували в Малій Азії 28 років. Ось так проукраїнська мова з'явилася в Азії. Слід пам'ятати, що за свідченням сучасних українських археологів, у ті часи на теренах сучасної України уже існували цілковито праслав'янські племена таких археологічних культур, як Чорноліська, Висоцька, Лужицька та інші. А то вже були прямі предки українців. Дещо про гетів-готів. Цікаво зазначити, що першими назвали скіфських гетів германськими готами навіть не німецькі історики, а німецькі каскарі брати Грім. І то не обидва брати, а старший – Якуб Грім. Слід зауважити, що більшість німецьких істориків промовчала. Тому вигадка про німецьких готів Причорномор'я стала поширюватися. Особливо цей міф сподобався у Москві, де йому надали статус істини. І пішло, як кажуть, поїхало. Ще раз нагадуємо, німецькі готи, дойче, пройти на початку нової ери із берегів Балтики до берега Чорного моря через землі Сарматії не могли. Історія цього не зафіксувала. Не забуваймо, Скіфія, Сарматія, на ті часи мала 50-60 мільйонів населення, а самі гети – до 10 мільйонів. Витіснити чи знищити таку масу гетів в часи давнього Риму непомітно було неможливо. Тож цілком зрозуміло, навіщо російські історики досі розповідають усьому світу вигадку німецького каскаря Якуба Гріма про гетів-готів Причорномор'я. Німецький історик Мілен Гоф у праці Deutsche Altertumskunde 1892 року видання, Берлін, у розділі «Die Getten» застерігав німецьких істориків не творити міфів. Він писав: «Погляди про походження гетів ми повинні перевірити, бо ніхто так, як Грім, не ототожнював гетів із готами за допомогою всяких наукових штучок, підмін. Грімма манила велика спокуса – пов'язати міцніше історію Германії з античним світом, але це обман». Історик Мілен Гоф досить чітко вказав, що саме Грім переназвав гетів на готів, чим зробив із них германців.
Отож, не всі німецькі історики сприймали та сприймають фальшивку Гріма. Люто ненавидячи українську історичну дійсність, московські провладні історики досі співають пісень про прихід у другому столітті нашої ери на південь України німецьких готів. І то поголовно. Шкода, але велика кількість сучасних українських істориків теж вірить великому німецькому казкарю Якобу Гріму. Не будемо цитувати свідчення багатьох людей з 1 до 15 століть нової ери, які однозначно заявляли, що в українському Причорномор'ї з далеких скіфських часів до часів Великого Київського князівства проживали племена гетів. На мою думку, саме гетів візантійці пізніше стали називати тиверцями та уличами, які з давніх давен посідали південь України від Дніпра до Дунаю. Гуни. У 1972 році відомий український письменник Іван Білик опублікував свій роман «Меч Арея», де вперше в українській літературі заявив, що цар гунів Аттіла був київським володарем ще в першій половині V століття. Звичайно, роман «Меч Арея» потрапив під жорстокий осуд комуністично-більшовицької цензури. Книжку було вилучено із обігу і спалено. Як автор не потрапив до Магадану чи Караганди, сказати важко. А сам він уже не скаже, бо відійшов у засвіти наприкінці 2012 року. Отож, віддамо шану великому українцю. Хто ж такі гуни? Ось що пише про них Українська радянська енциклопедія. Гуни – давні кочові племена. Велике об'єднання гунів наприкінці 3 століття до нашої ери склалось на території Північного Китаю. З 2 століття нашої ери з'явились у степах Північного Причорномор'я. У 445 році правителем гунів став Аттіла. При ньому гунська держава з центром у Паннонії, Угорщина, зайняла величезну територію від Рейну до Волги. Як Велика радянська енциклопедія, яку ми цитували раніше, так і Українська радянська енциклопедія повідомляють, що гуни врешті-решт відійшли у Приазов'я, де згодом розчинилися серед інших народів, а російською мовою «іщезають як народ». Неймовірне явище. Народ, який нагнав жах на Велику Римську імперію, зник, не залишивши по собі слідів. Та найцікавіше навіть не це. Як ми пам'ятаємо, гуни у 3 столітті нашої ери вийшли з Північного Китаю, і російські археологи та історики, які досліджували історію цього народу, серед них Бартольд, Толь, Латишев, Козлов, Берштам, Іностранцев та багато інших, дійсно зафіксували на зламі нової та старої ери повільний рух гунів на захід. Але, незважаючи ні на які старання вчених, західніше Казахстану жодних слідів цього могутнього і великого народу гунів не знайдено. Дуже потужно брехала російська історична наука, щоб позбавити українську націю спадку. Бо тюркські племена гунів китайською мовою «сюнну», що зовсім не нагадує російськомовне слово «гуни», пішли в Середню та Малу Азію, де й навічно осіли. Але, взявши на озброєння вигадку стародавніх істориків і хроністів, європейські і російські історики були не зацікавлені шукати істину. Європейці, які прозвали гунів варварами за те, що ті, по суті, знищили давню римську цивілізацію на чолі з імператором та самим папою, не змогли змиритися з істиною, що то вчинив цивілізований європейський народ – київські руси, які не могли далі терпіти посягання Риму на їхні південні землі та запровадження на землях слов'ян-братів жорстокого рабства. Проросійських імперських істориків,
які українців і за окремий народ не сприймали, говорити нічого. Ці великі братани ще з часів Петра І сповідують знайомі імпершовіністичні догмати. Отак в історичній науці з'явилися іраномовні кімерійці, скіфи та сармати, німецькі готи і тюркські гуни. Лише нас, українців, не було на нашій предківській землі. Що ж говорять достовірні, абсолютно незалежні, давні джерела про гунів, київських слов'ян-русів тощо? Ось думка Павла Йосифа Шафарика 1795-1861 роки життя, великого чеського просвітителя. Не тільки видатні візантійські автори словом гунни називали слов'ян. Західні письменники, починаючи від Беді Венеробіліса, гунами називали теж слов'ян. Через те і зрозуміло, чому в германських народних переказах та інших давніх пам'ятках під назвою гуни маються на увазі слов'яни. А ось свідчення візантійського дипломата Пріска Панійського, який особисто побував у гунського слов'янського царя Аттіли 434-453 роки. Говорячи про стосунки греків з гунами, візантійський дипломат Пріск Панійський розповідає про те, як напучував послів імператор Феодосій II перед поїздкою до Аттіли. Нам звеліли переказати гунському цареві, мовляв, хай не вимагає, щоб до нього виряджали послами сановників найвищого ранку, бо цього не бувало ні за його Аттілиних предків, ні за давніших правителів скіфської держави. На наші крики скіфи повибігали з хат і гостинно запросили нас до себе. Володарка селища, одна з дружин Вліда, прислала для нас їжу, в яку внесли дуже вродливі жінки. Це в скіфів є виявом шани. Як бачимо, візантійський дипломат Пріск Палійський, перебуваючи у гунів та відвідавши їхню столицю, весь час говорив про скіфів. Між іншим, ці свідчення Пріска Панійського були опубліковані 1861 року в Санкт-Петербурзі в учених записках второго отделения Імператорської академії наук. І ще раз слова візантійського дипломата. В столиці держави Аттілу зустрічав хор дівчат, співаючи йому славу, а жона першого сановника піднесла цареві хліб-сіль. Такий звичай вважається в скіфів знаком високої пошани. Тому і описав один із кращих істориків свого часу імператор Візантії Константин Багрянородний у праці про управління імперією. Цей народ ми називаємо скіфами або гунами, щоправда, самі себе вони звуть русами. А на 1500 років раніше великий Геродот теж засвідчив: греки всіх їх називають загальною назвою скіфи, а країну Скіфія, самі ж себе вони називають сколотами. Ми вже пояснювали, що сколоти, склави – це грецькі назви слов'ян. Тому всі ці імена українського народу дійсні і належать тільки йому. Український етнос мав два корені – північний і південний, землеробський і скотарський. Скотарі-мандрівники дали українцям санскрит і зв'язали наш народ із Азією і Африкою, запозичивши своїм сусідам давню мову та культуру. Землероби-трипільці принесли українцям зв'язок із Центральною та Північно-Західною Європою і сучасну мову. Але у всі часи то був єдиний волелюбний народ – українці. Коли ця книга була у друці, професор В'ячеслав Брюховецький упорядкував і видав тритомну працю робіт Віктора Платоновича Петрова
1894-1969 роки життя, видатного українського вченого. Ось про що писав професор Петров ще в середині минулого століття. Правдивим творцем періодизації археологічних культур середнього Подніпров'я був Хвойка. Спираючись на матеріали розкопок, Хвойка при типологічному визначенні окремих культур ішов від пам'ятника до культури. Це забезпечило конкретність визначень, чіткість поділу культур за історичними періодами в їх послідовній зміні. Зарубинецька культура – 2 століття до нашої ери, 2 століття нашої ери. Черняхівська – 2-5 століття нашої ери. Після Черняхівська – 5-8 століття нашої ери. Київська Русь. До Хвойки в археологічній науці панував міграціонізм, погляд, згідно з яким археологічні культури привносилися зовні, і зміна культур відбувається внаслідок запозичень або переселень. Міграціонізму Хвойка протиставив автохтонізм, теорії переселень і запозичень, ідею розвитку, позбавленого перерв. Слов'яни не чужинці і не пришельці. Археологічні культури середнього Подніпров'я до неоліту включно, це 6-4 тисячоліття до нашої ери, не були привласнені зовні, всі вони залишені слов'янами. Отож, забудемо чужі вигадки про прийшлих на наші землі українців. Ми на цих землях господарюємо уже більше 8000 років. Частина 2. Галицько-Волинська доба Русі. Розділ 1. Іоанн де Плано Карпіні та Вільгельм де Рубрук. Переважній більшості мого покоління українців важко відмовитися від російської історичної облуди. Та відверта брехня довгих 300 років вбивалась у наші голови. За колоніальні роки гніту Російська імперія наповнила наше життя, наші душі, наш побут і наше довкілля московською отрутою зросійщення, бандитизму і розпусти. Чимало людей за ці роки зреклися материнської мови, українського буття, зрештою пам'яті про своїх предків. Вони не відають, де могили їхніх батьків, не шанують їх. Запитайте в такої душевно скаліченої людини, чи знає вона щось про свого діда-прадіда, і ви відчуєте цілковите провалля не тільки пам'яті, а й совісті. Тож автор ставить своїм завданням повернути правду про наше минуле, навернути людей до тієї правди, а головне – проторувати в дрімучих хащах московських історичних міфів ту стежку, по якій ми рухатимемось далі. Я нічого не вигадуватиму, тільки нагадаю всім нам ті незаперечні факти, які свідомо замовчувались або приховувались. І тоді висновки зробимо разом. У своїй двотомній праці «Москва Ординська» автор намагався відтворити правду про Московію часів 800-1600 років. У книзі дослідженні «Україна-Русь» ми пройдемо ті самі роки українським шляхом. Після перемоги над Швецією у Північній війні та придушення спротиву України-Русі на чолі з Іваном Мазепою, московські владоможці відверто знахабніли. У 1721 році
московський цар Петро І проголосив себе імператором, а назву своєї держави Московії змінив на Російська імперія. Він цілковито відкрито заявив: «Отныне народ московський буде зватися народом русским». Необхідно визнати, Європа до цього бажання московського Петра не дослухалася. Вона продовжувала величати Петра царем московським, а його підданих – московитами. Минув не один десяток років, поки переважна більшість європейських країн, отримавши московського хабара, погодились визнати Московію Російською імперією. Так Франція зробила це лише у 1757 році, Іспанія у 1759, а Польща у 1764 році. Чого цим перейменуванням домагалися Московія та її царі? Вони хотіли, щоб новоутворена імперія перетворилася в очах Європи на спадкоємицю Великого Київського князівства, яке існувало у 9-13 століттях. Від Києва йшов спадок до Візантійської імперії, а там вбачалась анексія Середземномор'я. До речі, Петро І привласнив собі навіть герб Візантії – чорний двоголовий орел, аби хоч будь-як скидатися на Третій Рим. Не будемо продовжувати розповідь про великі московські старання, ми про них говорили в книжках «Країна Моксель» або «Московія» та «Москва Ординська». Отож пропоную розпочати дослідження достовірного історичного матеріалу. І розпочнемо зі спогадів посла короля Франції Людовика IX, знаменитого Вільгельма де Рубрука, до старшого сина хана Батия – Сартака. Про які незаперечні факти розповів нам посол короля Франції Вільгельм де Рубрук у своїй праці «Подорож до східних країн. Милосердне літо 1253 року». Тих фактів чимало. Уже на ті часи європейці чітко визначали кордони Русі. Послухаймо Рубрука. На північ від цієї області, Перекопу, лежить Русь, що має всюди ліси. Вона тягнеться від Польщі та Угорщини до Танаїду, Дону. І далі Вільгельм де Рубрук зазначив не менш чітко. Досягли великої ріки Танаїду. Ця річка слугує східним кордоном Русі. Важливе свідчення Рубрука. Ми не маємо жодної підстави піддавати сумніву свідчення посла короля Франції. То була високоосвічена людина, яка згодом отримала сан єпископа. У ставці Менгухана в Каракорумі Рубрук вів тривалі диспути з противниками християнської віри – мусульманами, буддистами, шаманами і повсякчас перемагав. Його ерудицією та обсягом знань захоплювалися хани імперії Чингісидів. Отож у 13 столітті за Доном русичі не мешкали, що дає підставу на додатковий висновок. Не проживали вони за Доном і в 10-12 століттях, бо не існувало передумов до їхньої міграції. Це свідчення про межі землі русичів стосується і так званої Ростовсько-Суздальської землі, яка завжди лежала за Доном. Тим більше, що Рубрук зазначив у своїй праці, що країна, яка лежала за Доном північніше ставки Сартака, іменувалась країною Моксель. Між іншим, московська історіографія не знає між Доном та Волгою в 12-13 століттях жодної держави, окрім великих князівств Володимирського і Рязанського, які мали своїх государів, а саме те засвідчив посол короля Франції. Звернімося знову до Вільгельма де Рубрука. На півночі цієї області, Криму, є багато великих озер,
на берегах яких соляні джерела. Як тільки їхня вода потрапляє в озеро, утворюється сіль, тверда, мов крига. Із цих солончаків Батий і Сартак мають великі прибутки, тому що зі всієї Русі їздять туди по сіль. Із кожного навантаженого воза дають 2 шматки тканини, які коштують пів іперпера. Маємо незаперечне свідчення про потужні контакти Русі з Кримом у 13 столітті. Саме так, потужні контакти, бо хани Батий і Сартак мали з цієї торгівлі сіллю великий зиск. Отак із простих фактів отримали достовірну інформацію. По-перше, не таких вже і великих втрат зазнала Русь від навали війська хана Батия у 1240-1241 роках, бо якби втрати населення Русі були значними, то відновити життєдіяльність нашої землі за 10 років було б неможливо. По-друге, торгівля між Русичами і Кримом не могла би приносити ханам великих прибутків. Татари перейшли Русь військовою смутою з півночі на південь завширшки приблизно 150 кілометрів, захопивши Чернігів, Київ, Колодяжин, Ізяслав, Кременець, Володимир-Волинський, Брест. Вийшли до Польщі. Своїх поселень на правобережній Україні, як ми це бачили в Ростовсько-Суздальській землі, татари на перших порах не тримали. Найближча до Києва татарська застава, як свідчив 1246 року посол папи Інокентія IV Плано Карпіні, була розташована на відстані 6 днів кінного переходу. Звернімо увагу, що і ті міста, які зруйнував Батий, відновлювались досить таки швидко, в них не припинялося людське життя. Так, уже 1246 року Київ приймав купців константинопольських, бреславських, польських, генуезьких, венеціанських, пізанських, із Акри, із Кафи, із Австрії та багато інших. Послухаємо Плано Карпіні. Свідками є всі громадяни Києва, які дали нам провідників і коней до першої застави татар. Крім того, свідками є бреславські купці, які їхали з нами до Києва та знали, що ми заїхали до татарської землі, а також багато інших купців із Польщі, із Австрії, що прибули до Києва після нашого від'їзду до татар. Слугують свідками і купці з Константинополя, що приїхали в Русь через землю татар і котрі перебували в Києві, коли ми повернулись із землі татар. Ось імена тих купців: Михайло Генуезький, а також і Варфоломій, Маноїл Венеціанський, Яків Вреверій із Акри, Микола Пізанський. Це найбільші головні, інші менш важливі: Марко, Генріх, Іоанн Вазій, другий Генріх Бонадієс, Петро Пасхамі. Було ще багато інших, але їхні імена невідомі нам. Як вам таке подобається? Мертвий Київ, за московськими вигадками, переповнений купцями зі всього світу. Якби не працювали ремісники та майстерні Русі і Києва, то навіщо б до Києва збиралося стільки купців? Отож, відповідь очевидна. Київ після 1240 року і надалі залишився головним центром східнослов'янських земель. Він тільки втратив титул столиці держави. І ще, князівства і землі Русі не зазнавали нищівних втрат від навали татар, бо хан Батий більшість із них не чіпав, обминув. Це історично достовірна правда, і нам треба її поновити в українських історичних матеріалах, як би цьому не протидіяла Москва.
Перший ректор Київського університету професор Максимович, який у першій половині 19 століття користувався не сфальшованими матеріалами, писав: «В поруйнованому Києві був поруйнований Печерський монастир, проте усі 80 років Татарщини продовжувався неперервний ряд 7 ігуменів Печерських. При усій волі татарській над Руссю не маємо права говорити про обезлюднення землі Київської». І після навали військ хана Батия Русь продовжувала жити і розвиватись, як цілком самобутній слов'янський етнос, маючи своїх церковних і державних поводирів. За свідченням того ж Плано Карпіні, в 1245-1247 роках у Києві владу очолював Тисяцький Данила Галицького, який разом з київськими боярами правив містом. Канів був першим татарським форпостом, де вони тримали свого представника. Але в Каневі мешкали русичі. От що писав посол папи Інокентія IV. «Звідціля, із Кракова, він, князь Василько, повіз нас у свою землю, послав з нами до Києва одного служителя. Завдяки милості Божій ми прибули до Києва, який є столицею Русі. Прибувши туди, ми влаштували нараду про нашу подальшу подорож із Тисяцьким та іншими знатними людьми, які були там. Вони нам повідомили, якщо ми поїдемо в Татарію тими кіньми, яких маємо, то наші коні можуть здохнути, бо вони не вміють здобувати копитами з-під снігу траву. І так ми на конях Тисяцького із його провідником виїхали з Києва. Прибули до селища Канів, яке перебувало під безпосередньою владою татар. Начальник цього селища дав нам коней і провідників до другого селища, начальником якого був Алан за іменем Міхей. Після цього ми виїхали разом із ним в понеділок Чотиридесятниці, і він провів нас до першої застави татар. Це не вигадка чи припущення, а достовірна фіксація стану речей на початку 1246 року. Перша татарська застава була розташована у ті роки в районі сучасного міста Дніпропетровська і прикривала переправу через річку Дніпро. Хто бажає пересвідчитись, раджу звернутись до мапи шляху Іоанна де Плано Карпіні. Русь продовжувала правитися своїми князями і жити на своїй землі. Це чергове свідчення Плано Карпіні, подобається воно комусь чи ні. І останнє, на що звернімо увагу, бо висновків, вивчаючи книги Плано Карпіні та Вільгельма де Рубрука, можна зробити безліч. Ось слова посла короля Франції Рубрука. «Мандруючи від становища до становища, досягли великої річки Танаїду, Дону. У тому місці, де ми прибули до берега, Батий і Сартак наказали облаштувати поселення русичів, котрі переправляють човнами послів та купців. Вони мають пільгу від Батия, бо не мають інших обов'язків, окрім перевозити їдучих туди та назад». Вільгельм де Рубрук писав цілком відверто, що в Криму та в Причорномор'ї у ті часи мешкало та працювало дуже багато русичів. Послухаємо. Завдяки русичам, кількість котрих серед них, татар, дуже велика. А якщо згадаємо, що ті ж русичі зі всієї Русі ще і возили сіль від Перекопу, з яких Батий і Сартак мають великі прибутки, то дізнаємося, хто в 13 столітті проживав у Причорномор'ї. Про що свідчать оті беззаперечні факти? По-перше, тамбовських, московських та інших мужиків у 13 столітті на берегах Чорного моря та в Криму свідки тих часів не бачили. Ото не було, хоч плач.
Втрати Русі від навали війська хана Батия були менш жахливі, ніж про те нам співають пісень московські та українські історики старої школи. Певно, вони дещо прибільшують задля приниження Києва. Бо ж їздило по сіль зі всієї Русі дуже багато людей, цілими валками звідусіль. По-друге, коли в Криму та на прибережжі від Дністра до Дону живе і працює дуже велика кількість русичів, то це свідчить, що вони там з'явились не несподівано. Вони обживали та облаштовували ті степи та дике поле ще з давніх століть, коли туди ходив Святослав Хоробрий із своїми дружинами русичів, а ще раніше скіфські царі. Хоч би що казали московити, як би казились, та до тих людей вони не причетні. Хоча російська історіографія і досі пнеться агітувати світ, що саме тамбовські та рязанські мужики, починаючи з 18 століття, Катерининського століття обживали землі так званої Новоросії. Дуже вже хочеться поцупити шматок чужої землі. Саме в ті далекі роки почали зароджуватися українське козацтво та українське чумацтво. Бо хто може заперечити, що ті далекі валки возів із сіллю з-під перекопу 1253 року не чумацькі? І люди наші, українці-русичі, і співали пісень наших, довгих, тягучих, мов той безмежний степ, і так само страждали, і так само сміялись, як їхні нащадки. Головне, все те творилося рідною мовою предків – українською мовою. А хто заперечить, що поселення русів, які чинили перевіз через ріки, не козацькі поселення? То далекі прообрази наших козачих родин, які обживали дике поле, вчились себе захищати та сповідували свою християнську релігію. Ту особливу козацьку віру навіть Вільгельм де Рубрук не міг сприйняти, бо вона забороняла пити татарський кумис, аби не запозичувати чужих звичаїв. Християни є серед них, татарів, русичі, що хочуть зберегти себе, не п'ють його, кумису, і вважають, що вчинили великий гріх, коли його вип'ють, тож тоді їхні священики замолюють гріхи, немов би ті люди завинили перед Господом. Ото медовуху пий, хоч залийся, а кумис зась, бо то пійло бусурманське. Чим не козацька мораль? Звичайно, у середині 13 століття наші козацькі поселення та українські чумацькі валки ще тільки зароджувалися, тож не могли мати звичних для нас образів та характерних ознак. І це зрозуміло, бо ті козацько-чумацькі ознаки вироблялись віками, щоб врешті-решт набути характерного, остаточного вигляду. Але заперечувати їхню першу появу в 12-13 століттях нерозумно, бо коли ми зазирнемо у 14-15 століття, а ми це зробимо, то побачимо, що й у пізніші часи руські, українські, князі дбали про дике поле, будували там поселення, захисні споруди та порубіжні варти, про що говоритимемо в кінці книги. Пославшись на праці великих свідків минулого Іоанна де Плано Карпіні 1245-1247 роки та Вільгельма де Рубрука 1253-1255 роки, ми дещо дізнались про нашу минувщину. Серед українців у всі віки були гідні, патріотичні люди, які достойно захищали інтереси нації. Цікаво зазначити, свідчення українських істориків минулого ніхто не зумів спростувати до часів Російської більшовицької імперії. На сторожі української правди завжди стояли історики, патріоти нашого народу, такі як Максимович, Костомаров, Маркович, Бодянський, Григорович, Кримський,
Грушевський та інші. Це не прості науковці, це люди зі світовими іменами, люди, з якими і сьогодні рахується світова наука. То вже за більшовиків Російська імперія залізним катком пройшлася по історичній достовірності та остаточно спаплюжила ту науку. В ті часи писали, що хотіли і як хотіли, хоча і за царату робили подібне, лише приховували. Як за царату, так і за більшовиків наших світового рівня професорів, академіків і науковців люто ненавиділи та переслідували за обстоювання історичної правди. Хоча ту правду вони і обстоювали навпіл, тільки те, що було цілком очевидно. Тому і лютували московська влада та її оприччина, що у відповідь нічого було сказати. Отож виганяли учених з кафедр та висилали подалі від столиць, а за радянських часів двох із названих, що дожили до того часу, знищили фізично. А скільки було знищено нашого, українського наукового та інтелектуального потенціалу, годі і казати. То була звичайна московська варварська політика геноциду, а ті історики, які побажали тихо жити на рідній землі, пішли прислуговувати Москві, сприйняли московські міфи і стали поширювати їх серед одноплемінників, за що отримували наукові звання, посади та нагороди. Вони створили потужні наукові школи, які і досі сповідують і пропагують оту страшну для нас, українців, московську брехню. Але прийшов час істини, і ми зобов'язані подивитися на минуле чесними українськими очима, бо якщо цього не зробимо, то й далі плентатимемось за московським історичним возом. Розділ 2. За літописом руським. Щоб пильніше придивитися до справжньої картини буття українського етносу русичів у XIII столітті, пропоную звернутись до літопису руського. І хоча він зазнав руйнівного втручання з боку російських можновладців і їхніх запопадливих слуг, але через відсутність іншого джерела простудіюємо цю працю, бо ж таки писали її давні русичі Київської, Галицької та Волинської земель. В українській історичній літературі не описано похід війська хана Батия через північні терени Русі у 1240-1241 роках. Звичайно, то був жорстокий молох війни, який пройшовся частиною нашої землі. У попередніх працях автора згадувалось, що військо Батия пройшло Русь смутою завширшки 100-150 кілометрів, тримаючись лінії Київ, Колодяжин, сучасна Житомирська область, Ізяслав, Хмельницька область, Володимир, Волинська область, Берестя, сучасний Брест, із можливим відхиленням на північ чи південь для руйнування окремих міст. Цілком очевидно, а літопис руський саме те стверджує, що військо Батий-хана не завойовувало Русь, а тільки перейшло її. Згадаймо слова літопису. Отож Батий послухав ради Дмитрової, пішов в Угри. Погром хана Батия майже не зачепив Полісся і більшої частини сучасної Галичини. Він повністю оминув тогочасне Поділля. Коли в літописі згадано такі сучасні подільські міста, як Ізяслав та Кременець,
то мусимо пам'ятати, що вони в 1241 році лежали на межі Волинської та Болохівської земель, а Болохівська земля з півночі прикривала Поділля, і князі тієї землі здалися хану Батию, тож земля залишилася нерозореною. По якомусь часі болохівські князі, скориставшись скрутою Данила Галицького, вирішили прибрати до своїх рук деякі міста Пониззя, отож рушили на Бакоту. Ось як про те розповідає літопис Руський. Данило ж, почувши про прихід Ростислава з князями Болохівськими на Бакоту, відразу кинувся на них. Городи їх вогневі оддав і вали їх розкопав. Узявши здобич велику, вернувся, а взяв він такі городи їх Деревич, Губин і Кобуд, Кудин, Городець, Божський, Дядьків. Звідти ж він, Данило, пішов назад, пограбувавши землю Болохівську і попаливши, бо заставили їх, болохівських князів татари, щоб вони їм орали та сіяли пшеницю і проса. Данило ж на них тим більшу ворожнечу держав, що вони от татар великі сподівання мали. Подільська земля в 1240-1241 роках не зазнала навали військ хана Батия. Цю аксіому пам'ятаймо, бо вона вказує, в яких напрямках рятувалось населення України-Русі від військ татарських ханів. Люди мали можливість відходу як на північ, так на захід і південь, і ця можливість відходу з охопленої навалою чужинських військ землі врятувала переважну більшість населення Русі. Послухаємо історика. Думка про спустошення Поділля під час першого походу Батия на захід основана на простому нерозумінню і малому знайомстві з місцевими назвами на Волині. Татари могли у своєму першому стрімкому наступі пройти хоч і з перешкодами Київську, Волинську, Галицьку землі, могли нашвидкоруч пограбувати землі, зруйнувати укріплення багатьох міст, але вони все ж таки відчували, що становище їхнє нетривке, що їм неможливо раптово закріпитися в захопленому тимчасово краї. Як бачимо, військо хана Батия у 1241 році не завойовувало Україну-Русь, а проходило через її землі звичайним воєнним походом на держави Центральної Європи. Звернімо увагу, Київ був остаточно взятий 6 грудня 1240 року, а вже 9 квітня 1241 року те саме військо Батия розгромило польсько-німецьких князів під Лігницею. Друга ж половина військ татар 11 квітня 1241 року розгромила угорців короля Бели IV на річці Шайо. Маємо надзвичайно цікаві факти, які про багато що свідчать, хоча українська історіографія з цих фактів ніколи не робила аналітичних висновків. Бо коли підрахуємо час руху армії хана Батия від Києва до Лігниці та Шайо, то виявиться, що та армія мала постійно рухатись на захід зі швидкістю 20 км на добу. Це при тому, що спочатку тривала зима зі своїми хуртовинами та снігами, а потім весна з потужним розливом рік, та ще й серед густих, непрохідних лісів і скелястих Карпат. Для порівняння нагадаю, що князь Ігор у слові о полку Ігорєвім за Іпатіївським літописом рухався зі своїм військом степом та ще й із 23 квітня по 9 травня зі швидкістю менше 28 км на добу. Отож робімо висновки, скільки доважків брехні понакидали до нашої української історії московські владоможці. Землі Великого Галицького Волинського князівства
не були завойовані Батиєм, а лише приголомшені та почасти поруйновані. Вони не війшли до складу Золотої Орди, як, скажімо, Залишанська земля. Велике Галицько-Волинське князівство на довгі роки, до 1362-го, стало своєрідною буферною зоною між володіннями Золотої Орди та державами Центральної Європи. І таке становище Русі влаштовувало хана Батия, бо станом на 1246 рік у Києві та у всіх містах Русі баскаків не було. Згадаймо доповідну записку Плано Карпіні. Повновладними господарями Галичини, Волині, Київщини та Пониззя до смерті залишався Данило Галицький зі своїм братом Васильком. Саме вони, як господарі землі, у 1241 році покарали болохівських князів за самоуправство, випаливши їхні землі вщент. Болохівські князі, як засвідчив літопис Руський, ще до 1241 року присягнули на вірність ханові Батию. І немає сумніву, що ті князі поскаржилися ханові. Але Батий пропустив їхню скаргу повз вуха, що підтверджує, хто був господарем землі та що Україна-Русь не входила до складу Золотої Орди. Послухаємо, які ж землі входили в 1241 році до Болохівщини. На думку пана Дашкевича, це автор літопису Литви і хроніки Руської, Вільно, 1827 рік. Болохівська земля займала приблизно південну частину сьогоднішнього Новоград-Волинського повіту, східну частину Староконстянтинівського і Проскурівського, весь Летичівський повіт і, можливо, південно-західну частину Житомирського і західну частину Бердичівського повітів. Поза сумнівом, з 1241 року Болохівська земля була повністю підпорядкована Данилу Галицькому. Йому також було підпорядковано і Пониззя. Ось як про це засвідчено. До певної пори володарем цієї сторони, Пониззя, вважав себе Данило, і до 1255 року татари тут не мали ніякої сили. Відчувши під собою надійну опору, Данило залишає старе гніздо боярства Галич і переселяється в Холм, тоді, коли його син сідає у заново побудованому Львові. Становище Данила щодо татар незалежне. Що ж додало сили та наснаги володарю Русі Данилові Галицькому після 1241 року? Наші літописи мовчать про повернення з Європи війська хана Батия. Вони тієї події не зафіксували. Що цілком зрозуміло. Татари із свого європейського походу поверталися через причорноморські степи. Першим відходило відкликане військо ханів Гуюка і Бурі. За ними рухалося військо Батия та Менгу-хана. Тобто пошарпане і переполовинене військо татар у 1242 році не зачепило Чернігівської, Київської, Волинської, Галицької та Подільської земель. Ось чому наші літописи не зафіксували тієї події. До 1255 року Данило Галицький зробив дуже багато, щоб відновити стабільність у своїй державі. Оговтавшись від раптового удару Батия, король Русі поновив свої володіння і став готуватись до можливого протистояння з татарами. Якщо звернемось до літопису Руського, то побачимо, що тільки у 1250 році хан Батий прислав до Данила Галицького своїх послів, запрошуючи його до себе. Хоча у літопису матеріал подається дещо по-іншому. Між іншим, рік поїздки князя Данила до хана Батия там вказаний 1250.
Період з 1237 по 1292 рік у літопису руському особливо наповнено фальшивими вставками Катерининської комісії з метою приниження Києва та Данила Галицького і возвеличення Володимирського князівства та його князів. Не слід заглиблюватись у це питання. Для розумної, незаангажованої людини ці істини не викликають сумніву. Дуже б хотілося звернутися безпосередньо до оригіналу доповіді Плано Карпіні, бо переконаний, що, компілюючи в 1795 році працю посла папи Інокентія IV до хана Батия, Катерина II цілком свідомо додала туди багато доважків брехні, принижуючи Київ. Тому ми і сьогодні не знаємо справжнього стану Великого Київського князівства у 1241-1362 роках. Все пережовуємо московські вигадки. Хоча, коли критично проаналізувати Іпатіївський руський літопис, то можна зробити цілком достовірний висновок. Хан Батий після 1241 року залишив Україну Русь у спокої. До своєї смерті, 1255 рік, він не вчинив жодного воєнного походу на Русь, Україну. Надзвичайно цікавою є поїздка князя Данила Галицького до хана Батия взимку 1250 року. Звернімо увагу, наш князь відвідав тільки хана Батия і не відвідав ставки великого хана – Каракорум. Це знаменно, бо, як засвідчують історики, всі, хто в ті роки, 1242-55, навідувався до Батия, змушені були вирушати в Каракорум. Не буду наводити прикладів. Чому ж літописи зробили виняток для великих князів України Русі – Михайла Чернігівського та Данила Галицького? Це ж не ханська забаганка. У нашому випадку існує звичайна закономірність. То були князі незалежних держав, які сусідили з державою Бату-хана. Вони самі вирішували, до кого їхати. Князі приїхали до сусіда-покровителя і тільки. І хоча Михайла Чернігівського в Сараї стратили, це ні про що інше не свідчить. Бо коли 1260 року через Русь проходив зі своїм військом Бурондай, він досить чітко звернувся до князя Данила. «Я іду на Литву. Якщо ти спільник, союзник, єси, піди зо мною». Так до васала не звертаються. Так звертаються до союзника. Між іншим і в подальшому літопис засвідчує звернення Бурондая до Василька і Данила як до союзників, а не як до своїх рабів. Послухаємо. «Якщо ви єсте мої спільники, розмечіте ж городи свої всі». Навіщо я нагадую слова літопису? Цілком зрозуміло, якби у літописах, які фальшували Катерина II та її комісія, існували принизливіші звернення до українських князів, імператриця ніколи б їх не пом'якшила. Вона в тому не була зацікавлена. Отже, до нас дійшли достовірні слова. І то слова істини. Певно, перебуваючи у хана Батия зимою 1250 року, князь Данило Галицький змушений був прийняти на себе деякі принизливі зобов'язання, не створювати загрози Золотій Орді та підтримувати її експансію на Європу. Чому Бурондай і вимагав дотримання обіцянок? Про інше літопис мови не веде. А нас 300 років годують хибним тлумаченням того періоду історії, принципово іншим, принизливим. Згідно з літописом руським, Данило Галицький помер 1264 року. Після його смерті володарем Русі залишився його брат Василько, який княжив до 1269 року.
Цікаво зазначити, що після 1261 року до 1274 року в літопису лише раз згадано про татар Золотої Орди. 1266. Тоді ж була смута велика в самих татарах, і побили вони самі одні одних нещисленне множество, як піску морського. У цьому повідомленні, скоріш за все, наш літопис розповідає про війну хана Берке з Хулагу-ханом за Кавказ і одночасно про винищення мусульман, прихильників Берке-хана після його смерті. Тож, як бачимо, Золотій Орді у ті часи було не до великого Галицько-Волинського князівства. Нова згадка в літопису руському про татар з'являється тільки під 1274 роком, коли князь Лев попросив у хана Менгу-Тимура допомоги у війні проти Литви. Ця війна тривала і зимою 1277-78 років за ініціативи темника Ногая. Звичайно, у цих військових походах брали участь і князі Галицько-Волинського князівства. А далі наш літопис руський згадує про війну хана Талабуги і Ногая проти угрів у 1285 році та їхню ж війну проти ляхів у 1287 році. Що цікаво, у літопису про війну Золотої Орди про одні і ті ж події написано двічі. Є абзаци 100% тотожні, хоча матеріал спочатку подається під 1282-1283 роками, а потім під 1287 роком. Професор Махновець пояснив це явище так. Це було окреме літописне зведення, Галицько-Волинський літопис. Як доводять, над ним працювало не менше 5 авторів-укладачів чи редакторів. Перший, який писав десь у 1255 році, довів розповідь до 1234 року включно, за датуванням Іпатіївського списку. Другий продовжив літопис до 1265 чи 1266 року, а писав біля 1269 року. Десь у 1286 році працював третій укладач, який закінчив виклад 1285 роком включно. Четвертий автор трудився близько 1289 року і до цього ж року включно довів літопис, але ґрунтовно переробив, починаючи з 1261 року, матеріал другого і третього редакторів. П'ятий автор написав кілька сторінок на початку 14 століття і 1292 роком закінчив остаточну редакцію. Віддамо належне професору Махновцю за його титанічну працю видання літопису руського українською мовою. Але навіть у цьому випадку професор зазначив, що думка про 5 редакторів 13-14 століть є думка не його, бо написав «як доводять». Подібну думку доводить офіційна московська історіографія. Ми ж у книзі «Країна Моксель» або «Московія» визначили, то довід хибний. Компіляцією всіх літописів, видрукованих за часів Катерини II і пізніше, займалася комісія для написання записок стародавньої історії, переважно Росії. Отож, кожний виписувач цитат із стародавніх київських літописів, член Катеринської комісії, виписував матеріал по-своєму, через що матеріал не стикувався один з одним, а часто повторювався, що і спостерігаємо між 1283
та 1289 роками в літопису Руському. Подібне можемо спостерігати і в інших катерининських літописах. Зазначу також, що хоча літопис Руський доведений до 1292 року, в ньому жодним словом не згадано митрополита Максима, який посідав кафедру з 1283 року. Тобто літопис Руський із 1283 до 1292 року не знав про існування митрополита на теренах Русі, як не знав він і про діяльність митрополита Кирила, хоча той поіменований митрополитом на сторінках літопису у 1243 та 1246 роках. Цікаво, що Кирило у ті роки ще не був митрополитом. Як пам'ятаємо з цитати професора Махновця, четвертий редактор літопису Руського, який працював з літописом близько 1289 року і до цього ж року включно довів літопис, але ґрунтовно переробив матеріал другого і третього редакторів, мусив би знати обох митрополитів – і Кирила, і Максима. Бо сам Кирило, за літописом, походив з Галицької землі, а Максим, згідно з іншими літописами, спочатку в 1283 році прибув до Києва. Тож коли другий, третій, четвертий і п'ятий редактори жодним словом не згадують впродовж усього літопису про діяльність своїх митрополитів, це виглядає надзвичайно підозріло. Тим паче, що в тому ж таки літопису згадується про багатьох єпископів. Це можна пояснити тільки так. Перше. Скоріше за все, Іпатіївський літопис був першою роботою Катерининської комісії, на думку Катерини II, невдалою. Отож, скомпільований матеріал був відкладений до кращих часів і не надрукований. Слід зазначити, що імператриця надзвичайно остерігалась українських стародавніх матеріалів. Ми вже досліджували цю тему у третій книзі «Країна Моксель» або «Московія». Друге. Можливо, літопис Руський скомпілював особисто Карамзін із матеріалів, невикористаних комісією Катерини II. Бо ж, написавши перших два томи своєї «Історії государства російського», він раптом звернув увагу, що на 1809 рік у всіх на той час знайдених загальноросійських літописних зводах немає згадки про заснування Москви до 1272 року. Тож, звичайно, такий патріот великоросів, як Карамзін, не міг залишити невирішеним це важливе питання. Ось чому він і знайшов у 1809 році Іпатіївський літописний звіт, де згадується Москва, скоріше річка, у 1147 році. Можуть бути інші варіанти компіляції Іпатіївського літопису, але те, що він сфальсифікований, не викликає сумніву, як сфальшовані всі загальноросійські літописні зводи, такі як Лаврентіївський, Троїцький, Никоновський, Кенігсберзький, Львівський та десятки інших. Звернімо увагу, у передмові до першого тому Лаврентіївського повного зібрання російських літописів Імператорська державна комісія з видання літописів зазначила у 1846 році. Не подлежит сомнению, что все известные списки летописей, относящиеся к пространству времени от XIV до XVI столетия, а. не принадлежат к первобытным памятникам славяно-руської письменності. Цими словами Імператорська державна комісія з видання літописів повідомила нам, що загальноросійські літописні зводи,
описуючи події з 14 до 16 століття, наводять не оригінали давніх пам'яток, а є компіляцією російських державних посадовців пізніших часів. Цим сказано все. Розділ 3. Данило Галицький і Золота Орда. Оскільки українські науковці, історики, вважають російські так звані літописні зводи найнадійнішими історичними джерелами 13-14 століть, то автор пропонує зробити огляд давніх подій із 1236 до 1292 року за описом літопису руського професора Леоніда Махновця. Бо, як писав поважний професор, літопис руський – це південно-руське, тобто українське, літописне зведення, складене з різних зводів на початку 14 століття. Іпатський список, кодекс, скопійовано на півночі з якогось рукопису, де вже були проставлені дати для третьої, останньої частини літопису. Від літописного зводу початку 14 століття походить і так званий Хлєбніковський список. Папір, почерк і мова цього кодексу показують, що його виготовлено в Україні у 16 столітті, але скопійовано з оригіналу, який був генетично давніший, ніж той, з котрого зроблено список Іпатський. Тобто наш український професор подав свій варіант літопису руського, чітко зазначивши, що оригіналів, з яких походять як літопис руський, так і Іпатіївський, Іпатський, ніхто в очі не бачив. Ото з якоїсь копії зняли чергову копію. Автор зайвий раз підкреслює надійність російських літописних зводів, та ми змушені ними користуватись, роблячи певні зауваження. Період, який нас цікавитиме, починається тільки із 392 сторінки літопису руського, де йдеться про міжусобні чвари руських князів. І раптом в розпал цих чвар між Данилом Галицьким та Михайлом Всеволодовичем і його сином Ростиславом, котрі сиділи в Галичі, ні сіло, ні впало у літопису йде таке повідомлення. А потім прийшов Ярослав Всеволодович Суздальський і забрав Київ от Володимира Рюриковича. Не можучи його держати, він пішов назад до Суздаля. І нічого більше. Далі в літопису йде продовження міжусобної чвари між Галицько-Волинськими князями до літописного заголовка «Побоїще Батиєве». І потім на 2 сторінках розповідь про погром так званих Рязанської та Ростовсько-Суздальської земель. Хоча раніше, до 393 сторінки літопис руський про ті землі нічого подібного не писав. Цікаво зазначити, що у примітках літопису руського написано таке: Ярослав пішов до Суздаля, дізнавшись про смерть брата Юрія Всеволодовича, який загинув 4 березня 1238 року у боротьбі з татаро-монголами. Зважаючи на терміновість справи і враховуючи відстані, які потрібно було подолати гінцям з вістями, можна твердити, що Ярослав залишив Київ близько 10 березня.
Отакою нісенітницею годують нас історики, певно забувши, що у ті часи не існувало телефонного зв'язку. А головне, що на теренах від Козельця до Ільменя та Рязані уже панувало військо хана Батия. То як діставалися гінці з Суздаля до Києва та сам Ярослав з Києва до Суздаля, залишається таємницею. Нагадаємо шановним читачам, що військо хана Батия через 2 роки, 1241 рік, рухалося з Києва до Лєгніци, сучасна Польща, впродовж 4 місяців, із 6 грудня 1240 року по 9 квітня 1241 року. А князю Ярославу довелося пересуватися до Києва та із Києва до Суздаля під час цілковитого бездоріжжя та ще й окупованою ворогом територією. Маємо звичайні московські вставки пізніших часів до літопису руського. Немає сумніву, що галицько-волинських літописців у 1240-х роках не могли цікавити дикі угро-фінські землі межиріччя Оки та Волги, між якими не існувало шляхів сполучення. А головне, як встановив російський професор Богданов, ті землі у 12-13 століттях були заселені 100% угро-фінськими племенами, вороже налаштованими до слов'янських. Ось такі фальшиві вставки зустрічаємо на сторінках літопису. У 1238 році літопис руський продовжує розповідати про внутрішнє життя Галицько-Волинського князівства, а про рік 6747 1239 немає жодного слова у тексті. Може виникнути запитання, навіщо московські фальсифікатори закинули 2 попередні наведені нами вставки до літопису руського? Відповідь очевидна. Треба було першою вставкою до літопису показати зв'язок Київської та Суздальської землі, а отже право Суздальського князя на Київський престол. Чому і вигадали несподіваний прихід Ярослава до Києва та заняття ним Київського престолу. Другою очевидною вставкою до літопису руського Катерина II та члени її комісії показували спільне життя та спільні інтереси Галицько-Волинського та Ростовсько-Суздальських князівств, літописці яких описують одні події, живуть спільними інтересами і турботами. Людей спіткає однакове лихо, поєднує єдина доля. Далі настав 1240 рік. Батий прийшов під Київ. Київ остаточно впав 6 грудня 1240 року. Ось що пише літопис руський про подальші події. У той же час поїхав був Данило в Угри до короля Бели, бо він іще не чув був по прихід поганих татар на Київ. А коли Батий узяв город Київ і почув він про Данила, що той в Уграх є, то рушив сам до города Володимира. Рух війська хана Батия в Україні, Русі, за літописом руським відбувався за маршрутом Київ, Колодяжин, Ізяслав, Володимир, Волинський, а далі військо розділилося на 2 частини. Одна пішла на Польщу і Німеччину, друга – на Угорщину через Карпатські проходи. Звертаємо увагу, що уже у січні 1241 року татари форсували річку Віслу у Завихвоста і 2 січня захопили місто. Тобто передові загони війська хана Батия рухалися теренами України, Русі біля 20 діб, від Києва до Берестя, Бреста. Скажіть, будьте ласкаві, мова йде про військове загарбання країни чи звичайний перехід території? Відповідь очевидна. У 1240 році військо Бату-хана
не завойовувало земель Русі, України, Галицько-Волинського князівства. Згідно з літописом руським, були зруйновані Київ, Колодяжин, Ізяслав, Володимир, Галич, Ярослав, Берестя. Напевно, були інші зруйновані міста в Україні Русі, та ми про них не знаємо. Але знаємо десятки міст на теренах Галицько-Волинського князівства, згідно з літописом руським, які хан Батий не руйнував, оминувши їх. Ось їх перелік: Кам'янець, Данилів, Холм, Пінськ, Дорогочин, Бакота, Коломия, Луцьк, Деревич, Губин, Кобут, Кудин, Городець, Божський, Дядьків, Печера Домажирова, Шекотів тощо. Про це явище – неруйнування міст – літопис руський писав відкритим текстом. А коли Бату-хан побачив, що Кременець і город Данилів неможливо взяти йому, то відійшов од них. Зрозуміло, що під час завоювання країни, землі, від укріпленого міста військо завойовника просто так не відходить. Згадаймо зле місто Козельськ, під яким військо хана Батия втратило не одного оглана Чингісхида, та стояло більше місяця. Ото було 100% завоювання території, і різниця очевидна. Багато сучасних українських істориків розуміють необхідність побудови нового каркасу української історичної науки, але зводять ту нову будову на старому ненадійному фундаменті, який існує з давніх московських часів. Чого робити не слід? Будову треба закладати на новому, суто українському фундаменті. Її треба споруджувати для комфортного мешкання українців, без підселення малоросів та хохлів. Тому всі несучі конструкції забудови мусять бути цілком надійними. Та перейдімо від метафоричних образів до реалій. Не можна писати сучасну українську історію, спираючись на давні підкинуті московські міфи, вигадки. З давніми реаліями треба визначитися заздалегідь. Отож, перше. Ростовсько-Суздальська та Рязанські землі в порівнянні з Київською, Волинською, Галицькою, Подільською землями після 1238-1240 років перебували в принципово різних умовах господарювання. Перші дві землі стали складовою частиною Золотої Орди і були її невід'ємними улусами, де правили брати хана Батия – Чилаукун і Беркічар. Усі князі Рюриковичі на тих землях були винищені. До нових ханських улусів прибули нові татарські роди – Ширинів, Аргинів, Баринів, Дулатів, Кіпчаків, Каракіреїв, Мангитів, Джалаїріїв тощо. Старі руські землі, за частковим винятком Переяславської та Чернігівської землі, Сіверщини, залишилися незалежними державами і підпорядковувалися своїм старим князям. Друге. Велике Галицько-Волинське князівство на чолі зі своїми князями жодного дня не входило до складу Золотої Орди. До часів загибелі князя Михайла та винищення його роду в аналогічному стані перебувало Велике Чернігівське князівство. Цими неспростованими історичними істинами користуватимемося в подальшому. Отож, щоби постійно не посилатись на них, позначимо свою позицію заздалегідь. І третє. Стосується Золотої Орди. Після появи праць «Країна Моксель» або «Московія» та «Москва Ординська», де автор звернув увагу на розподіл Золотої Орди на 14 напівсамостійних держав, улусів, з'явились десятки праць істориків,
які почали вигадувати якісь свої улуси, забуваючи, що в державі Золота Орда існували чіткі закони Яси Чингісхана. Тому нагадую деякі незаперечні істини, які завжди слід пам'ятати. Ось вони. Уже при своем образовании Золотая Орда делилась на улусы, принадлежавшие 14 сыновьям Джучи. 13 братьев были полусамостоятельными государями, подчинявшимися верховної власті Батия. Тобто улусами називалися володіння 14 братів. І тільки. До них належали не лише певні землі, а й певні тюркські роди. Ось як визначив поняття улус російський професор Лебедєв. Улус – родовая община і принадлежащая їй земля. Слід мати на увазі, що кожен брат хана Батия отримав свій улус не з волі Батия, а за рішенням Курултаїв 1229 і 1235 років. Тож кожен брат хана Батия отримав під свій контроль і певні землі, і цілком конкретні роди – ілі, з якими був тісно пов'язаний. Кожен улус – земля і роди – передавався ханом у спадок. Такий порядок землеволодіння зберігався у Золотій Орді завжди. Навіть коли великий хан Золотої Орди міняв в улусі володаря, він не мав права позбавити роди ілі землі. Тільки за зраду ханові останній мав право позбавити роди права на землю. Тому вигадувати у 13-15 століттях якісь інші улуси є справою непродуктивною, марною, що свідчить про неволодіння людиною певними знаннями, нерозуміння предмета або її схильності до фальсифікації теми. Тому ще раз нагадуємо, який дотичний золотоординський улус мав справу у 13-14 століттях із Україною, Руссю, Литвою та Польщею. Улус хана Мовала, Бувала, Мауці. Це сьомий брат хана Батия, Рашид ад-Дин. У своїй праці «Збірник літописів» поіменував цього хана іменем Бувал. Арабські історики, переважно єгипетські, іменували хана Мовал. Російські історики у праці Плано Карпіні назвали хана Мауці. Професор Мордовського університету, місто Саранськ, Сафаргалієв у 1960 році зазначив у праці «Розпад Золотої Орди». Тоді ж, у 1242 році, був наділений улусом інший брат Батия – Мовал, дід темника Ногая. Цього Мовала має на увазі і Плано Карпіні, коли пише про знатного князя Мауці, який кочував у степах за Дніпром, на лівобережжі. Землі, які відійшли за рішенням Курултаїв до володінь хана Мовала, лежали в межиріччі Дону та Дніпра. Північним рубежем володінь улусу на початку 50-х років 13 століття були річки Сіверський Донецьк, Орілька. Хоча, звичайно, в бік незахоплених земель на північ та захід хан Мовал міг кочувати куди йому заманеться. Приєднувати до своїх володінь сусідні землі було обов'язком хана, та не вистачало сил. Не забуваймо, що, отримуючи у 1242 році землі свого улусу, хан Мовал отримав під свою руку тільки 4 ілі татар, а це не більше 60-70 тисяч населення. Все. Тому немає нічого дивного, що, вирушаючи до хана Батия у 1246 році, Плано Карпіні зустрів вперше кочів'я татар тільки в межах сучасного міста Дніпропетровська.
там кочував зі своєю тисячею Коренца, прикриваючи улус із заходу від несподіваного нападу. Татари у 13 столітті не мали сил поширити свої володіння на правобережжя Дніпра, хоча, звичайно, іноді вони кочували у Причорномор'ї до самого Дунаю. Ось чому ще з 40-х років 13 століття Батий на всіх переправах через річки посадив поселення русичів, українців, звільнивши їх від підпорядкування місцевій владі хана Мовала. Саме із цих людей почали формуватися у 14 столітті після знищення хана Ногая та його улусу перші козацькі ватаги. І це не вигадки автора, ми про ці справи ще говоритимемо. Ось що нам відомо про хана Бувала, Мовала, та рід його старшого сина Татара. 7-й сын Джучи-хана Бувал. У него было 2 сына, первый Татар и второй Минг-Кадар. Разветвление этих 2 сыновей следующее. У первого сына Бувала, Татара, был сын Ногай, а этот Ногай имел 3 сыновей в таком порядке. Первый Джуке, второй Муке і третій Турі. Оскільки в історичних матеріалах не існує достовірних та узгоджених дат народження правлячих ханів улусу Бувала, то автор такі дати прийме умовно, щоби встановити правителів улусу з 1242 до 1300 року. Бувал, Мовал, 7-й брат Батия, скоріше за все 1209 року народження, його старший син Татар 1229, а Ногай 1249. Татар у 1255-56 роках був направлений ханом Батиєм із військом роду Мовала на допомогу Хулагу-хану в завоюванні іранських перських земель, і пізніше там був страчений Хулагу-ханом. З кінця 60-х років, після 1265 року, улус Бувала перейшов до рук його онука Ногая. Тому в істориків є згадки, що за часів Берке-хана Ногай очолював військо Золотої Орди на Кавказі проти хулагуїдів. Там із 1262 року між Золотою Ордою та державою хулагуїдів точилася жорстока боротьба за володіння Кавказом. Звертаючись до літопису Руського і взаємин Великого Галицького Волинського князівства зі Золотою Ордою, слід завжди мати на увазі ті події. Вони були взаємозв'язані, і з 1242 по 1250 рік стосувалися виключно відносин улусу хана Мовала із князівством Данила Галицького. Хан Золотої Орди Батий до них не був причетний, інакше Данило Галицький із Золотої Орди не повернувся б, а в Золотій Орді хан Батий його не пригощав би чорним кумисом, який в державі пила обмежена кількість людей з найближчого оточення хана. Треба також мати на увазі, що сили улусного хана Бувала, Мовала, у ті роки не могли перевищувати навіть за повної мобілізації улусу більше як 3 тьми – 30 тисяч. Тому коли в літопису Руському під 1243 роком зустрічаємо такий запис: «А коли Данило перебував у холмі, прибіг до нього половчин його на ім'я Актай, кажучи: Батий уже вернувся з Угрів і одрядив на тебе 2 богатирів – Манмана і Балая, щоб знайти тебе», то слід розуміти, що Батий не брав участі у цьому поході, бо, згідно з тим же літописом,
Ман-Ман і Балай, не виконавши наказу Батия, вернулися. Чого в ті роки у Золотій Орді бути не могло. За невиконання наказу Батия Ман-Ман і Балай були би страчені, а Данило Галицький зарахований до особистих ворогів Батия. Російським і українським історикам, трактуючи історію Золотої Орди, слід завжди пам'ятати і про елементарні та очевидні закони того часу і враховувати їх. Очевидно, літопис руський під Ман-Маном і Балаєм описав похід улусного хана Бувала зі своїм молодшим сином Мингакардом до Болохівської землі після її погрому 1241 року Данилом Галицьким. Що цілком очевидно. І скоріше за все в улусного хана Бувала, Мовала, під рукою було не більше кількох тисяч людей – 4-5 тисяч. Чому він і не зайнявся пошуком князя Данила? Наступна згадка про татар хана Батия в літопису руському йде під 1250 роком. Ось такий запис. У рік 1250 тим часом хан Могучий прислав посла свого до Данила і Василька, коли вони обидва були в городі Дороговську. Дай Галич. І Данило був у печалі великій, тому що не укріпив він був землі своєї городами. І, порадившись з братом своїм, поїхав він до Батия, кажучи: «Не дам я пів отчини своєї, а їду до Батия сам». Які висновки слід зробити з літописного запису? Перше. На 1250 рік володіння, земля Великого Галицько-Волинського князівства від Пінська, Бреста, Холма, Коломиї, Галича до Києва, Білої церкви, Ізяслава, Бакоти не були завойовані ханом Батиєм, не платили Золотій Орді данини і не підпорядковувалися їй. Нам може подобатися чи ні ця літописна істина, але маємо незаперечний факт. Друге. Із цього випливає: у 1240-1241 році хан Батий не завойовував Україну, Русь, а проходив її воєнним походом. Розглянемо деякі факти з літописної поїздки Данила Галицького до ставки хана Батия на початку 1250 року. Вирушив він із монастиря у човні, бачачи біду страшну і грізну, і прибув до Переяславля. І зустріли його татари, і звідти поїхав він до хана Куремси і побачив, що нема в них добра. Звідти ж прибув він до Батия на Волгу. Одразу ж зазначимо, до цього літописного опису подій вкинуто московитами значну кількість доважків брехні, щоби принизити русича Данила Галицького перед вигаданим Олександром Невським та його батьком Ярославом, хоча той загинув у Німеччині в 1241 році. Звернімо увагу, Данило Галицький навіть не потрапив до володаря улусу Мауції, він же Бувал, Мовал, а прямо від якогось татарського тисячника Куремси поїхав до хана Батия. За першим написанням літопису руського Куремса не був ханом. Слово «хан» взяте в дужки, додане до імені Куремси під час перепису літопису. Та це не головне. Головне те, що звичайний тисячник улусу хана Бувала не мав права вирішувати, чи направити когось до хана Батия в обхід володаря улусу Мовала. Це азбучна істина. В той же час Данило Галицький у Куремси зустрів цесарів і князів, і вельмож, що приходять до них. І жодного слова, хто такий Куремса.
Оскільки в одному улусі у 1250 році не могло б бути два володаря, то, звичайно, Куремса – простий тисячник улусу Мауці. Цьому є доказ у праці Плано Кірпіні «Історія монголов», іменуємих нами татарами. Послухаємо. «Ехали же мы через всю страну Команов, представляющую собою сплошную равнину и имеющую 4 большие реки – Днепр, возле которой со стороны Руссии кочевал Коренца, а с другой стороны, по тамошним степям, кочевал Мауций, который выше Коренцы. Вторую – Дон, у которой кочует некий князь по имени Картан, женатый на сестре Батыя. Третью – Волгу. Эта река очень велика, у нее переходит с места на место Батый. Четвертая называется Яик. У нее переходят с места на место два тысячника, один с одной стороны реки, другой с другой стороны. Все они зимою спускаются к морю, а летом по берегу этих самих рек піднімаються. Як бачимо, вздовж усіх 4 великих рік кочування відбувалося з півдня на північ, не пересікаючи річки. З надходженням весни табуни і отари худоби рухалися на північ, а починаючи з серпня місяця вирушали на південь, до моря. За описом Плано Карпіні, він із Києва добирався до Канева, а потім правобережжям у супроводі татар на чолі з Міхеєм до першої застави татар, тобто до сучасного міста Дніпропетровська. Звідкіля усю делегацію Папи Римського на чолі з Плано Карпіні провели до тисячника Коренци. Про цього тисячника Плано Карпіні написав: «А этот вождь, Коренца, является господином всех, которые поставлены на заставе против всех народов Запада, чтобы те случайно не ринулись на них неожиданно и врасплох». Цією фразою посол Папи Римського зайвий раз засвідчив, що у 1246 році Золота Орда вважала своїм західним кордоном річку Дніпро, і саме на Дніпрі тримала свою порубіжну варту. Тому не вигадуймо зайвого. Те саме стверджує і літопис руський, замовчуючи деталі. Бо з Переяслава Данила Галицького повезли до Куремси, а в Плано Карпіні Тисяцького Куремсу пойменували Коренца, що цілком зрозуміло. Але на порубіжному кордоні, Дніпрі, міг бути тільки один командувач – керівник. А вже скільки і куди везли князя, літопис мовчить. Скоріше всі ті уточнення, які є в Плано Карпіні, повикидались з літопису, переписуючи його, тому що літописці, наводячи десятки незначних подробиць в інших місцях подорожі, не могли не назвати володаря порубіжного улусу Золотої Орди – Бувала, Мауці, і вирішити щодо відправлення князя Данила Галицького до хана Батия міг тільки володар улусу – Бувал, Мауці. Маємо ще один доказ фальшування літопису руського. А всі ці літописні розповіді про те, що Київ держав, тоді Ярослав Всеволодович, що прийшов чоловік Ярослава Всеволодовича Сонгур і сказав, що Данило Романович нині сидить на колінах і холопом себе називає, є звичайними московськими вигадками. Таким чином, Москва принижувала Київ та возвеличувала себе і своїх вигаданих правителів. Згадка ж про Чорний кумис – звичайна московська нісенітниця. Ось що встановив сучасний російський професор Олександр Юрченко у своїй праці «Руський князь на монгольському піру».
Чаша с кумысом была вручена Данилу не во время частной аудиенции с Бату, а на монгольском Перу. Ситуация встречи Данила с Бату в том виде, как она описана в летописи, содержит как минимум три неясных момента. Во-первых, что с монгольской точки зрения означало угощение черным кумысом? Не странно ли, что напиток, который пьет хозяин пира и которым он угощает гостя, может выступить символом унижения? Летописное выражение «черное молоко» было точным переводом казахского «каракумыс» и означало «лучший сорт кумыса». По свидетельству брата Вильгельма, высший сорт кумыса назывался черным кумысом и употреблялся исключительно знатью. Любопытно, що этот напіток був прозрачним. Тобто все, що стосується приниження князя Данила Галицького в літопису Руському, є звичайними вигадками, доважками брехні пізніших часів російської історії. Цікавим є також зауваження сучасних російських науковців про те, що представники Папи Римського до хана Батия, Плано Карпіній і Бенедикт Поляк, які залишили свої доповідні записки, взагалі серед завойованих країн і народів не назвали Русі та Русичів. Феноменальне свідчення. Особливо, якщо згадати, що сучасні російські науковці мали доступ до латинського тексту праці «Історії Тартар» брата де Бредіа, которое является ничем иным, как сокращенным переложением донесения брата Бенедикта. Послухаймо текст «Історії Тартар» брата де Бредіа в перекладі сучасних російських істориків Аксьонова та Юрченка. Названия же земель, которые тартары завоевали, суть таковы: Китай, Саланги, Эфиопия, Войрат, Кереніти, Бурітебет, Уйгур, Киргиз, Саройхур, Меркіт, Мекріт, Найман, Караксітай, Туркія, Нубія, Балдак, Урум-Салдан, Бісерміне, Кангіти, Арменія, Георгиания, Аланы, которые называются азами, Киркасы, Газары, Команы, которые называют себя Кускара, Мордвины, Баскарт, то есть Великая Венгрия, Билеры, Коралла, Кассиды, Пароситы, Песьи, Замогеды, Несториане, Нусия, персидских султанов, которые именують себя сараценами. Цікаво зазначити, що історики Аксьонов і Юрченко в потрактуванні латинського слова «нусія» пояснюють, що саме таке слово вживалося у звітах Бенедикта Польського і його слід сприймати як «Русія». Рукописное «нусіа» оставляют в тексте оба издателя. Нонсенс. Поляк Бенедикт не міг іменувати Русь Нусією, тим паче, що відвідав напередодні Київ та перетнув Русь особисто. Використовуючи російські писемні джерела, слід завжди пам'ятати про можливі доважки брехні. Навіть сучасні російські історики Аксьонов і Юрченко, перекладаючи текст американського історика Пейнтера, який у 1965 році вперше опублікував по латинської рукописі XV века текст «Истории Тартар» брата де Бредіа, который является ничем иным, как сокращенным переложением донесения брата Бенедикта.
нічого не пояснюючи, вносять до тексту перекладу такі уточнення, які кардинально міняють текст викладу матеріалу. Подаючи чужий матеріал, вони поруч зі словом «нусія» в квадратних дужках написали уточнююче «Русія». Немовби так вважав і Бенедикт Поляк. Отака фальшивка. Не будемо пояснювати, що текст доповіді Плано Карпіні вперше опублікований в імперії Катериною II у 1795 році, про що чомусь соромляться згадувати московські історики, і текст доповіді перекладача місії Бенедикта Поляка мають суттєву різницю. У доповіді Бенедикта Поляка, який краще володів ситуацією та, безперечно, більше міг дізнатися, особисто спілкуючись з ханами імперії, немає жодного слова згадки про суздальських князів Ярослава Всеволодовича та його сина Олександра Ярославича. Немає згадки про поїздку до хана Батия великого галицько-волинського князя Данила Галицького тощо. На часі українській історичній науці дослідити це питання, тому що у літопису руському опис поїздки Данила Галицького до хана Золотої Орди Батия переповнений цілком очевидними московськими доважками брехні. І, звичайно, видаючи у 1989 році літопис руський та постійно звіряючи його з московським іпатіївським зводом, професор Леонід Махновець не мав змоги очистити його від тих доважків, що очевидно. Розділ 4. За літописом руським. Ми залишили відкритим питання поїздки Данила Галицького до хана Батия у 1250 році згідно з літописом руським. Українським історикам є над чим попрацювати. Однак залишимо цю тему до кращих часів, тому що, хоч не хоч, це питання треба вирішити. Отож, повернімося до літопису руського. На 50-ті роки, скоріше на 1255 рік, припадає перехід Понизя з центром у місті Бакота у підпорядкування Золотої Орди. Слід зазначити, що підпорядкування відбулося добровільно. Ось як літопис руський описує ті події. У рік 1255. У ті ж роки, чи раніше, чи потім, приїхали татари до Бакоти, і прилучився Милій, старший города, до них. Данило тоді пішов на війну проти Литви, на Новгородок. Але тому, що була розкаль, послав він сина свого Льва на Бакоту, а Лев послав Двірського перед собою. Напавши зненацька, схопили вони Милія, і привів Лев Милія до отця свого, і стала знову Бакота отця його. Потім же, порадившись із сином, він, Данило, отпустив його, Милія, а поручником був Лев, запевнивши отця, що той буде вірним. Але коли знову приїхали татари, то він, Милій, учинив обман і отдав її, Бакоту, знову татарам. Зайвий раз переконуємося, що Понизя та Галицько-Волинське князівство до 1255 року за літописом руським не входили до складу Золотої Орди.
Одночасно дізнаємося, що Понизя у ті роки управлялося виборною особою – Милієм. Оскільки порубіжний тисячник Куремса постійно намагався розширити свою територію якомога далі на захід, погрожуючи застосувати силу, то з другої спроби йому вдалося привести Бакоту, Пониззя, до статусу васала Улусу-Бувала, а отже Золотої Орди. Але навіть у цьому випадку Пониззя залишилося під управлінням своїх виборних отаманів. Ми далі про це говоритимемо. Точно така сама спроба Куремси підпорядкувати Крем'янецьку землю закінчилася невдачею. Послухаємо літопис. А потім Куремса, Коренца, прийшов до Кам'янця і спустошив довкола Кременця. Андрій же, посадник Крем'янецький, надвоє держався. То він запевняв, я королів єсть, а то називав себе татарським. І був він убитий, і серце його вони вирізали, але, не досягнувши нічого коло Крем'янця, вернулися в стани свої. Отож і після 1255 року Крем'янець і Крем'янецька земля не стали васально залежними від Золотої Орди. Далі Пониззя Золота Орда у 1255 році не просунулася. Проте свідчить літопис руський. І слід знати, Данило не погодився з можливою втратою Крем'янеччини. Уже наступного року він був у тих землях. Послухаємо літопис. Після Крем'янецької ж війни Куремси Данило здійняв війну проти татар. Порадившися з братом Васильком і сином Львом, послав він воєводу Діонісія Павловича і взяв город Межибож. А потім Данилові такі люди і Василькові пустошили Балохів, а Львові – Побождя. Коли ж настала весна, послав Данило сина свого Шварна на Городок і на Сімоць, і на всі тамтешні городи. І взяв він Городок і Сімоць і всі городи, що піддались татарам, Городеськ і городи по річці Тетереву до Жедечева. І Шварно прийшов назад, узявши городи всі. А вслід за ним прийшли білобережці і чернятинці, і всі болохівці з покорою до Данила. Все, що Куремса захопив силоміць, Данило Галицький повернув назад, окрім Бакоти. Про неї літопис мовчить. Ще раз звертаю увагу, що всі ті роки до Великого Галицько-Волинського князівства приходив Тисяцький Куремса, який очолював у Лусі хана Бувала, Мауці, прикордонну службу. Це були звичайні прикордонні сутички, і до тих пір, доки Данило Галицький не давав Куремсі, як кажуть, здачі, доти татари поводилися більш-менш стримано. Але після воєнного походу Данила Галицького на Городок, Болохівщину та Побужжя татари сполохалися. І 1259 року той же Куремса, але з дещо більшими силами, знову рушив на Галицько-Волинське князівство. Слід визнати, що і цього разу похід Куремси був невдалим. Ось що про той похід говорить літопис. У рік 1259. А потім хан Куремса рушив на Данила і на Василька. Несподівано він приїхав. Куремса ж, не перейшовши ріки Стиру, послав людей до города Володимира. А коли в'їхало військо противників до города, вийшли на них піші городяни і билися з ними кріпко. І вибігли вони з города, прибули до Куремси і розповіли, що городяни кріпко борються з ними.
Данило ж і Василько все одно збиралися, маючи намір битися з татарами. І коли прилучилося Васильковим людям виїхати в поле, то, знайшовши татар, вони били їх і колодників захопили. А потім, коли Куремса стояв біля Луцька, сотворив Бог чудо велике. Куремса не міг перейти річку Стир. Він хотів міст захопити, але городяни одрубали міст. І, не досягнувши нічого, вернулися вони в сторони свої, тобто в поле. Із 1243 по 1259 рік на землі Великого Галицько-Волинського князівства приходив прикордонний Тисяцький Куремса, Коренца, який охороняв улус Бувала, а отже Золоту Орду, бувши поставлены на заставе против всех народов Запада, чтобы те случайно не ринулись на них неожиданно і врасплох. Вигадувати щось своє не слід. Цей факт засвідчив очевидець тих далеких часів, який особисто зустрічався із Куремсою і знав, що говорив. Звичайно, зухвалість галицько-волинського сусіда не могла бути непомічена і в улусі Бувала, і самій Золотій Орді. Тим більше, що при владі в Золотій Орді був хан Берке, і саме у ті роки готувався до війни на Кавказі із Хулагу-ханом, який стратив 3 ханів-огланів із роду Джучі. Зазначимо, що серед 3 ханів-огланів був страчений і старший син хана Бувала – Татар, правонаступник батька. За викладом подій літописом руським 1260 рік, на той рік не стало і володаря улусу Бувала, скоріше помер, оскільки сину татара Ногаю у 1260 році не виповнилося 16 років, то хан Берке прислав до улусу Бувала, назвемо його Південно-Західний улус, свого тимчасового баскака, скоріше одного зі своїх нойонів, полководців. Так у літописі руському під 1260 роком з'являється воєвода Бурондай. Появу Бурондая аж ніяк не слід зв'язувати зі зміною ним Куремси, а слід в першу чергу відносити до внутрішніх золотоординських проблем. Готуючись до війни на Кавказі, хан Берке бажав посилити і свій південно-західний кордон. Про появу на кордоні улусу Золотої Орди воєводи Бурондая літопис руський повідомляє у 1260 році. Коли ж минув час, то прийшов воєвода Бурондай, безбожний, лютий, з безліччю полків татарських, з великою силою, і став на місцях Куремсиних, татар. Треба думати, що Куремсу з його родом, що кочував подовж Дніпра, ніхто нікуди не прибирав. Там він перебував далі, але на допомогу Куремсі поселили ще і роди воєводи Бурондая. Може виникнути запитання, звідкіля взялися зайві люди в Золотій Орді напередодні війни з Хулагу-ханом? На думку автора, ханом Берке були переселені деякі татарські, казахські племена зі східного Прикаспію, куди 1254 року хан Батий відселяв Берке-хана. Скоріше Бурондай із своїми родами, а це 20-30 тисяч населення, був поселений Берке-ханом на ріки Буг-Синюха для підсилення південно-західного улусу Золотої Орди та тимчасового управління улусом, поки хан Ногай не досягне повноліття. Саме цим можна пояснити перенесення кордону улусу і Золотої Орди в цілому
із Дніпра на Буг, що засвідчила Синьоводська битва 1362 року. Таким чином, військові сили Улусу Бувала після прибуття Бурондая зі своїми людьми на кордон майже подвоїлися. І воєвода Бурондай міг у другій половині 13 століття виставити у похід 3-4 тьми вершників. Тому й не дивно, що він став звертатися до князя Данила Галицького з такими словами: «Я іду на Литву. Якщо ти спільник єси, піди зо мною». І оскільки литовці постійно турбували князівство Данила Галицького, про що розповідає літопис Руський, то Великий князь відрядив до Бурондая свого брата Василька і синів Лева та Шварна. На протистояння Бурондаєві сили не вистачало, і татарський воєвода дуже швидко скористався своєю перевагою в силі. Уже в 1261 році він вимагав від князя Василька: «Якщо ви єсте мої спільники, розмечіте ж городи свої всі». Тому літопис повідомляє про зняття міських мурів навколо міст Данилова, Стішка, Львова, Крем'янця, Луцька, Володимира. Але той же літопис повідомляє, що захисники Холма, княжа столиця, відмовилися виконувати наказ, і Бурондай стерпів. Слід також зазначити, що в 1260-1264 роках літопис Руський не зафіксував жодного нападу чи погрому татарами Києва і Галицько-Волинського князівства. Немає також жодної згадки про сплату данини Золотій Орді, тому і в цьому випадку вигадувати щось своє не слід. У 1264 році помер Великий князь Данило Галицький, і без будь-якого татарського ярлика Велике Галицько-Волинське князівство посів його брат Василько. Головне – без суперечок, смут, протистояння. Маємо цілком очевидну картину незалежності князівства, та чомусь ні російські, ні українські історики це явище не помітили. У рік 1272. І по ньому став княжити замість нього син його Володимир, правдолюбством світячись до всіх своїх братів і до бояр, і до простих людей. А Лев, син Данила Галицького, став княжити в Галичі і в Холмі після брата свого, після Шварна. Автор навів цю цитату, щоб переконати читачів, що і Галицьке, і Волинське князівства з 1240 року не підпорядковувалися Золотій Орді, і їхні князі самостійно передавали владу у спадок у своїй державі. Чого в ті часи ми не бачили на теренах сучасної Московії? Отож різниця очевидна. Про це явище слід пам'ятати. Слід також зазначити, що в роки правління Великого князя Василька за 1266 роком літопис Руський наводить такий факт. У рік 1266. Тоді ж була смута велика в самих татарах, і побили вони самі одні одних нещисленне множество, як піску морського. Скоріше за все йдеться про війну хана Берке з Хулаху-ханом за Кавказ та прилеглі до нього володіння, коли двоюрідні та троюрідні брати Чингісиди винищували одні одних із неймовірною жорстокістю. У ті роки населення кожного улусу Золотої Орди зменшилося майже наполовину. Спочатку за наказом хана Батия до війська Хулагу-хану з кожного улусу відрядили 2 чоловіків із кожного десятка разом із їхніми сім'ями.
А після страти Хулагу-ханом 3 чингісидів – Татара, Балакана і Кулі із роду старшого сина Чингісхана – Джучі. Сам Хулагу був 3-м сином Тулуйхана, 4-го сина Чингісхана. Із 1262 року розпочалася найжорстокіша війна між джучідами та хулагуїдами, яка з перервами тривала до 1395 року і поглинула не 100 000 людей. Певно, та війна забрала життя і татарського воєводи Бурондая, бо з 1262 року літопис руський його не згадує. Взагалі літопис із 1261 по 1274 рік жодним словом не згадує про Золоту Орду і татар, окрім наведеної вище згадки про самовинищення. Це надзвичайно цікаве явище, якщо згадати так звану наукову думку про входження Великого Галицько-Волинського князівства до Золотої Орди чи сплату їй данини. Виявляється, наше українське офіційне першоджерело цього не знало і про нього не писало. Тому українські історики користуються московським шпаргаллям досі. Тільки у 1274 році літопис руський згадує про таку подію. У рік 1274. Коли ж Тройден іще княжив у литовській землі, то жив він зі Львовом у великій приязні, і слали вони дари многі один одному. А з Володимиром він не жив у приязні через те, що отець Володимирів, князь Василько, убив був на війнах 3 братів Тройденових – Борзу, Лісія і Свелкенія. Тому і не жив він із ним у приязні, а воював із ним, але невеликими ратями. Після цього ж Тройден, забувши приязнь Львову і пославши городян, звелів узяти Дорогичин, а з ними ж був воєвода Трит, і сей знав про город, як можна його взяти. І, виступивши вночі, взяли вони тоді його, Дорогичин, на самий Великдень, і перебили їх, городян, усіх од малого і до великого. Коли ж почув все Лев, то опечалився він сим вельми, і став він промишляти про помсту, і послав у татари послів до великого цесаря Менгу Тимура, просячи собі підмоги в нього проти Литви. Менгу Тимур дав отож йому військо, і Ягурчина з ними, воєводу, і за дніпровських князів усіх дав йому на поміч – Романа Михайловича Брянського із сином Олегом і Гліба Ростиславича, князя Смоленського, і багато інших князів, бо тоді всі князі були у волі в татарській. Цікаве свідчення літопису руського. Зайвий раз переконуємося, що дозвіл на воєнний похід до тодішніх європейських країн міг дати тільки особисто цар хан Золотої Орди, на той час Менгу Тимур. Ще на один факт прошу звернути увагу. Уся так звана Західна Мещера, як в ті часи називали територію від Брянська до Москви, підпорядковувалася у 1274 році особисто ханові Менгу Тимурові. І там було так багато малих князів, ханів та воєводів, що летопис руський жодного з них не поіменував, назвавши скопом багато інших князів. Вони не були володарями князівств, улусів. Між іншим, жодним словом не згадується хан сусіднього улусу – Ногай. І це неспроста. Улус хана Бувала, а ним у ті роки володів його онук Ногай,
не мав завдання контролювати кордон з Литвою. Ішов тільки 1274 рік. Принципово інший похід відбувся у 1280 році. Того року галицький князь Лев ходив до землі Ляцької. Ось що з цього приводу говорить літопис Руський. Лев захотів частини в землі Ляцькій. Він поїхав до хана татарського Ногая, окаянного, проклятого, підмоги собі просити в нього на ляхів, і він дав йому поміч – окаянного Кончака, і Козія, і Кубатана. Тобто відбувся похід галицького князя Лева на поляків, і хоча хан Ногай надав Левові військову допомогу, та ханів Чингісидів серед керівників походу не було. Були окремі прикордонні воєводи, скоріше ті, які виявили особисте бажання взяти участь у поході на Польщу. Тому не дивно, що похід галицького князя Лева на поляків у 1280 році закінчився невдачею. Літопис так і засвідчує. І так вернувся Лев назад із великим безчестям. Як бачимо, у літопису руському немає жодної згадки до 1280 року про входження Галицько-Волинської землі до складу Золотої Орди. Немає і згадок про сплату останньої васальної данини. Сучасні українські історики у своїй праці «Україна. Хронологія розвитку» від Батиєвої навали до Люблінської унії уже проявляють обережне старання відмежуватися від деяких очевидних московських вигадок. Роблять перші дуже обережні кроки, тому що стрижнем викладу залишається стара промосковська теоретична основа. У літопису руському із 1282 по 1287 рік часто з повторами одного і того ж матеріалу розповідається про похід великого золотоординського хана Телебуги Талабуга зі своїми спільниками Ногаєм, Алгуєм та десятками інших ханів усіх західних улусів Золотої Орди на угрів та ляхів. Звичайно, до походу були залучені князі Галицької та Волинської земель. То був найганебніший похід війська Золотої Орди, очолюваний самим ханом. Ось як за літописом руським закінчився той похід 1287-1288 років. Коли йшов окаянний і нечестивий Ногай і Телебуга з ним, пустошивши землю угорську, то Ногай пішов на город Брашев, а Телебуга пішов упоперек, через гору, яку можна було перейти за 3 дні. А ходив він 30 днів, блудячи в горах, бо водив його гнів Божий. І настав у них голод великий, і почали люди коней їсти, а потім стали і самі умирати, і померло їх нещисленне множество. Самовидці ж так казали: померлих було 100 000, а окаяний і нечестивий Телебуга вийшов пішки зі своєю жоною та з одною кобилою, осоромлений Богом. Автор ці події досить ґрунтовно описав у першому томі книги «Москва Ординська». Тому немає потреби повторюватися. Звернімо увагу на те, що в поході хана Талабуги 1287-88 років на Польщу та Угорщину брало участь біля 200 000 вояків. Третина, а це 50-60 тисяч, загинула в битвах. Ще 40-50 тисяч учасників походу володар південно-західного улусу Ногай вивів через Брашов і Причорноморя до Золотої Орди. Отож літопис руський
цілком достовірно наводить факт загибелі в Карпатах 100 тисяч золотоординців. У цьому ж поході загинуло не менше 20-25 ханів чингісидів. Це був найжахливіший удар по Золотій Орді за все 13 століття. Хоча про це наш літопис мовчить. Але наш літопис чітко зафіксував втрати Галицького князівства. А коли одійшли Телебуга і Ногай, Лев, князь, перелічив, скільки погибло в його землі людей, що захоплено, побито, а що їх за Божою волею померло – 12,5 тисяч. На думку автора, це загальні втрати населення разом із загиблими учасниками воєнного походу. Скоріше до кількості втрат додані і втрати князівства Відмору, що котився тієї зими із однієї землі до другої. Послухаємо. Тої ж зими не тільки в одній Русі був гнів Божий, мор, але і в ляхах. Тої ж зими і в татарах вимерло все, і коні, і скот, і вівці. Все вимерло, не зосталося нічого. Автор навів останню фразу для того, щоб ми зрозуміли, що літописець в першу чергу під словами «не зосталося нічого» мав сусідні татарські землі між Бугом та Дніпром, куди 1260 року, за літописом руським, прийшов воєвода Бурондай, безбожний, лютий, з безліччю полків татарських. Отож, як засвідчив літопис руський, з 1288 року на сусідніх, захоплених татарами землях не зосталося нічого. Хоча, звичайно, ці слова літопису слід сприймати умовно, бо зосталися митниці, якась незначна порубіжна варта тощо. Та відчутної військової сили у ті роки на південно-західному кордоні Золота Орда не мала. Цю аксіому нам слід завжди пам'ятати, хоча сили Ногая у Причорномор'ї були значні, особливо в Криму, куди великий хан Менгу-Тимур переселив Уран-Тимура, сина Тукай-Тимура, 13-го брата Бату-хана, разом із його родами – Ілями. І на перших порах, аби між ханами не виникало суперечок, підпорядкував Крим Ногаю. Детально проаналізувавши літопис руський із 1240 по 1288 рік, ми ніде не зустріли у ньому жодної писемної згадки про входження Галицько-Волинського князівства до складу Золотої Орди. Навіть натяки на щось подібне відсутні. Літопис руський доведений до 1292 року, і з 1288 по 1292 рік згадок про появу татар у Галицько-Волинській землі немає. Аналізуючи літопис руський, ми звертали увагу в першу чергу на взаємини Галицько-Волинських князів із Золотою Ордою. Хоча, звичайно, у ті роки досить таки інтенсивними були стосунки з Литвою, Польщею, Угорщиною, Молдовою тощо. Про них літопис руський говорить постійно. А виокремили ми ті відносини із літописа тому, що в українській історичній науці вони повністю сфальсифіковані і подані як васально залежні від Золотої Орди, на угоду Московії та її правителям, чого насправді не було і про що свідчить літопис руський при детальному опрацюванні. Літопис свідчить про ще один доважок брехні до української історії – це повідомлення про так званих київських митрополитів Кирила і Максима. Перший, за версією російських істориків, посідав Київську митрополію із 1250 по 1280 рік.
а Максим з 1283 по 1305 рік. Про що ж говорить нам літопис? Наводимо повністю тексти літопису руського щодо митрополита Кирила. Перша згадка про нього звучить так. У рік 1241. Потім же Ростислав Михайлович зібрав князів Болохівських і останок галичан і прийшов до города Бакоти. Але Курило Печатник був тоді в Бакоті, посланий тоді Данилом князем і Васильком списати грабунки нечестивих бояр, і він утішив народ. Бо коли вони, військо Ростислава, билися коло воріт Бакоти, Ростислав, отступивши, хотів перемовити його Курила багатьма словами. Але Курило відповів йому: «Ось так ти одячуєш вуєм своїм за добродіяння? А чи не пам'ятаєш ти, як король угорський вигнав тебе був з отцем твоїм із землі своєї, як тебе прийняли обидва володарі мої, вуї твої? Отця твого вони у великій честі держали, і Київ пообіцяли, і тобі Луцьк дали, і матір твою, а сестру свою з Ярославових рук одібрали, і отцю твоєму оддали». І іншими словами мудрими говорив він йому багато. Але, побачивши, що той не послухав його, він вийшов на нього з пішими воями. Він тоді, побачивши це, пішов звідти, так що він Курило мудрістю і силою вдержав Бакоту, а Ростислав пішов за Дніпро. Як бачимо, в першому епізоді нас знайомлять з добропорядною, хороброю, а головне розумною людиною. Саме такою має бути пасторська особа. У другому випадку Курило Печатник з'являється в літопису в 1243 році уже як митрополит. Послухаємо. У рік 1243. А коли Данило перебував у холмі, прибіг до нього половчанин його на ім'я Актай, кажучи: «Батий уже вернувся з Угрів і одрядив на тебе двох богатирів – Манмана і Балая, щоб знайти тебе». Данило тоді, заперши холм, поїхав у Володимир до брата свого Василька і взяв із собою Курила митрополита. Розуміючи, що згадка про Курила митрополита виглядає досить штучно, навіть професор Леонід Махновець у примітці до тексту змушений був писати таке: «Свого печатника Курило Данило настановив митрополитом Київським пізніше, десь восени чи уже взимку 1246-7 року». Тобто маємо очевидну фальшивку. У 1243 році Курило Печатник не був митрополитом ні Галицьким, ні Київським. Отож літописець такого писати не міг. Тільки у третій згадці про Курила Печатника літопис руський нагадує нам, що у 1250 році той таки пішов до Константинополя на вихрещення та чомусь повернувся з Угрів назад. Послухаємо. У рік 1250. Тим часом Курило митрополит ішов і через Угри в греки, посланий Данилом і Васильком, щоб там його поставили на митрополію руську. І коли він був у короля, вговорив його король багатьма словами і дарами умовив: «Я проведу тебе в греки з великою честю, якщо учинить Данило зо мною мир». Він тоді сказав: «Клятвою клянися мені, що не переміниш ти слова свого. Я, пішовши, приведу його».
І, прийшовши, митрополит сказав йому, Данилу: «Чого ти хотів, те в тебе єсть. Візьми дочку його синові своєму за жону». Василько братові сказав: «Іди до нього, адже він християнин є». Більше згадок у літописі руському про Курила митрополита немає до самої його смерті 1280 рік, тобто більш ніж 30 років, і чи ходив він до Константинополя, невідомо. Неймовірне явище згадати про митрополита і то аж тричі, коли він ще не був висвячений на кафедру, і потім довгих 30 літ не згадати жодним словом. Це коли літописи писали майже виключно монахи або священники. Але ще цікавіша історія в літопису руському трапилась із другим київським митрополитом Максимом. Його літопис руський зовсім не знає. То чи були в Києві такі митрополити? Розділ 5. За літописом руським. Оскільки ми досліджуємо історію України Русі з 1240 року, то слід розповісти, який вплив на події тих далеких років мали правлячі князі, правителі Галицько-Волинських та Київсько-Подільських земель. Офіційно престол Великого Галицько-Волинського князівства посідали: перший – Данило Галицький, 1238-1264 роки; другий – Василько Романович та Шварно Данилович, 1264-1269 роки; третій – Лев Данилович, 1269-1301 рік; четвертий – Юрій Львович, 1301-1308 роки; п'ятий – Андрій і Лев Юрійовичі, 1308-1323 рік; шостий – Болеслав Юрій Тройденович, 1323-1340 роки; сьомий – Любард Гедемінович, 1340-1384 роки. Після 1349 року Галичина відійшла до Польського королівства, а Волинь після 1384 року – до Великого Литовсько-Руського князівства. До Великого Галицько-Волинського князівства ще з 1240-х років належав Київ з більшою частиною Київської землі, а з 1362 року, після Синьоводської битви, до Литовсько-Руського князівства були приєднані подільські землі від Білої церкви і Канева до Чорного моря та від Понизя до Дніпра. Російська Велика радянська енциклопедія характеризує період становлення Великого Галицько-Волинського князівства такими словами: Галицько-Волынское княжество, возникшее в результате объединения Галицького и Владимиро-Волинського княжеств, 1199 рік,
было расположено на плодородных черноземных землях в верховьях рек Днестр, Висла, Нарев и Припять, с издавна существовавшим пашенным земледелием. Для экономики княжества характерны развитие ремесла, городов в XIII веке свыше 80, важнейшие Галич, Владимир-Волынский, Теребовль и соляных промыслов, крупное феодальное землевладение, в связи с чем боярство играло большую роль. Первый князь Роман Мстиславич правил в 1170-1205, захватил Киев и принял титул великого князя. 1203 год. После смерти Романа Галицкого-Волынское княжество распалось на ряд мелких княжеств. Часть земель захватили венгерские и польские феодалы, приглашенные боярами. Призванный в 1219 году князь Мстислав Мстиславич Удалой изгнал в 1221 году из Галиции венгерских феодалов. Тогда же на Волыни пришел к власти сын Романа Мстиславовича Даниил Галицкий, правил в 1221-64 годах, завершивший объединение Волыни в 1229, ставший после смерти Мстислава Удалого 1228 князем Галицким, окончательно подчинил себе княжество после борьбы с венгерскими феодалами и боярами в 1238. Талантливый и яркий романтик Даниил Романович завладел Киевом и после ожесточенной борьбы с другими князьями, Венгрией, Польшей и галицкими боярами объединил под своей властью всю Юго-Западную Русь. 1245 год. Остаточно розбивши своїх супротивників у битві, як пишуть сучасні українські історики, що відбулася біля обложеного Ярослава 17 серпня 1245 року, Данило Галицький став найпотужнішим правителем Східної Європи. За свідченням тих же істориків, битва 1245 року на річці Сан була однією з найбільших в історії Русі XIII століття і підвела переможну риску під багатолітньою боротьбою Романовичів за відновлення Галицько-Волинського князівства. Головною заслугою князя Данила Галицького було відновлення єдності більшої частини української руської землі в надзвичайно важких умовах оточення. З південного сходу – Золота Орда, з південного заходу – Угорське королівство, із заходу – Польське королівство, з півночі – Литва. Усі жадали нашої руської землі та нашого славетного спадку. У 1241 році князь Данило вирішив питання внутрішньої зради, винищивши Болохівщину за співпрацю з ворогом під час воєнних дій Батия. У всіх цивілізованих народів перехід на бік ворога вважається зрадою. Звернімо увагу, ця подія трапилася тоді, коли військо хана Батия ще перебувало на теренах сусіднього Угорського королівства. Це зайвий раз свідчить про незалежність великого Галицько-Волинського князівства від Золотої Орди. Одночасно Данило Галицький розправився із галицькими боярами, які чинили смуту в державі, бо, як пише літопис руський, бояри ж галицькі Данила князем собі називали, а самі всю землю держали. Доброслав же Судич, попів онук,
укняжився був і грабував усю землю, а війшовши в город Бакоту, все понизя забрав без княжого повеління. Григорій же Васильович замишляв підгірську землю Перемишльську собі захопити, і була смута велика в землі Галицькій, і грабіж одних. Що цікаво, літопис руський 1242 рік визначив так. У рік 1242 не було нічого. Надзвичайно цікавий запис, який засвідчив два факти. По-перше, про повну відсутність зв'язку з так званою Ростовсько-Суздальською землею. По-друге, про вигадку про так звану Чудську битву 1242 року. Літопис Руський та Іпатіївський не знали про Чудську битву, хоча московська історична наука визначає ту битву як доленосну. Отакий московський історичний анекдот. Розгромивши внутрішню опозицію, Данило Галицький у знаменитій битві під Ярославом 17 серпня 1245 року поставив остаточну крапку в намаганні зовнішніх та внутрішніх ворогів розчленувати та послабити його державу. Ось як оцінили сучасні українські історики наслідки Ярославської битви. Ярославський тріумф підбив риску під 40-річною боротьбою за відновлення Галицько-Волинського князівства, яке зробилося наймогутнішим на Русі, а його повновладним володарем, властелином, став Данило Романович. Щоправда, Володимир і Луцьк із більшою частиною Волині Данило передав братові Васильку. Однак цей поділ був суто формальним. Романовичі завжди жили і діяли в злагоді, а молодший брат у всьому слухався старшого. На Русі і в світі Романовичів справедливо вважали співправителями. Та головне, на що автор хоче звернути увагу читачів, що всі ці події відбувалися до поїздки Данила Галицького до Золотої Орди у 1250 році. Хоча українські історики, перебуваючи під впливом московських фальсифікаторів, подають ту поїздку під 1246 роком, навіть прагнуть якимось чином пов'язати її з Ярославською битвою. Битва під містом Ярославом 17 серпня 1245 року, її наслідки та подальші дії Данила Галицького, папи Римського, хана Батия свідчать, що поїздка князя не могла розпочатися у вересні 1245 року, а розпочалася через кілька років після цієї події. Ми пам'ятаємо, Данило Галицький за літописом руським вирушив із Києва до Переяслава, а це майже 150 кілометрів водою у листопаді, що нереально. Брехати не личить нікому. Ярославська перемога Данила Галицького у 1245 році вчергове засвідчила, що Велике Галицько-Волинське князівство впродовж 1241-1250 років не мало ніякого зв'язку із Золотою Ордою, не сплачувало їй данини і перебувало у статусі незалежної держави. Не будемо аналізувати зайвий раз наші висновки, вони очевидні. Поїздка Великого князя Данила Галицького до хана Батия у 1250 році не несе жодної згадки про приєднання князівства до Золотої Орди, чи про її васальне підпорядкування. Цього в літописі немає, як би того хто не бажав. Отож, дізнавшись про значне посилення Галицько-Волинського князівства після Ярославської битви 1245 року,
про що Батию доніс прикордонний Тисяцький Куремса через свого улусного хана Мовала. Хан послав до Данила свого представника із чисто провокаційною вимогою «Дай Галич». Ми ніколи не задумувалися, а що б сталося, якби Данило Галицький відповів «Бери». Проаналізуємо становище Золотої Орди тих далеких років під незвичним кутом зору. Територія Великого Галицького Волинського князівства у 1250 році складалася із сучасних областей Київської, Чернігівської, Гомельської, Бреської, Житомирської, Рівненської, Волинської, Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької, Вінницької та західної частини сучасної Польської Республіки, Холм, Ярослав тощо, що є певною мірою умовно. Уже говорилося, що перших татарських поселенців Стійбища взимку 1246 року Плано Карпіні зустрів південніше сучасного міста Дніпропетровська. Перед так званими татарами лежали неосвоєні ними сучасні українські області – Херсонська, більша частина, Миколаївська, Кіровоградська, Черкаська, Одеська, Крим тощо. Це тільки на заході та півдні. Не ведемо мови про більшу частину лівобережної України – сучасні Полтавська, Харківська та Сумська області, де татар у 1250 році теж не було. При цьому становищі 100-тисячна армія хана Батия у 1247-1250 роках перебувала в районах сучасних Кзил-Ординської та Гуріївської областей Казахстану для протидії ханові Гуюку. Слід зазначити, що майже вся увага хана Батия із 1242 по 1250 рік була прикута до подій, що відбувалися в столиці імперії та звідкіля йому загрожувала смерть від великого хана. Відбувалося жорстоке протистояння між ханами Батиєм і Гуюком. Ось як про ті події розповів Рашид ад-Дін. В том году он, Гуюк, прозимовал в той местности, а когда наступил Новый год, он выступил из тех мест и в полном величии и могуществе направился к западным городам. Соркуктани-беги, поскольку она была очень умной и догадливой, поняла, что поспешность его Гуюка отъезда не без задней мысли. Она послала тайком нарочного к Бату передать: «Будь готов, так как Гуюк-хан с многочисленным войском идет в те пределы». Бату держал наготове границы и вооружился для борьбы с ним. Когда Гуюк-хан достиг пределов Самарканда, откуда до Бишбалыка неделя пути, его настиг предупредительный смертный час и не дал ему времени ступить шагу дальше того места, и он скончался. Менгу-хан, тобто ставленик Батия, був обраний великим ханом імперії Чингісхана в 1251 році. Отож загроза зі сходу для Батия зникла тільки після цих подій. Тому й не дивно, що хан Батий не звертав уваги на свого західного сусіда. Тільки після значного посилення Великого Галицько-Волинського князівства, яке сталося після Ярославської битви 1245 року та спаду напруги в самій імперії після смерті хана Гуюка у 1248 році, Батий направив послів
до Данила Галицького. На той час, 1250 рік, склалася надзвичайно парадоксальна ситуація, коли для хана Батия та Золотої Орди в цілому було вигідніше мати на своєму західному кордоні сильного сусіда, ніж залучати ті землі до складу Золотої Орди. Не забуваймо, польські і німецькі князівства та Угорське королівство після страшного погрому 1241-42 років мріяли про реванш. На їхньому боці була вся Європа, а головне – папський престол. Тому і діяли правителі Золотої Орди за правилом «Ворог мого ворога – мій друг». Ось чому хан Батий приймав Данила Галицького у 1250 році за найвищим державним етикетом, пригощаючи чорним кумисом. Ще раз звертаю увагу, князь Данило не відвідував столицю імперії – Каракорум, що зайвий раз свідчить про незалежний статус князя та його держави. Слід думати, що між Золотою Ордою та Великим Галицько-Волинським князівством були підписані певні угоди з цілком конкретними зобов'язаннями, за якими Золота Орда визнавала цілісність та недоторканність володінь Данила Галицького. Проте свідчить поведінка Великого князя стосовно тисяцьких улусу Бувала, Куремси, у 1254 та 1256-59 роках та Бурондая у 1260-61 роках. Літопис руський зазначив: Данило ж воював із Куремсою і ніколи таки не боявся Куремси. Куремса бо не міг йому був ніколи вчинити лиха, допоки не прийшов Бурондай. Певно, тисяцький Куремса Коренца мав чіткі інструкції від улусного хана, а можливо і від самого хана Батия, як поводитися із сусідом. Тому у 1254 році до міста Бакоти прибули тільки татарські посли агітувати за васальне приєднання Понизя до Золотої Орди. І не дивно, що за вказівкою Данила князь Лев заарештував отамана Бакоти Милія та відвіз до батька як зрадника, що піддався агітації татар. Ця агітація відбувалася ще в часи правління хана Батия, і не дивно, що отримала такий розвиток. Та, певно, з 1256 року на західний кордон від нового хана Золотої Орди Берке надійшли нові інструкції. Хоча хани відкрито не скасовували договори та домовленості своїх попередників, чинилось подібне таємно. Воєнні дії Данила Галицького у 1257 і 59 роках згідно з тодішнім договором були цілком виправдані, чому і не було ніякої реакції Золотої Орди на невдачі Куремси. Цілком очевидно, що в Золотій Орді ці невдалі спроби порубіжного тисяцького Куремси залучити Болохівщину та Крем'янеччину до васальної залежності пояснили представникам князя Данила Галицького, які вимагали дотримання існуючого договору, як самочинні дії Тисяцького, і надіслали на кордон, який посунувся з Дніпра на Буг, Синюху, Гнилий Тікич, нового Тисяцького, Бурондая, що цілком очевидно. Хан Берке посилював свій вплив на улус Бувала, призначивши тимчасового баскака, поки підростав Ногай, і прихопив для Бурондая клин землі від Дніпра до Бугу та від Чорного моря до Гнилого Тікича. Чому ми визначаємо саме такий кордон Золотої Орди на 1260 рік? Відповідь очевидна.
Літописи не зафіксували ніяких змін на західному кордоні Золотої Орди на території сучасної України із 1260 по 1362 рік, коли великий литовсько-руський князь Ольгерд розгромив на Синіх водах війська трьох татарських ханів – Кутлубуге, Хаджібея і Дмитрія. Із 1262 року Золота Орда розпочала жорстоку війну на Кавказі із династією Хулагу-хана, тому, звичайно, ніяких завоювань на Заході впродовж правління хана Берке відбуватись не могло. Навіть агресивний порубіжний Тисяцький Борондай з того року зникає з літопису руського назавжди. Певно, був направлений ханом Берке на чолі військової потуги Улусу Бувала на Кавказ, де його згодом замінив молодий володар Улусу Ногай. Тому і згадок про татар у літопису руському із 1262 по 1274 року немає. Все, про що говорилося в цьому розділі, є заслугою тодішніх керманичів Великого Галицько-Волинського князівства Данила Галицького, помер 1264 року, його брата Василька, помер 1271 року, та сина Данила Шкварна, помер 1269 року. Із 1269 року син Данила Галицького Лев Данилович посів престол Великого князя, на якому тримався до 1301 року. Але із-за цього князя у літопису руському немає жодної згадки про підпорядкування хоч би частини території Великого князівства володарю Улусу Ногаю. Тому заява декого із сучасних українських істориків про те, що до Улусу Ногая входила вся сучасна територія Української держави, є хибною і не відповідає дійсності. Навіть великі російські історики, наприклад, Єгоров у праці «Історическая география Золотой Орды в XIII-XIV веках», визнав: «Степные пространства между Днестром и Днепром в XIII веке с образованием Золотой Орды входили в ее состав. В бассейне Южного Буга, татарский, кочевья распространялись к северу, захватывая нижние течения его левого притока, Синюхи. Они, видимо, доходили до южной границы современных Винницкой и Черкасской областей, то есть среднего течения Южного Буга. Выше Золотоординская территория не распространялась». Головне – археологічні дослідження, які велися на теренах сучасної України ще з початку 19 століття російськими імперськими археологами, ознак присутності Золотої Орди далі знаменитого трикутника Таганча, Біла Церква, Канів, Звенигород, Звенигородка не виявили. Це стосується і Києва. Життя Києво-Печерської лаври з 1240 по 1320 рік очолювали 8 ігуменів, і воно не припинялося. Київ усі ці 80 років належав до Великого Галицько-Волинського князівства, який мав свою незалежно від Золотоординської митрополію і свого окремого від Золотої Орди митрополита. Навіть літопис руський, описуючи волинського князя Мстислава, сина Василька, писав про цілком незалежного князя. «Князь же Мстислав сів на столі брата свого Володимира на самий Великдень, у рік 1289, місяця квітня в 10-й день,
і став княжити після брата свого, правдолюбством світячись до всіх братів своїх, і до бояр, і до простих людей. Він держав мир із навколишніми землями, з ляхами, і з німцями, і з Литвою, а землю свою держав величиною аж по татар, а сюди – по ляхи і по Литву. Літописець розділяє володіння татар і Волинського князівства, не поєднуючи їх, а Волинська земля тяглася на південь до кордону з Пониззям. Київ у ті роки також належав до володінь Галицько-Волинських князів. Імперські польська та російська історичні науки зробили все можливе, щоби позбавити українців національної пам'яті. Авторові довго не вдавалося натрапити на достовірні джерела, аби зв'язати в єдиний ланцюг події 13, 14, 15 століть, які мали правдиве місце на українській землі у ті часи. Лише коли до моїх рук потрапили спогади посла англійського і французького королів Гільбера де Ланоа, написані 1421 року, вдалося зрушитися з місця, про що говоритимемо пізніше. Спогади цього посла, у яких розповідається про руського українського князя Гедігольда, він же князь Василь Красний Острозький, спонукають нас до відновлення картини тодішньої Русі. Почнемо із періоду, на якому закінчився літопис руський, 1292 рік. У ті часи Галицько-Волинським князем був син Данила Галицького Лев, який володів князівством із 1269 по 1301 рік. Літопис руський, який багато розповів про діяльність Лева Даниловича, згадує про постійні війни князя з польськими королями та литовськими князями. Розповідає і про посягання князя Лева на землі своїх братів. Під 1288 роком літопис згадує про його словесні зазіхання на землі брата Володимира Васильковича, хоча Лев особисто володів 3 уділами – Галицьким, Перемишльським, Белзьким. Та після смерті Володимира Васильковича у 1289 році землі Волині, згідно із заповітом нащадка князя Василька, перейшли до рідного брата Лева – Мстислава. Так, після 1289 року всі уділи Великого князівства опинилися в руках синів Данила Галицького, Лева і Мстислава. Слід зазначити, що згідно з руським літописом за всі роки існування Великого Галицько-Волинського князівства до часів його поглинання Польщею та Литвою історики та літописці не зафіксували воєн за титул Великого князя між нащадками Данила Галицького. Усі особисті питання вирішувалися мирно. Великий Галицько-Волинський князь Лев Данилович правив князівством до 1301 року. Після його смерті князівство посів син Юрій. Про князювання Юрія Львовича в українських джерелах немає повних згадок. Сучасні історики визнають, не можна сказати нічого конкретного про обставини князювання Юрія Львовича. Навіть дата його смерті, подана польським істориком Яном Другошем 1308 рік, є значною мірою гіпотетичною. Причиною цього є брак вітчизняних літописів, основного і, у більшості випадків, єдиного джерела, що унеможливлює реконструкцію історії Галицько-Волинської держави. Історичне полотно української держави можна при бажанні відновлювати за документами сусідніх держав. Слід тільки розглядати ті матеріали критично,
враховуючи імперські, польські і московські доважки брехні. І, звичайно, позбувшись комплексу меншовартості, пам'ятаючи, що наші давні предки були гордими і вільними, та ще й войовничими людьми. З цього боку вони нічим не поступалися своїм сусідам – Польщі, Угорщині, Литві, Тевтонському ордену, Золотій Орді тощо. За польськими джерелами, після смерті Юрія Львовича, онука Данила Галицького, трон Великого Галицько-Волинського князівства посідали його старші сини Андрій і Лев. Ось що встановили сучасні українські історики. Сини Юрія Львовича Андрій і Лев уперше згадуються як руські князі у польського короля Владислава Локетка у 1315 році. Наступного року Андрій і Лев Юрійовичі уклали союз із пруськими лицарями і затвердили його своєю грамотою, в якій вони звуть себе князями Галичини і Володимирщини, Волині. Можна зробити припущення, що старший Андрій правив у Володимирі, а молодший Лев – у Галичі. Можна і потрібно з наведеного матеріалу зробити й інші висновки. Скоріше за все, князь Юрій Львович помер не у 1308 році, тому що зі зміною князя завжди підписувалися нові угоди та заключалися нові союзи, що підтверджує вище наведена цитата. А постійні династичні шлюби з угорськими, литовськими і польськими правителями та підписаний союз із Тевтонським орденом у 1316 році свідчать про європейський напрям політики князів Великого Галицько-Волинського князівства. Вони стали відкрито протистояти Золотій Орді на прикордонних українських землях, що призвело до знесилення Галицько-Волинського князівства та посилення Литви і Польщі. Про такий розвиток подій свідчить лист польського короля Владислава Локетка. Послухаємо українських істориків, які вивчали матеріал. Відомості білорусько-литовських літописів дають можливість твердити, що на початку 20-х років 14 століття Андрій і Лев наклали головою. Можливо, саме тоді Гедемін захопив Берестейську та Дорогичинську землі, хоча не менш вірогідно, що це сталося дещо раніше. Напевне, відомо тільки те, що обидва Юрійовичі активно боролися проти Орди, оскільки після їхньої загибелі польський король Владислав Локетек в одному зі своїх листів, висловлюючи жаль з усього приводу, пишномовно назвав Андрія і Лева непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. Якщо великий Данило Галицький і його перші нащадки, син Лев та онук Юрій, зуміли впродовж довгих років маневрувати між Литвою і Польщею на заході та Золотою Ордою на сході, то його праонуки Андрій і Лев з цим завданням впоратись не зуміли. Існують дві версії загибелі князів Андрія і Лева. Одна – при протистоянні із Золотою Ордою, друга – при протистоянні з Гедеміном. В обох випадках немовби князів підтримували союзники. У першому випадку – литовські війська, у другому випадку – хан Узбек. Скоріш за все, першу версію вигадали і підтримують польсько-литовські історики, другу – проросійські. Не забуваймо про польські та російські доважки брехні до історичної науки. У визначенні, при якому протистоянні загинули руські, українські князі Андрій і Лев, слід пам'ятати, якби їх підтримувала Золота Орда, то впродовж правління ханів Узбека і Джанібека, а це період із 1312 по 1357 рік,
Велике Галицько-Волинське князівство на півночі і заході своєї землі не втратило б і клаптя території. Отака незаперечна істина. Велике Галицько-Волинське князівство у 1315-1357 роках, перебуваючи в союзі з Литвою, жорстко протистояло Золотій Орді на сході, не дозволяючи їй поширювати свої володіння далі річок Бугу і Синюхи. Хоча прикордонному улусу Золотої Орди, напираючи на Київське удільне князівство, вдалося просунутися на півночі до Білої церкви та річки Росі. Далі свої поселення вони розширити не зуміли. Розділ 6. Подільська земля. Уже говорилось про надзвичайно великий вплив Подільської землі на долю України. Під Подільською землею автор має на увазі територію та людей в широкому розумінні слова, від сучасних Хмельницького, Вінниці, Черкас до Дунаю, Одеси, Херсона, тобто Поділля 14-15 століть. Майже все те Поділля наприкінці другої половини 13 століття опинилося в руках онука хана Бувала – Ногая. Слід розуміти, що і населення улусу Ногая за 1300 рік значно зросло в порівнянні із 1260 роком. Дослідимо цей беззаперечний факт. Отож, у 1242 році за російським професором Сафаргалієвим та іншими брат хана Батия Бувал, Мовал, отримав особисте володіння землі від Дону до Дніпра. Разом із ханом Бувалом на ті землі прийшли 4 тюркських роди – Ілі, які стали господарями тих земель. Опосередковано можна вважати, що на тих землях з'явилося додатково 60-70 тисяч населення. Звичайно, залишилися на своїй землі мешкати вцілілі автохтони, яких хан Батий, за свідченням Вільгельма де Рубрука, зобов'язав перевозити через ріки усіх, хто рухатиметься дорогами. То були ханські посли, торгові люди, представники інших держав, воєнні люди тощо. Будемо вважати, що і місцевих мешканців було десь 60-70 тисяч осіб, разом 130-140 тисяч. Пам'ятаємо, одним із завдань хана Бувала було розширення земель улусу на півночі і заході. Такі завдання стояли перед кожним ханом. Ми про це говорили у праці «Москва-Ординська». Тому немає нічого дивного у намаганнях прикордонних тисячників улусу Бувала спочатку Куремси, Коренци, а потім Бурондая прихопити частину землі з людьми у свого сусіда, великого Галицько-Волинського князя. Достеменно встановлено, що Галицько-Волинське князівство до складу Золотої Орди не входило і данини їй не платило. Інакше навіщо б Золота Орда прагнула приєднати свої ж землі до себе? Нонсенс. Літопис Руський повідомляє, що з другої спроби у 1255 році місцевий староста міста Бакоти Милій добровільно погодився стати васалом Золотої Орди. Так Понизя з 1255 року потрапило у підпорядкування Золотої Орди.
І хоча понизя всі ті золотоординські роки 1255-1362 управлялося своїми виборними отаманами і старостами, однак земля і люди беззаперечно служили Золотій Орді. Звернімо увагу, така сама спроба Тисяцького Куремси того ж таки року приєднати до Золотої Орди Улусу Бувала, Болохівську землю і Кременець закінчилися повним крахом. У 1260 році за літописом руським прийшов воєвода Бурондай, безбожний, лютий, з безліччю полків татарських, з великою силою, і став на місцях Куремсиних татар. Ми уже досліджували це питання, тому можемо констатувати. У 1260 році Золота Орда посунула свій західний кордон до річок Південний Буг, Синюха. Землі між Дніпром і Південним Бугом посів воєвода Бурондай, скоріше представник роду нового хана Золотої Орди Берке. Треба думати, що на той час не стало хана Бувала, Мовала, чим скористався золотоординський хан і призначив свого тимчасового баскака на посаду керівника південно-західного улусу. Бо інакше воєвода Бурондай не міг привести на землі чужих ілів своїх військових людей та посісти місця Куремсиних татар. За рахунок приєднання понизя чисельність улусу Бувала зросла на 80-100 тисяч людей. Та, як пам'ятаємо, воєвода Бурондай привів у межиріччя Дніпра і Південного Бугу близько 30 тисяч людей. Тоді на 1260 рік чисельність людей улусу Бувала майже подвоїлася і досягла 250-270 тисяч. Але з 1262 року розпочалася війна між ханом Берке та Хулагу-ханом за володіння Кавказом. Тож, без сумніву, улус Бувала відправив на ту війну не менше 2 туменів, тобто не менше 20 тисяч війська. Оскільки війна тяглася до самої смерті хана Берке і кожен улус був зобов'язаний поновлювати втрати, то можемо сміливо вважати, що втрати улусу склали до 1266 року, смерть хана Берке, не менше 20 тисяч людей. Йдеться про втрати на війні. Треба думати, що саме на тій війні загинув і воєвода Бурондай, бо з 1262 року літопис руський його не згадує. До влади улусу Бувала, скоріше із 1265 року, прийшов онук хана Ногай, бо його батько татар був страчений Хулагу-ханом ще десь у 1260-61 роках. Хан татар у 1255 році був направлений ще з 2 царевичами Золотої Орди на допомогу Хулагу для завоювання земель Ірану, Іраку тощо. Разом з ними кожен улус Золотої Орди відправив по 2 чоловіки з десятка, разом із їхніми сім'ями, для наповнення володінь Хулагу-хана населенням, а то було не менше 50-70 тисяч людей улусу Бувала. Хоча ті люди були покриті за рахунок приросту населення за період 1242-55 років. Звичайно, ми маємо лише приблизний підрахунок населення улусу Бувала, та ми й не ставили перед собою завдання точного підрахунку. Нашим завданням було показати зростання кількості його населення. Не забуваймо, що з 1255 року долю тих людей ділили і наші предки понизької землі, а з 1242 року мешканці русичі півдня сучасної України, які не зуміли відійти до Великого Галицько-Волинського князівства або до іншої лісової частини сучасної України.
Однак стрімкий приріст населення Улусу Бувала весь той час урівноважувався його втратами. То переселенням 50-70 тисяч людей за Каспій у 1255-56 роках, то втратами на війні 1262-66 років, а слов'янське населення понизя освоювало переважно свою землю, бо було хліборобської культури. Ось чому ніякого подальшого захоплення чи освоєння нових земель сучасної України з боку Золотої Орди Улусу Бувала у 1262-1266 роках, окрім раніше вказаних, історія не зафіксувала. До раніше вказаних належать підпорядкування у 1255 році Золотій Орді Улусові Бувала, понизя та приєднання у 1259-60 роках Ордою воєводи Бурондая, Межиріччя, Дніпро, Південний Буг, Синюха. Дещо на краще змінилася картина для Золотої Орди наприкінці 1270-х років, коли золотоординський хан Менгу-Тимур переселив до Криму із Мангишлаку роди хана Уран-Тимура, сина Тукай-Тимура, 13-го брата Батия. І хоча, по суті, був створений новий улус, але на перших порах, аби не виникали суперечки між Чингісидами Ногаєм та Уран-Тимуром, останній був підпорядкований Ногаю. Оскільки ж табуни та отари худоби племен хана Уран-Тимура захопили усі степові землі Криму, то зрозуміло, що хан Ногай змушений був перейти на забузькі та придунайські землі. Ті ж табуни і отари родів Ногая, які кочували на землях центрального Приазов'я, почали освоювати землі сучасного українського лівобережжя. З приходом племен Уран-Тимура до Криму населення Улусу Бувала збільшилося не менш ніж на 100 тисяч людей і, певно, сягало 600-800 тисяч на кінець 1290-х років. Після смерті хана Менгу-Тимура у 1282 році володар південно-західного улусу Золотої Орди Ногай став одним із могутніших ханів держави. Захоплюючи землі українського лівобережжя, хан Ногай досяг річки Сейму. На правобережжі, рухаючись переважно на захід, досяг сучасної румунської Нижньодунайської низовини, а на півночі – річки Гнилий Тікіч. Посилаючись на перських та арабських істориків, професор Сафаргалієв писав про хана Ногая таке: «Чтобы попасть в его владения, надо было переправиться через реку Узи, Днепр, Тарку, Днестр, где и находился старинный юрт Ногая с центром Исакчи на реке Дунае. Из своих владений без особых затруднений Ногай мог выставить до 30 туменов, то есть 300 тысяч воинов, состоявших из татар, половцев, аланов і русичів». Звичайно, стрімке зростання могутності володаря Улусу Ногая ставило під велику загрозу як саме Галицько-Волинське князівство, так і його землі, особливо східного регіону, такі як Київська, Чернігівська, Путивльська, Сіверська, Овруцька, де на ті часи, як ми побачимо далі, рід князя Данила Галицького починав відроджувати свої уділи. Певно, пильне Боже око та його провидіння ніколи не покидає українську землю, рятує український народ. Так трапилося і того разу. За літописом руським, на землі від ляхів до татар був гнів Божий, мор. Послухаємо літопис. У рік 1284. Тої ж зими не тільки в одній Русі був гнів Божий,
мор, але і в ляхах. Тої ж зими і в татарах вимерло все. І коні, і скот, і вівці. Все вимерло, не зосталося нічого. Важко сьогодні дізнатися, що відбувалося з татарами на порубіжних українських землях від Сейму до Азовського моря та від Гнилого Тікіча до Чорного моря. Автор думає, що коли літопис руський писав «не зосталося нічого», то він в першу чергу мав на увазі ті порубіжні українські землі. А далі за тим же літописом руським відбувся знаменитий грабіжницький похід Золотої Орди на Польщу та Угорщину 1286-87 років, коли золотоординське військо очолював особисто хан Талабуга зі своїми першими помічниками Чингісидами Алгуєм та Ногаєм. Очевидно, той похід був викликаний страшним мором 1284 року, коли Золота Орда втратила більшу частину людей та переважну більшість своїх отар і табунів. Але за свідченням перських та арабських істориків і літопису руського, той похід для Золотої Орди закінчився цілковитим крахом. Загинуло більше 25 царевичів Чингісидів та більше 150 тисяч воїнів. А якщо згадати, що у воєнному поході кожен воїн мав 3 коней, то Золота Орда в цьому воєнному поході втратила ще і більше 500 тисяч коней. Це був найтяжчий удар по Золотій Орді за часів її існування. Саме наслідком цього походу стало відсторонення від влади та страта хана Талабуги і прихід до влади нового хана Тохти. У Золотій Орді були настільки напружені стосунки, що в перші роки свого царювання хан Тохта тримав свою столицю у місті Мохші на Ровчаті, в центрі так званої ісконно-руської землі, де одночасно ще і зберігав скарбницю і карбував монети. Онук хана Беркечара, першого володаря Улусу, відомого раніше як Рязанське, Тмутараканське князівство, хан Біликчі повністю підтримував Тохту, в той час, коли хан Ногай постійно плів інтриги щодо великих ханів Золотої Орди. І хоча хан Ногай вивів свою улусну частину війська після невдалого походу неушкодженою, всі чингісиди почали поступово залишати старійшину інтригана і переходити на бік Тохти. Навіщо автор переповідає частину історії Золотої Орди саме в цьому розділі? Справа в тому, що слід пам'ятати про входження Подільської землі до складу Улусу Ногая, а відтак до Золотої Орди. І все, що стосується тогочасного Улусу Ногая, це 1288-1300 роки, якимось чином торкалося Подільської землі. Відкрита ворожнеча між ханом Золотої Орди Тохтою і улусним володарем ханом Ногаєм розпочалася із 1297 року. Ось як про те повідомив арабський історик Рукнеддін Бейбарс. В 1297-1298 годах началась вражда между Токтой, сыном Менгутемира, царем из дома Берке, і между Ногаєм. Скоро та ворожнеча перейшла у відкрите воєнне протистояння, і тут ми знову згадаємо про Подільську землю. На вершині тиску на Русь та Подільську землю хана Ногая, коли орда Ногая на лівобережжі дійшла до річки Сейму, а Ногай перейшов річки Дніпро, Південний Буг і Дністер та переніс столицю Улусу до міста Ісакчі на Дунаю, стався надзвичайно сильний мор, коли Улус Ногая втратив половину людей і майже всі свої табуни та отари. Після такого мору поширювати владу свого Улусу на північні землі Русі, України,
у Ногая не було ні можливості, ні потреби. А далі відбувся невдалий похід на Польщу та Угорщину. І хоча улус Ногая у тому поході зазнав найменших втрат завдяки хитрості Ногая, але почалася його ворожнеча з великими ханами, спочатку з Талабугою, а по якомусь часі і з Тохтою. Слід вважати, що подільські отамани у війні Тохти з Ногаєм виступали на боці великого хана, бо в арабських істориків тих часів немає жодної згадки про присутність руських українських воїнів у війську Ногая, тоді як у війську хана Тохти вони присутні. В этом году 1299-1300 роки царь Токта, сын Менгутемира, решился пойти войной на Ногая, чтобы отомстить ему и затушить огонь гнева своего. Случилось так, что несколько эмиров Ногаевых, на которых он вполне полагался, покинули его и ушли к Токте. Оба войска сошлись в местности, называемой Куканлык, и сразились. Поражение постигло Ногая во время заката солнца. Сыновья и войска его обратились в бегство и разбрелись в разные стороны. Настиг його руський, треба розуміти русич-українець, із войска Токти. Русский не поддался его словам, а тотчас тут же отрубил ему голову, принес ее к царю Токте и сказал ему: «Вот голова Ногая». У Ногая було 3 сини, які загинули у боротьбі за батьків спадок. Останнім загинув молодший син хана Турай. Послухаємо професора Сафаргалієва. Младший сын Ногая, Турай, пытался было вернуть улус своего отца, двинулся в поход, чтобы потребовать от Токтая возмездия за убийство отца и брата своего. Но войсками Токтая был разбит. Внук Ногая с 3000 всадников удалился из пределов Дешт и Кипчака. Улусные люди Ногая признали над собой власть хана Токтая, и бывшие владения потомков Мувала слились с владениями потомков Батия. Так перестав існувати улус Бувала, Мувала, порубіжний улус Золотої Орди. Із 1300 року земля і роди улусу були приєднані до улусу Батия. Та головне в іншому. Майже всі татарські, тюркські роди хана Бувала, як пізніше говорив знаменитий Едигей, були розвіяні по світу. Майже всі люди Ілів Бувала впродовж дуже короткого часу, 2-3 роки, були переселені до улусу хана Тохти для посилення улусу Великого хана. Після 1300 року західне порубіжжя Золотої Орди на довгі роки обезлюдніло, спустошилось. Залишилися переважно порубіжні Варта та Митниці, і цьому є надзвичайно цікаві свідчення. Послухаємо свідчення Абу Абдаллаха Мухаммеда ібн Батути, який жив у 1304-1377 роках та особисто відвідав Золоту Орду в часи хана Узбека. Когда мы прибыли в город Хаджи-Тархан, сучасна Астрахань, то Хатунь-Баялунь, дочь царя Византийского, одночасно третя дружина хана Узбека, просила султана позволить ей посетить отца своего, чтобы у него разрешиться от бремени, народити дитину, а потом возвратиться к нему. Он дал ей позволение. Затем она попросила его позволить мне, тобто Ібн Батуті,
отправиться в сообществе Ея для осмотра Константинополя Великого. Он дал мне позволение, 1500 динаров, халат и множество лошадей. Мы отправились 10-го Шевваля. Поехал с нею дальше эмир Байдар с 5000 своего войска. Отряд Хатуни составлял около 500 всадников, в том числе до 200 слуг из невольников и византийцев, остальные из тюрков. Было при ней также до 200 девушек, по большей части византийских. Арб было у нея до 400, около 1000 лошадей, для воски их для верховой езды, до 300 волов и 200 верблюдов для воски їх арб. Автор перепрошує читачів за довгі російські цитати, але оскільки вони є беззаперечними доказами стану тодішніх південноукраїнських земель, автор змушений їх наводити, щоби переконатися, що відселення людей із західних земель Улусу Ногая таки відбулося. Наводитимемо опис подорожі каравану цариці Баялунь тільки територією сучасної України, від зупинки на річці Дон. Першим великим містом, у якому зупинялася цариця Баялунь зі своїм супроводом, було місто Укаку. Скоріше за все, місто Укаку стояло на річці Дон, на думку автора, в районі сучасного міста Семикаракорськ Ростовської області. Послухаємо Ібн Батуту. Укаку – город средней величины. На один день пути от этого города находятся горы русских, русичев. Последние христиане. У них серебряные рудники, и из страны их привозятся саумы, то есть серебряные слитки, на которые продается и покупается товар в этом крае. Вес такої сауми 5 унцій. Як бачимо, усе свідчить, що стародавнє місто Укаку пов'язане із сучасним Семикаракорськом. Одна доба руху до донецьких копалень, давня Семикаракорська пристань, де за Вільгельмом де Рубруком були поселення русичів, українців, які за дорученням хана Батия виконували перевіз через річку та наявність самих русичів. Не цитуватимемо Велику радянську енциклопедію, 3 видання, том 23, щодо Семикаракорська та працю Вільгельма де Рубрука щодо русичів-перевізників. Слухаємо далі свідчення Ібн Батутте. Через 10 дней мы из этого города прибыли в город Сурдак. Судак, Сурош. Это один из городов Кипчакской степи, на берегу моря. Гавань его одна из самых больших и самых лучших гаваней. Вокруг него сады и воды. Большая часть домов его деревянные. Город этот прежде был велик, но большая часть его была разрушена по причине раздора, который произошел между византийцами и тюрками, и в котором победа осталась за візантійцями. Хочу зазначити, що названий Сурдак, Сурош, ніяк не пов'язаний з кримським містом Судак, Сугдея, Солдая, хоча російська історіографія свідомо підштовхує нас саме до такої думки, адже кримський Судак не має жодного стосунку до Кипчацької степі, а та ж Велика радянська енциклопедія у 25-му томі ще й пояснила: Сурожське море, Судакське море – одно із названій Азовського моря. Название Судакское море употреблялось мусульманскими географами XIV-XV века. В русских исторических источниках
Сурожское море впервые встречается по 1319 году. Арабський мусульманський історик Ібн Батута у 1334 році знав Сурожське Азовське море і за тим же іменем кращий порт на його березі – Сурдак, Сурож. Російські радянські історики, готуючи у 1941 році вперше до друку переклад праці Ібн Батути, знали, яке сучасне місто в давні часи носило ім'я Сурож. Але посоромилися нам про те розповісти. І недаремно. У тому місті народився один із ідолів більшовизму – товариш Жданов. То хіба міг великий ідеолог більшовизму бути пов'язаний із якоюсь золотоординською минувщиною? Звичайно, ні. Тому і вдалися у чергове до брехні та маніпуляцій. Давній Сурож, пізніше Маріуполь, став носити ім'я Жданов, у якому мав нещастя народитися один із великих більшовиків. Тому і виявилося, що Жданов основан в конце XVIII века. Не будь-ким, а самою Катериною II. Отак Московія позбавилася татарської спадщини. Цей факт дуже елегантно підтвердив Ібн Батута. Послухаємо. «Путешествуют в этой земле утром и вечером. Каждый эмир, тысячник и сотники, в этом крае сопровождал Хатунь, царицю Баялунь, с войском своим до крайнего предела своего участка, из уважения к ней, а не из опасения за нее, потому что этот край безопасен». І ще одне свідчення Ібн Батути. Угощение, которое подносилось Хатуни на каждом привале в этом крае, состояло из конины, баранины, воловины, дуки, кумиса, коров'ячого і овечого молока. Від Баба-Салтука до першої візантійської фортеці Махтулі, тобто від Дніпра до Дунаю, картина подорожі цариці Золотої Орди Баялунь різко змінилася. Жодного представника Золотої Орди на тому відрізку шляху валка цариці не зустріла. Послухаємо Ібн Батутту. «С этого города, Баба-Салтука, мы принялись за приготовление всего необходимого для степи. Понадобилось мне большое количество лошадей, и потому я пошел к Хатуни, царице, и сообщил ей об этом. В половине Дзулькаады, июль 1334 года, мы вступили в степь. По этой степи мы ехали 18 дней, утром и вечером, и, хвала Аллаху, не видели ничего. После этого мы прибыли в крепость Махтули. Это первые владения византийцев. Между Махтули и Константинополем 22 дня пути. Из них 16 дней до пролива і 6 днів до Константинополя. Оскільки фортеця візантійців могла бути розташована тільки на території Візантії, а її землі лежали за Дунаєм, то зрозуміло, що і фортеця Махтулі була на правому березі Дунаю. Скоріше за все, на місці сучасного румунського міста Ісакчі. Отже, арабський мандрівник Ібн Баттута у 1334 році особисто засвідчив, що землі Золотої Орди на півдні сучасної України не сягали далі Дніпра. З чого можна зробити висновок, що за часів хана Ногая, а то роки 1270-1300, південно-західний улус Золотої Орди чинив найбільший тиск на український народ та його землі. Після розгрому в 1300 році улусу Ногая ханом Тохтою, в якому брали участь українські,
руські полки на боці Великого хана до 1362 року, часу Синьоводської битви, Золота Орда тримала свій кордон по Дніпру, Південному Бугу, Синюсі, Гнилому Тікічу. Свідчення про кордон на Дніпрі залишив у 1421 році і посол Гільбер де Ланоа. Він теж багато про що розповів.